Лесь Мартович. Повість Забобон. Розділ 1. Якби зломилося колесо, то пан отець уже би дав добру науку Іванові, як шанувати прикази господаря. Уже навіть прилагодив собі цілу промову на той випадок. Упирався би в Івана, що він їхав через ліс навмисне, на те, аби поломити віз. Пан отець любив послуговуватися словом навмисне. А треба буцім йому було поламати воза з двох причин. Перша причина, що Іванові не хочеться їхати до міста, волить дома валятися. Друга причина, що має намір викрасти поламаний віз для своєї жінки на топливо. Є такі люди, щасливі в Бога, що для них сповняються іноді найтайніші задушевні бажання. Мабуть, із таких людей та був наш пан отець. Бо коли з'їздили в лісі з гори, вдарилося колесо на скруті до сухого пня, а віз перевернувся. Упав Іван зараз біля воза, банка на нафту полетіла далі, а пан отець найдальше. Та хоч колесо не зломилось, але зате пан отець потовк собі праву ногу. У нозі мав великий біль. Отже тішився, чувся переможцем, бо переміг свого наймита хоч раз. Тепер мав його за що сварити. Підвівся, сів, зловив руками болючу ногу та й стогнав. Стогнав і охав, аж гомін лісом котився. «Ой, забив мене на смерть, зломив ногу на прах, а то все наробив непослух. Тепер маєш. Ой, рушитися не можу, так болить. Ані до міста їхати, ані додому вертати. Так і отут маю вмерти». Сидів недалеко сухого пня, такий маленький, як в'язаночка сіна, та й приповідаючи гойдався. Капелюх лежав отдалік, а з голови сунулося гиря, та й через те заясніла лисина, як сніг біла. Він її завсіди закривав, бо запускав над лівим вухом довге волосся та й розчісував його через усю лисину. Упадком та зойком панотця так Іван перелякався, що зовсім затеряв пам'ять. Стояв над панотцем і не знав, що діяти. Пан отець уважав це за добру нагоду до нової сварки. «То ти стоїш? Тобі худоба не в голові? Нехай калічиться, ніби то його щось коштує». Іван скочив зараз до коней. Та бо й зіправди, з дива не могло йому зійти, як він міг за них забути. Гі-гі! Адже він дбав за кіньми завсіди більше, як за панотцем і за його цілою родиною. Обіздрів коні, їм не хибувало нічого. Тож Іван мав намір усю вину за цю пригоду звалити на них. Особливо на підручну, бо вона ніколи не держиться дороги. Опісля переконався сам та й намагався переконати панотця, що винен сухий пень. А саме не так пень, як той дідько, що його висадив тут на самій скруті. Очевидно, супроти неприязної панотцевої постави не зважився Іван передати йому таки так навманці своїх здогадів, хто провинився в такій ненадійній перерві їх їзди. Але впевнював про це панотця подалеки, проклинаючи насамперед коні, потім пень, а в кінці того дідька, що обібрався садівником сухих пнів. Отже, не вдалося Іванові змінити панотцевої думки. Він таки доказував завзято, що винуватці тут є два. Іван – перший, його ж непослух – другий. Бо ще якби не наповідав Іванові дома їхати гостинцем, то було б якесь виправдання, а так нема ніякого. І доказував свій погляд так докладно, що й стогнати забув. Це ж узяв Іван за признаку, що панотцеві полегшало, тому злагодив віз та й обережно пригадав, що час би їхати до міста.
Одним словом, роз'яснив Іван панноцеві все. Тепер же він буцім знає, для чого Іван наперекір панноцеві поїхав через ліс. Ніщо інше, як тільки мав гадку забити в лісі панноця. Видко діло наважив іще дома. Коли ж тепер видить, що це йому не вдалося, то забаг іще протрясти панноця до міста, бо гадає, що в такій далекій дорозі та ще, либонь, дух із нього випре. Таке неоправдане підозріння та вразило Івана в саме серце дуже боляче. Отже, не обзивався. Мав таке переконання, що як уже раз стався винуватцем, то вже однаково, чи поповнив усі вчинки, чи лиш деякі. Досить того, що має відбирати ганьбу, а за що саме, то байдуже. Де б він так іншим разом стерпів панноцеві? А тепер мусив. Годив, як малій дитині. Лишень зважився сказати, що як не до міста, то їхати б їм додому. «Ані гадки!» – заперечив панотець. «Не доїду і додому. Умру на возі без сповіді. А тут хоч висповідаюся. Скочиш зараз до Опеньковиць по панотця. Нехай приїдуть мене висповідати». Хоч така справа, як сповідь умираючого, є нагла, то все-таки ані пан отець не достоював того, аби Іван скакав по сповідника, ані Іван сам не дуже розгонився до того скоку. Вони оба знали, що пан отець повередує ще трохи та й поїде. Але вередував, бо мав право. Він же переможець, а Іван винуватець. Цього часу, що значить уже будуть їхати, діждались незабавки оба. Тепер, одначе, заходила на думку панотця нова небезпека. Як Іван висаджуватиме панноця на віз, то допевне схоче випустити його з рук, навмисне, аби його забити. Бо коли вже наважився на панноцеве здоров'я, то так легко не попуститься такої доброї до лихого вчинку нагоди. Хіба заждуть, аж надійде чужий чоловік, бо при нім ачей Іван не важиться вбивати. Але такий чоловік не нагодився, тож треба було доконче здатися на ласку ворога-вбійника. Отець Матчук хоч кругленький, та був невеличкий. Через те такий сильний хлоп, як Іван, та висадив його на віз так хутко, що ніколи було й охнути. Та й не диво, бо Іван носив на ногах такі чоботи тяжкі, що переважили би будь-якого панотця. Величезні. Здавалося, буцім одного чобота є що двигати сильному хлопові. Та й убути їх треба було чимало спотребувати сили. Бо хоч голови в тих чобіт великі, то халяви чим угору, тим вущі. Щоби таку велику ногу та й такі великі онучі відповідні, розуміється, проти чобота пропхати крізь горішній отвір халяви, то треба було добре попертися. Коли ж не горе було ногам двигати такі чоботи, то й рукам не прийшлося тяжко висадити на віз панотця. А руки в Івана дужі, бо він зашанований. Роботою ніколи не перенадсаджувався. Робив, коли хотів, та і як хотів. Докорити ж йому за те навіть їмось не важилося, бо він був ненависний та й завсіди чогось лютий. Позирав з-під лоба непевним оком, готовий кожної хвилі погано заклясти. Подобав на того вола, що коле. Буцім спокійно пасеться, а на кожного проходжого фукне і рогом замахнеться. Вже сам зовнішній вид Іванів показував на його вдачу. Хлоп не старий, може 40-літній, ходив заєдно похнюплений, неначе те широке, спасенне його карчило гнуло йому голову в долину. Довгий чорний волос на голові розкуйовданий, трохи не ковтунуватий, бо Іван розчісував його лиш пальцями. Червоні лиця надуті, очі все підпухлі, блискали час до часу з-під чорних,
посередині зрослих брів жовтими вогниками. Найхуткіше впадало всякому в очі його грубе карчило, порепане, горошкувате. Ростом середній, трохи більший від панотця, а будовою кріпкий. Кожний рух його тіла так і промовляє: «Уступись, бо вдарю». За такі легкі переносини із землі на віз та буцім паноцева вдяка наустила його звідатись у Івана, чи хоч він у цілові їде. Направду ж кортіло дуже панноця допевнитися, що й Іван за кару потовкся порядно. Недурно ж так присмирнів по цій пригоді. «Пусте!» – відповів Іван, здержуючи коні, аби не бігли. Бо вони, собача віра, як лиш помітили, що вертають домів, то рвалися до бігу, наче би почули вогонь під животами. «Пусте!» – сказав ще раз Іван. Отже, трохи згодом признався, що гепнув головою до якогось відземка, немов довбнею. Ще й дотепер голова розкакується, а в вухах шумить, як у вулику. Але це пусте, бо як у мужика руки до роботи здорові, то про голову байдуже. «Поза яка то робота, як голова болить?» – заговорив панотець сумно. Був збитий з пантелику тим, що Іван таки не відібрав по заслузі належної кари. Коби так був руку звихнув, то ж би було за що сварити, що праця, бач, марнується, а робити нема кому. Але заки доїхали додому, то панотець вигадав іще одну притику, щоби картати Івана. Він же через Івана та, мабуть, стратить гроші. Та де, мабуть? Стратить їх допевне. Адже сьогодні їхав до податкового уряду по місячну платню. Ледве чи її вже відбере, бо чує по собі, що так борзо не виходиться з цього. Коли ж промине реченець до виплати, то минуться і його гроші. Треба буде цілим домом із голоду погибати. «Ну, нехай подужаю. Як відріжуть лікарі ногу, то ще б якось на кулі ходив. Але ж бо за той час умру з голоду. Чи від цього, чи від того, а смерть мусить бути». Аж підносило його на возі. Аж солодко робилося коло серця від того, що таке прибаг. Сам себе переконав про таке нещастя, що повинно його навідати ось-ось. Тож гіркий смуток наліг йому на душу. Для того зачав Іванові докоряти. «Та й що я тобі заподіяв лихого? За що ти мене так зіпсував? Чи це твоя подяка за моє добре серце? Я ж тобі завсіди годив, як тій болячці». Іван на це пробурмотів під носом. «Пан отець щось так, гей, дитина». Отже, таки ці докори впекли його до живого. Він почувався тепер до знаку так, як той бугай, що розгонить, звичайно, рогами 10 мужиків одним махом. Але надбіжить маленький його пастушок, чвяхне батіжком, а бугай озьме хвіст поміж ноги та й послушно вертається до стайні. Отакий слухняний став Іван супроти панотця. Правда, він не вірив ані в голодну загибель, ані в утрату ноги. Так же про виплату думав, що хто знає, чи це правда. Чорт їх може збагнути, яка постанова по тих урядах. Відки саме беруться гроші в податковім уряді для панотців, то Іван допевне не знав, бо таки ніколи над тим не призадумувався. Але тепер під напором слів панотця повиділось йому, що хто знає, чи такі гроші не родяться кожного першого дня в місяці в податковому уряді, як гриби по дощеві. Коли ж їх не відібрати в реченці, то вони в'януть і пропадають, облітають, наче лист із дерева. А ще до того гроші – велике слово. Кортіло Івана випитатися про це в панотця докладніше, чи не вдалося б якось відвернути це лихо. Але дав спокій. Нехай ця нещаслива пригода забудеться.
треба цей раз потерпіти. Так думав Іван. Отже, помилявся, бо не такий це пан отець, та й не така його вдача, щоби так хутко забувати таку приключку. Бо то треба знати, що вже від 2 літ не зазнав отець Матчук ніякої життєвої переміни. Від того часу, коли його син Славко здав 3-й правничий іспит. Це був послідній день панноцевої радості та взагалі переміни в його житті. Відтоді, через цілих 2 роки, опріч нудьги, не зазнав інакшої забави. Навіть на храму, коли приїздило до нього кілька товаришів, то й тоді було йому скучно. Хоч, показуючи Славкові свідоцтва, трохи відживав, то зараз за хвильку розбирала його нудьга, дожидаючи, коли вже раз ті гості роз'їдуться, аби він міг лягти по обіді. З нудьги заходив іноді поміж робітників сваритися, що зле роблять. Але Іван нагонив його. Казав таки без обиняків: «Ідіть, панотче, додому спати. Ви лиш забавляєте робітників. Якраз причепитеся до такого, що найліпше робить». Не раз, бувало, також з нудьги хотів відібрати в свої руки заряд цілої господарки. Тоді йшов просто до стайні та й наказував Іванові, що на тій і на тій ниві має посіяти пшеницю. Іван витріщав очі та й дивувався, буцім не розумів, чого від нього хотять. Опісля стискав плечима та й усміхався. Він уже давно посіяв пшеницю, але на іншій ниві, на тій, що пан отець каже, не знати, чи гречка уродиться. Там на безпечне треба буде на рік посіяти лубин та приорати під жито. Після кожної такої невдачі пан отець соромився та й відходив. Але такий сором йому не вадив. Мав натуру борзо забувати те, що йому не миле. Доля обібрала собі його пестієм. Мав усе готове їсти і пити, нічим не журився. Дочку віддав заміж за панотця, а наймолодший син оце перед 2 роками здав послідний іспит правничий. Спливала на панотця благодать з усіх боків. Через те тривала на душі його погода, а на тілі здоров'я. Було йому 68 літ. Отже, подобав на далеко молодшого. Трохи товстенький, а з тої причини не мав на обличчю старечих морщин. Та ще додавали йому молодості низький ріст, голене обличчя, червоні лиця та й те, що вмів закривати лисину. Темно-жовта гиря, проткана сивими волосками, не застелювала, правда, докладно лисини, так що всякий завважав її одразу. Але проте, однако, інакше вражіння робить на глядача сама лиш думка про лисину, а інакше жива лисина, що блищить снігом. Коли б не та скажена нудьга, то ледве чи вдалося б знайти в нашім краю щасливішої людини від отця Матчука. Він просто не мав до чого взятися. Парафія Вороничі маленька. Душпастерство не вимагало багато труду. Господарку провадив Іван і в простацький спосіб не дозволяв панноцеві мішатися до неї. Дійшло до того непомітно, постепенно, так що панноцеві навіть не спало на думку, що може бути інакше. Найбільше провинилася в цій справі нещаслива прикмета кожної господарки. Як звісно, всяка господарка має те до себе, що складається з 2 частин. Одна частина – старунок, а друга – пожиткування. Пан отець же пестій долі був прихильником другої частини, а ворогом першої. Любив пожиткувати та не хотів старати. Жінка отця Матчука журилася тим, бо виділа в кухні, що пожиткування слабне, коли старунок не дописує. З тої причини докоряла мужеві, а потім і сварила.
Але пан отець мав ту добру натуру, що хутко забував те, що йому не миле. Тож не було іншої ради для їмості, як тільки взятися самій до господарки. А що вона на тім не розумілася, то приймала старших наймитів. Кожний із них вироблював собі поволі незалежне становище та й передавав його наслідникові. Так дійшло аж до Івана, що своєю неподатністю освободився від усякого авторитету. Пан отець його ненавидів, а він так само панотця. Один одному заважав, але нікому з них не прийшло на думку розлучитися. Розлука з панотцем була би для Івана великою негодою, бо служба легка, а опріч платні мав іще всілякі обривки. Одні виносив у днину, другі ж темної нічки, як ніхто не бачив. Крадіж наймита в панотця не вважалася поганим ділом, бо кожний наймит, що ставав на службу, знав дуже докладно, кілько його попередник мав приходу з того промислу. Той прихід учислював собі згори та після того жадав доплатити готівкою. Ці обривки зодягали і годували наймита із цілою родиною, а доплату, котрий дбайливий, та міг складати. Іван мав хатчину та кусник городу, жінку, корову та 5 дітей. 2 найстарші дочки служили вже в місті, а 3 молодших, 2 хлопці і дівчинка, сиділи дома. Але контингент 5 дітей ніколи в Івана не зменшувався, бо як тільки збувся котрої дитини з дому, то приймав на її місце чужу дитину на вдержання. А саме, або від тих дівчат, що приводили на світ нешлюбні діти, самі ж ішли до міста в мамки, або діставав із міста від усяких посередничок такі діти, що про їх рід не міг навіть догадатися. Для того ця служба в панотця була для Івана дуже догідна, бо не міг ніде інше стільки заробити, аби вигодувати таку челядь. Панотцеві ж було все одно, котрий саме наймит служитиме в нього. Отже, не приходило йому ніколи на думку нагнати Івана, хоч ненавидів його. Він привик до того вже здавна, що такі справи полагоджує його жінка. Навіть не знав, у який то спосіб відряджають люди наймитів. Він би зрештою погодився з Іваном, коли б Іван умів хоч удавати, що вважає панотця господарем. Але Іван не вмів навіть ласкаво промовити до нікого. А ще мав такий завзяток, що навіть на припадок утрати служби не стерпів нікому. Подобав на ту потайну собаку, що перше вкусить, заки гавкне. Отакі причини, опріч сварливої вдачі, спонукали панотця до того, щоб постановив собі користати і сьогоднішньої приключки якнайдовше, аби дошкулити Іванові якомога найдужче. Був певний, що обстане ще за ним їмость. Вона, може, ще ліпше досолить Іванові від панотця. А її сварка мала неабияке значення, бо їмость заживала поваги в служби. Це ж була особа, що дійсно займалася домашнім господарством. Та панотець гірко промахнувся, надіючись, що їмось картатиме Івана з таким самим завзятком, як він. Вона доразу пізнала, що панотець не потерпів ніякого каліцтва. Він сам переконав її про це. Бо хоч спочатку вдавав болі, то після, нарікаючи на Івана, так забувся, що не лиш перестав постогнувати, але ще на своє лихо вискочив сам з воза. Правда, зараз отямився та й зловився рукою за драбину від воза, щоби буцім забезпечитися перед упадком. Отже, було вже запізно. Їмость пізнала, що смерті з цієї пригоди не буде. А ще її лютило те, що нафта вийде сьогодні-завтра, а тоді світи очима або бери в Хаїма такої смердюхи, що лиш коптить.
Про нафту клопоталась їмось найбільше, бо не могла вечором шити при поганім світлі, що лиш смерділо і мигало. Світило, як за померлі душі. Нікому не в голові, аби щось додому постарати. Навіть за такою дурницею, як нафта, посилай тепер посланців. Збентежений, заведений у надіях, звернувся пан отець до Івана, щоби його заніс до кімнати. Але й на це не хотіла їмось призволити. Нащо смішитися перед людьми? Адже можна зайти з палицею, як Іван буде піддержувати з другого боку, коли зіправди нога звихнена. А в кінці вона сама піднімається провести панотця до кімнати. Бо як із воза вискочив, так само і зайти може. Але панотець не хотів нікому вірити, бо видить, що всі на нього напосілися. Як уже немає віри в своїй жінки, то й він нікому не вірить. Нехай прийде Славко та його заведе, бо панотець не піде з ніким іншим. Розгнівана їмось пішла до кухні, а кухарка Пазя побігла шукати панича Славка. Вона залюбки взялася до цього діла, бо намагалася вже від довшого часу здибатися зі Славком, чи не вдалося би їй прихилити собі Славкового серця. На тепер з тої причини не мала ніяких паскудних намірів. Та й не потребувала цього, бо була любаскою Івана. Про це знало ціле село, знала навіть Іванова жінка, лиш не знали про це панотець, їмость і Славко. Іван мусив накладати собі з Пазею, бо як ні, то не мав би приступу до муки і до сиру. Іваниха була свідома про це, та не могла мати проти нього. Ще й поготів. Воліла ж готову муку і готовий сир, аніж товктися з озбіжжям по млинах. А в кінці Іван уже 12 літ у панотця. За той час перепустив не одну кухарку. З цею познайомився ближче зараз на другий день, як стала тут на службу. Пазя ж звернула свою увагу з першого разу на панича. Вона не мала ніяких намірів, а тільки робила це з привички. Служила досі у місті, та й вивчилася, що годиться кухарці приставати з господарем або з його сином. Це наближувало її до господаревої родини, робило з неї повірницю родинної тайни та й давало деякі полегші службові. Паничем Славком цікавилася вона дуже. Чого він такий сумний заєдно, задуманий, маломовний, якийсь неприступний? Хіба ж він такий неподатний? І намагалася пізнати його ближче, звідатися про його тайне, поговорити з ним щиро та сердечно. Але це їй не вдавалось. Отже, тим більше їй кортіло. Для того й тепер побігла залюбки вишукувати панича. Вона знала, де він ховається, вислідила це вже давно. Як щоднини, так і тепер сидів Славко в садку за хатою. Там стояв під сливкою старий ослін на 3 ніжках, бо 4 зогнила зі старості та й відпала. Славко мав звичку сідати на тім ослоні та й довбати перед собою патиком у землі ямку. Працював так уже 3 роки, все одного і того самого часу, а саме від того часу, коли встав, аж до того, коли подадуть другий сніданок. Бо в тім часі всередині в хаті не можна було вдержатися, там тоді й прятали і замітали. Тож Славко на той час ішов до саду, сідав на ослін і передовсім намагався вдержати рівновагу, бо безногий ослін холітався. Легко можна було хибнутися та й разом з ослоном упасти на землю. Коли ж уже вдалося Славкові схопити рівновагу, тоді нахилявся, брав патик, що тут же стояв під руками, та й довбав. Довбав цілісінькі 2 години, а властиво годину довбав, а годину загортав. Ця праця йшла Славкові дуже справно і хутко, а то з 3 причин.
що перше, земля становила придатний матеріал на ту роботу, бо була піскувата, значить сипка. По-друге, Славко набрав справності до тої роботи, бо виконував її вже віддавна. А третє, вистарав до того пригожий патик, бо з одного кінця гудзуватий, з другого ж гострий. Що гострий кінець прошпортав, то гудзуватий вигорнув. Перша частина цієї роботи тривала 1,5 години, друга частина – півгодини, бо довбання йшло пенявіше, чим загортання. При довбанні лучалися щаста камінчики, корінці, черепки. Це зупиняло роботу. Треба було корінці проривати, камінчики і черепки підважувати, заки їх можна було наверх добути. А кілька раз треба було доконечне помагати собі пальцями і нігтями. А то не так легко. Бо як тільки нахилитися, щоби допомогти собі руками, так у цей же раз каліка ослін холітався, а рівновага пропадала. Коли б не довголітня практика і набута справність, то прийшлося б не раз при такій переміні знаряддів праці лежати або Славкові на споді, або Ослонові зверху, або Ослонові на споді, а Славкові зверху. Загортання йшло раз-два. Треба було гудзуватим кінцем загортати пісок у ямку. Але то також не кожний удасть. Найважніша річ – треба мати міру в руках. Бо як забагато набрати на патик, то можна його зламати. Правда, можна докінчити іншим патиком, але то вже не те. А для чого? Для того, що при цій роботі не так ходить про її вислід, як про сам спосіб її виконування. Після засунення ямки треба ще було її затоптати. Цієї штуки доконував уже Славко ногами. Бо хоч випробував до цього всіляких патиків, отже не вдалося. Одначе ноги затоптували ямку так, що вже і не було пізнати, де вона находилася. Нібо цього не можна було доконати ніяким світом. Там, де була ямка, завсіди стояла купка. Хоч невеличка, але зате довгий час. Пісок мусив сам своїм тягарем улежатись, аби земля вирівнялася. Викінчивши в той спосіб свою роботу, ішов Славко до хати та й уже заставав другий сніданок на столі. Інколи мусив трохи підождати. Але в такім припадку не його була провина, лишень його матері, бо вона, очевидно, спізнилася. Чи й сьогодні вдасться Славкові викінчити свою роботу, це ще не знати. Бо ось ледве допорпався до половини ямки, як уже Пазя прибігла до саду. Але він її не помітив, з таким завзятком довбав. Коли ж вона обізвалася, що батько кличе його, то він жахнувся. З переляку товклось йому в грудях серце, аж дух запирало. Витріщив широко заспані очі та й не міг нічого порозуміти. «Татко кличуть вас, паничу!» – сказала ще раз Пазя. Вдивлялась у нього миленько сивими очима та злегка посміхалась. Вона була низького росту, але все-таки трохи більша від панотця. Ціла кругленька та й лице кругле, як гарбуз. Сиві малі очка бігали цікаво та свердлували Славка до самого серця. Трохи запасена та пухка так, що пізнати було крізь спідничку, як дрижало її тіло за кожним рухом. Славко ще й тепер не міг прийти до себе. Відхилив трохи рот і дивився на Пазю зачудовано і непритомно. Неясні і легенькі думки шибали йому по голові, неначе десь із-за густих темних хмар, із-за далеких пралісів. Ямка ще й до половини не додовбана, а то десь кудись, либонь, кличуть його. Черево ще не порожнє, а то, мабуть, скажуть начиняти вже його другим сніданком. На його повнім смагляво-жовтавім лиці
малювалася якась мука. Немов від того, що він силувався щось собі пригадати, та не міг ніяк. Славко сидів без ковнірця, одягнений у довгу білу полотнянку. Її називали домашні порохівником, для того, що слово «полотнянка» занадто мужицьке слово. Полотнянку носить мужик, сам робить з лену полотно, сам тче, сам білить, сам шиє. Тим-то вона і полотнянка. А порохівник не те, він висить у жида на дверях поміж іншим старим дрантям. А як купувати його, то жид каже: «Я його не дам віз 6 корон. Що ви собі думаєте? Та це не полотнянка, це пхоховнік». Білий солом'яний капелюх сидів Славкові аж на потилиці та й відкривав зовсім його чоло. Він навмисне насунув капелюх назад, щоб йому не заважали криси при довбанні ямки. Славкові було 28 літ. Отже, всупереч тому вікові, не червонілося на його лиці ані одна крапелька крові. Лице його, трохи подовгасте, мало барву якусь смагляву, пожовту, та й було повне, майже напухле. Очі великі, темно-жовті, називають їх, звичайно, чорними. Вдивлялися все в одну точку задумливо і сумно. Темний вус, розтріпаний та й необголена борода, що їжилася чорними пишками, робили враження, що буцім Славко десь недавно та піднявся із слабості. «Панич, допевне, залюблені, що все-таки задумані», – говорила Пазя. Вивчилася цієї фрази в місті та й перелякала нею Славка ще дужче. Він задерев'янів на ослоні. Пізнати було, що намагається щось сказати, але слова не можуть йому прийти з горла крізь рот. Пазя догадалася, що він несміливий, тож зараз ухопила його за руку і тягла до себе. «Та ходіть бо, кажу, татко кличуть». Але ослін захулітався, а рівновага, вдержувана привичними несвідомими рухами Славкового тіла, пропала. Ослін упав, а з ним разом і Славко. Пазя випустила його руку і захихотала. А він хвильку лежав на землі, тримаючи під колінами дошку з ослона та стискаючи її сильно литками. Бо як падав, то мимохідь притис дошку, щоби вдержатися, тож тепер виконував той натиск несвідомо далі. Потім перекинув ноги та спроквола піднімався. Вона схопила його знов за руку та помагала встати. В кінці став на ноги рівно, той стояв перед Пазею такий великий, безпомічний, переляканий і засоромлений. «Панич не побилися?» – защебетала весело Пазя, не випускаючи його руки зі своєї. «Ні!» – спромігся врешті на слово Славко. Зиркав на неї крадьки, але ласо. Похідь розлялася по його жилах теплотою. Хотів на щось зважитися, але не міг. І знов попав у свій звичайний смуток. Вона буцім пригадала причину, чого сюди прийшла, та й розказала Славкові про пригоду. Він пустився йти. Похилений наперед, ступав широкими кроками так, що Пазя мусила за ним підбігати. Коло воза сказав йому панотець, що звихнув ногу, нехай же Славко принесе йому палицю та й поможе зайти до хати. Але заки Славко рушився, Пазя вже була всередині. Найшла в куті грубу вишневу палицю, взяла її в руки та й ждала. Коли Славко надійшов, то вона буцім подавала йому палицю, але зараз же хапала її назад та й ховалася за круглий стіл. Дрочилася. Славко ступав за нею широкими кроками. Вона всміхнена, а він сумний, нахмурений. Нерівні сили до забави. Десь узявся гончий пес Лорд, як його називали.
Як завсіди, так і тепер, наче з-під землі виріс. Урадуваний метушнею, скочив Славкові на груди, а коли він його відтрутив, скочив за Пазею, що тим часом уже виходила з хати. Зловив її ззаду за спідницю зубами та й придержав. Пазя з осміхом виривала спідницю, та й при тій нагоді відкрила трохи свої грубі ноги. Славко знов хотів на щось зважитися, але й цей раз не спромігся. Пан отець казав провести себе до своєї канцелярії. Це була маленька кімнатка зараз за верандою, призначена, мабуть, при будуванні плебанії на малі сіни. В цій кімнаті стояла супроти дверей під стіною стара отомана, колись, мабуть, зелена, на обох кінцях поваляна. На однім кінці замурована товщем із волосся, а на другім заболочена чобітьми. На цій отомані спав завсіди пан отець по обіді. Мав звичай лягати із чобітьми. Десь дуже вже тому давно лютилися їм ось за це, але то нічого не помагало. То вона дала спокій, та й лишила пан отцеві волю заболочувати свою канцелярію, кілько душа забагне. Під поперечною стіною наліво від входу стояло бюрко, завалене паперами і подертими книжками, прикуреними зверху порохом, завгрубшки на палець. Пан отець не зволяв нікому рушати нічого на бюрку, бо казав, що потім не може дошукатися важних документів. Зразу їмость не зважала на цю заборону та й порядкувала на бюрку. Коли ж раз пан отець наробив крику, що тим прятанням загирила йому одно важне письмо із староства, відтоді занехала і на бюрку порядкування. Насупроти бюрка стояла шафа, а в ній стара і нова одіж панноця і Славкова. Перед бюрком стояли два крісла дубові, також темні від бруду. В канцелярії було лише одно велике вікно. Пан отець ліг на отоману та й обізвався до сина удаваним слабим голосом. «Побіжи, Славку, до Павла Гаєвого. Нехай прийде зараз та натягне мені ногу. Але йди сам, бо як кого пішлеш з тих дармоїдів, то не діждатися. А по дорозі вступи до кухні та й скажи мамці, що я просив, аби прийшли конче зараз до мене». Панноця нога вже не боліла, але він почував біль на душі через те, що не найшов у жінки віри. Забаглося старому попеститися. Коли Славко прийшов до кухні, застав матір, що лагодила другий сніданок. Отепер була б уже ямка загорнена. Подумав Славко та й зажурився, що йому завтра робити, чи кінчити сьогоднішню ямку, чи зачинати нову. Коли переказував матері батькову просьбу, вона дивилася на нього з великою любов'ю. Потім гладила його по голові і промовляла. «Чому ти, Славочку, не підголишся? Заріс, як старий дідура. Та й волосячко тобі геть рідке. Не хочеш, мами, послухати? Купи собі, Славочку, таку воду до голови. Кілько я тебе просила за це, та й не хочеш послухати. А згадаєш моє слово, будеш видіти, що полисієш так, як тато». Як лиш Славко вийшов, справилась їмось до канцелярії. Ішла легко, ступала на пальцях потихеньку. Ще як була панною, підслухала, як один панич глузував з її товаришки, що вона, йдучи, гримає, немов коняка. Це так і вразило, що відтоді ходила все на пальцях, і цей хід присвоїла собі і до сьогодні. З обличчя була схожа на Славка, тільки не така повна на лиці. Впадало в око її волосся, що місцями було темне, а місцями сиве. На зріст також була майже рівна Славкові. На кожний спосіб була багато вища від панноця. Загалом кажучи,
Опріч малого пастуха Василька, пан Отець був найменшим у цілім домі. Цей його зріст перед 40 літами та трохи не збунтував цілу громаду. Коли парафіяни довідалися, якого дістали пароха, то зачали відказувати. А найбільше небіжчик Дмитро Березюк. Він таки кричав: «А це по якому? То для нашої громади такий малий піп? Ми вже більшого не варті? Он у Опеньківцях та піп, як тополя, такий високий. У Берберівці та хоч нижчий, зате грубий. А нам надали якесь тьху, громада не може цього приймити». Йому відповів Іван Косий, теж уже небіжчик: «Не бійтеся, куме, як будемо доносити хліби та кулачі, то й цей погрубне». Ледве дяк заглагоїв збунтовану громаду. Гімось сіла на кріслі коло отамани, та й буцім слухала нарікання панотця, на ділі зжурилася сином. Вона з природи була трохи потайна, то й не признавалася перед чоловіком у багатьох справах. Син журив її тим, що був завсіди такий задуманий та якийсь нещирий до неї. Тепер він по іспитах спочиває по тяжкій праці, заки поступить до якого обов'язку. Та лиш би йому тішитись і бавитись, а він намість того мовчить та спить по обіді так, як його батько. Може бути, що його так наука змогла, але бо вже час прийти до себе. Хорони Боже від чого злого, але те все її дуже непокоїть. А пан Отець тим часом нарікав жалісним голосом, що його так нога болить, а йому не вірять. Вона зачула ці слова та й нагадала собі одну подію. Це діялося давно-давно, більше як 30 літ. Була ще тоді молодою жінкою. У Вороничах був тоді молодий учитель, гарний мужчина. Та не краса його тягнула її до нього, але його вдача. Бачила в нім противенство до свого чоловіка. Цей би лиш наївся, спав та й сварився зі службою. А той на всім розумівся, на все розумно мав раду. Аж мило було його послухати. Між ними виробилося щире приятельство. І коли учитель, використовуючи те приятельство, як кожний мужчина, одного разу обіймив її і поцілував, то пан Отець заздрів це крізь відчинене вікно. Учитель хотів лишитися, щоби перед її чоловіком узяти всю вину на себе. Отже, вона на те не пристала. Витрутила його майже силоміць з хати. Дожидала відважно свого чоловіка, щоби йому сказати всю правду доочне. Але до того не прийшло, бо її чоловік до знаку так, як тепер, прийшов жалуватися до неї, що вона його не любить. Та й вона пожалувала його. Достоту, як та мала дитина, що її мати виб'є, а вона йде до матері жалуватися на неї ж. Та й тепер жалувала їмось панноця за те, що його болить нога. Про себе ж думала: ба, де він тепер, той учитель? Чи жиє ще? Успокоївся душевно пан Отець обіцянкою їмості, що вона йому на вечір злагодить зимний оклад на ноги. Мало пестощі вимагають старі люди. Тим часом надійшов Славко з Павлом Гаєвим. Це був мужик уже старший. Віддавна вже трудився над тяганням людських ніг і рук. Брався знахарювати і до худоби. Колись та мав з того навіть прихід. Але тепер залишив геть те знахарство. Хіба кому по знакомстві зробив вигоду. Люди казали про нього, що має легку руку. На ділі ж у цілім селі не було ні в кого більшої руки, як у нього. Коли та рука була справді легка, то це було найбільше чудо на світі. Долоня його широка, мов лопата, пальці, як ломаки. Половий добір мусив переходити через кілька поколінь.
заки природилася така рука. Мужикові треба ліку міцного. Видко, що Гаєвий орудував таким ліком, коли його хвалили за легку руку. Він був худий, але страшно жилавий. Як спіймав кого тими широкими долонями, то або видужай, або гинь. Іншого виходу не було. Ще одну мав прикмету, яка рідко лучається в мужиків, а саме – хибували йому всі передні зуби. Через те шепеляв. Але найвідважнішою його признакою, що на неї сам Павло покладав велику увагу, було те, що він носив окуляри. Щоднини, очевидно, ні. Одначе при важніх оказіях, особливо в неділі й свята, не рушився з хати без окулярів. У тих окулярах почувався Павло веселіше, аніж не один дипломат у орденах або дикун у ковтках у носі. Тоді пантрував, чи не запитає його який сторонній чоловік: «Чи ви припадком не письменні?» На це мав уже готову відповідь: «Письма то я знати не знаю, але окуляри вжиткую». А говорив це таким тоном, що треба було догадуватись, буцім він переступив уже перші щаблі до письма. Не злякався панотець великої руки, але казав ногу натягати. Хотів переконати жінку наглядно, що не прикидався лиш хорем, але був ним направду. Та, либонь, чи не жалував потім цього способу, бо як Павло натяг йому ногу, то вона вже мусила боліти. Цей хірург порушив кожний сустав з місця. Розділ 2. Не знати, чи панноцязі правди боліла нога з натягання, чи він удавав біль, щоб переконати жінку про своє терпіння, чи, може, внаслідок одного і другого, досить того, що стогнання його тривало допізна вночі. А це далося в знаки найдужче Славкові. Одначе зовсім не з тої причини, що не міг заснути, але для того, що не міг читати. Боявся, що через його кімнатку переходитиме їмусь до кухні, та й при тій нагоді зловить його на читанні церковного права. Славко спав у малій кімнатці, зараз біля кухні, а родичі ще по старім звичаю спали в сусіднім покої на двох великих ліжках. Коли б їмось потребувала принести що з кухні, то мусила переходити через Славкову кімнатку. Цього ж він дуже боявся. Бо одну таємницю треба вже тепер відкрити. Славко не здав ні одного іспиту. Не пробував навіть здавати. Дурив лише родичів, що має всі іспити, а свідоцтва підробив сам. Правда, їздив 3 рази до Львова буцім здавати, та за кожний раз посидів по 2 тижні в Львові, забавився з товаришами та й вертав домів. Що його до цього спонукало, він би й сам не знав тепер гаразд розповісти. Може бути, що страх перед батьківською сваркою, може привичка ще з гімназії обдурювати в справах науки кожного професора та й родичів. А може, попросту зробив те все з дитинячості. Склалося воно так звичайно, що Славкові і на думку не прийшло, які воно може спричинити наслідки. Рік по матурі Славко спочивав і вчився курити, бо в гімназії не міг добре цієї штуки. На другий рік вистарав книжки до першого іспиту
та пробував їх читати. Які ж ті речі видалися йому дивні і непотрібні? Книг і записок ціла купа. Невже ж це все треба вивчити? Не може бути. Адже цього добра стільки, що на одноразове прочитання замало кілька місяців. Це, певне, лиш якісь такі просторі та дурні пояснення, що, зачитуючи їх, зараз на сон ломить. Радився батька. Бідолашний пан отець був тої самої гадки. Адже він також кінчив університет, теологічний факультет. Найкращі спомини молодості в'яжуться з тими студіями. Ой, яка ж то широка забава була тоді. Усі гри в карти вивчив на тім факультеті, а кілько збитків настроїлося своїм настоятелям і молодшим товаришам. Ще й тепер можна за боки братися з усміху. Але наука там легша, як у гімназії. Щось зналося, а щось ні. Щось вишахрувалося, а щось випросилось та якось пішло. Буде так і з Славком. Нехай він тепер читає кілько може, а потім на 2 тижні перед іспитом поїде до Львова, випитається в товаришів, що доконче треба знати, а що можна собі шкартнути. Прислухається, що питають інших, та й справа готова. Адже Славко не дурна голова. Він у гімназії добре йшов. Це все було для Славка таке ясне, таке зрозуміле, так доладно підходило до перебутого в гімназії, що не знати, чи найшовся би хто на світі, котрий би не повірив у слова панотця. Тож Славко в такий, власне, спосіб забрався до своєї науки. Не читав, але нюхав ті книжки і ті записки, позіхав над ними, томився і мучився. Зачинав одну читати, потім її кидав, брався за іншу. Та з досади жалувався перед матір'ю, яке те все дуже-дуже скучне. Мати жалувала його щиро, бо любила його понад усі діти. Не раз вечором плакала потайки, глядячи на його муку над тими книгами. Бо вона була трохи потайна вже зроду в багатьох справах, що каменем гнітили її серце, не приповідалася перед ніким. Уважала Славка за дитину, обходилася з ним, як із дитиною, та й він сам мав себе за дитину. Так проминув 2-й рік, та й Славко вивчився добре курити. На 2 тижні передом поїхав до Львова, до першого іспиту. Яким же він дивом здивувався, коли його товариші аж омлівали зо сміху над відомостями правничими. Зразу думав, що з нього жартують. Але потім переконався, що його погляд на науку справді дуже смішний. Допевнився про це тоді, коли зайшов прислухатись, як питають. «Де-де? Та то таки направду питають». Сидить 4 професори, буцім поважні люди, та й доконче хотять вивідатись у кандидата про всі ті дурниці, що над ними Славко так гірко позіхав. Він навіть не міг вирозуміти всіх питань і всіх відповідей на них. Дивувався, що вони десь познаходили такі речі. Чи, може, ті речі стоять у тих проклятих книгах і записках, що лежать у нього на столі? По таких звідинах соромився Славко за те, що признався перед товаришами до свого наміру здавати тепер іспит. Він буцім такого наміру зовсім не мав. Приїхав до Львова лише на те, щоби звідатися, як і що треба вчити. Товариші радили йому, щоби лишався у Львові та й ходив на виклади. Тут легше дістати підручники та й може з другими вчитись. Але він про це і слухати не хотів. Правда, батько би йому дав на удержання, та й мати потай батька не поскупилася б якимось крейцером. Але він на життя в Львові не згодився б ніяким світом. Адже на те записався на правничий факультет, аби міг дома сидіти. Мав уже того Львова досить у гімназії.
виріс уже з того віку, аби лиш бідувати й мучитися. Де ж би він проміняв життя дома на Львів? Подумати лиш, яка вигода дома. Та й він любить село, а ненавидить міського гамору. А про іспит байдуже. Не здавав тепер, то здасть на другий рік. Хіба ж мало таких, що тратять курси і літа? Го-го! Є їх досить. Тільки непокоїла його та думка, як він покажеться дома родичам на очі. Що він їм скаже? Такого сорому годі йому пережити. Не мав відваги сказати родичам правду, ні за що в світі. Надумався сказати їм, що здав іспит. Аж при третім іспиті та буцім спізниться з ним, і в той спосіб здогонить тепер страчений рік. І жартів виставили йому товариші свідоцтво, а йому це піддало думку, що можна би ним успокоїти родичів. Тільки би вистаратися про підроблення трохи більше схоже на оригінал. Про друк байдуже, його легко дістати, а підписи можна старанно наслідувати. Та й це йому вдалося як не можна ліпше. Які радощі були дома з Ославкового іспиту, про це нічого й розказувати. Мати плакала з радості, але своїм звичаєм у кутику, потайки, щоб ніхто не бачив і не знав про її втіху. А батько тільки і розмови мав, що за те, які широкі золоті ковніри ждуть його сина. Коли не мав уже кому розказувати, то йшов до малого пастуха Василька та й його лякав золотими ковнірами, що, бач, як його син буде судею в золотім ковнірі, то не раз засадить до криміналу Василька за злодійство. Бідний хлопець боявся, бо вже й тепер мав не один гріх на душі. Та проминув ще один рік, і Славко не міг узятися до науки. Тож нічого іншого йому не лишалося, як поздавати другий і третій іспит у той самий спосіб, як перший. Потім казав, що мусить відпочити по праці. Особливо мати на це згодилася, бо вона все мала його за дитину. Але і Славком зробилася тепер велика переміна. Він журився. Гризся і журився тяжко днями і ночами. Що з ним станеться? Який кінець буде з того всього? Оці питання блимали завсіди в його голові, а він не находив на них відповіді. А попри те все ніколи не мав часу та й не міг ні до чого взятися. Дивувався, відки другі можуть знайти час на науку, бо й він, і його батько так ніби нічого не роблять, отже все не мають часу. Рано, десь коло 8 години, будила його мати до кави. Потім він уставав, умивався, одягався та й ішов до саду, бо в хаті прятали. Там сідав на ослоні, порпав ямку і ледве ту працю доконав, мусив уже їсти другий сніданок. Так об'їдався, що якби не вийшов на прохід трохи живота пром'яти, то не міг би з'їсти обіду. Як виходив, то мати наказувала, аби не барився, бо обід застигне. Ішов недалеченько до лісу. Заки вернув, було вже полудне, та й обід готовий. Обідом так наїдався, що аж робилося йому гидко, не міг на страву подивитись. Жалував дуже тих людей, що доля змусила їх займатися кухарством. Де ж таки? Раз у раз мати діло з такими гидкими стравами? Вже при обіді знесилювала його сплячка, ледве додержував до кінця. По обіді ж лягав зразу у своїй кімнаті біля кухні, повний, тяжкий та знесилений. Засипляв сном неспокійним, хоробливим. Спав, немов запаморочений, доти, доки їмось не збудила його до передвечірку. Будився поволі, розплющував очі з трудом, бо повіки наче стали оливом, наче позлипалися. У роті було йому квасно, а в голові шуміло.
Довго ще лежав майже без тямки, з тяжкою головою, що не міг її ніяк догори звести. Ціле тіло проймало якоюсь дивною студінню, немовби обкладав його хтось якоюсь мокрою, заболоченою шматою. Дрож обхоплював його цілого і доводив його до крайнього зденервування, до якоїсь скаженої лютості. Піднімався врешті з великим трудом на ноги, і найрадше був би назад падав на постіль, щоб заснути по-мертвецьки. Отже, перемагався, бо соромно йому було перед матір'ю. Адже вона зовсім не спала по обіді, лагодила для нього підвечірок, а він же би не міг навіть дійти до того підвечірку, тож ішов спотикаючись. Уся обстанова в хаті кружляла довкола нього, бо діставав за ворот голови. Серце в грудях товклося до знаку, якби чогось перелякався. Сідав до стола і затулював рота долонею. Бо одно, що заєдно збиралось йому на позіхання, а друге хотів відвернути від родичів свій віддих, гарячий та йому самому противний. Голову схиляв у долину, щоби родичі не завважили його якоїсь мари сердитого обличчя. Кожне питання його денервувало. Відповідав від нехотя, коротко, захриплим голосом. А найдужче злостили його розмови батька про золоті ковніри. Не міг здержатись, хоч намагався від крику на батька, аби дав йому вже раз із тим спокій. Батько стидався і омовкав. Мати ж, вона зітхала і журилася, та нікому не виявляла своєї гризоти. По підвечірку була би пора на науку. Коли ж бо Славко не міг прочунятись. Він буцім ходив, буцім говорив, а заєдно спав. Брався читати газету, отже й це йому не йшло. Бо одно, що майже дрімав над нею, а друге не находив там для себе нічого цікавого. Де ж тут говорити в такім стані про науку? Не раз по підвечірку натирав собі Славко чоло долонями, вимахував руками, ногами, щоб лиш відігнати від себе ті сплячки. І це нічого не помагало. Навіть вода його не відсвіжувала. Коли запхав голову в мийницю із студеною водою, то здавалось йому, що потримай він у воді голову через кілька хвиль, то й там засне. В такій страшній боротьбі із самим собою мучився аж до вечері. І на диво тепер приходив до себе. Продрюхувався і веселішав, але сита вечеря робила своє. Як тільки її доконав, у той же раз збиралось йому на спання. «Мабуть, я від того такий сплячий, що так багато їм», – розважав собі не раз Славко. «Але чи можна інакше? Мати просить, на полумиску стоїть, то чом же не їсти? Адже чоловік не скотина, аби мав досить». Що по вечері нападала його дрімота, то це для Славка ще й поготів, бо й так усі незабаром лягали. На селі йдуть хутко спати. А він любить село і його звичаї. Звечора засипляв Славко борзо. Однако це спання переривалося йому зараз по півночі. Тоді будився, і тепер зачиналися для нього справдішні тортури. Бо не був сплячий ані на волос, і коли би тепер не була ніч, але днина, то Славко міг братися до всякої роботи. Та це, очевидно, не було би розумне. Де ж товктися по ночах і не давати іншим спати? Та зрештою відпадала йому зараз охота до всякої роботи, як тільки зачав роздумувати. Розуміється, думав передовсім про себе. Журився такою журбою, що трохи не сходив із розуму. Не знав ніяк, що з цього вийде. Найдужче лякався того, що йому скажуть родичі, коли довідаються про все. Зачинав вірити в чуда. Може, він де на якій лотереї виграє, але багато грошей,
так і з кільканадцять сот тисяч. Тоді все поладив би щасливо. І цю тему оброблював, передумував на всі боки. Це був його рятунок. Таких рятунків придумував більше, бо до ранку далеко. Засипляв над ранком знов, і так смачно спав, немов лиш недавно ліг спати. Ціле спання до півночі десь зовсім загирювалось, і Славко мусив спати наново. Через те їми щодня будила його рано до сніданку. І тепер зачиналася знов та сама історія, що й попереднього дня. Тому дивувався Славко, де інші находять час до якоїсь науки. Хіба ті люди ніколи не їдять, не сплять і не спочивають? Ні, тут щось інше мусить бути, роздумував собі Славко. Певно, інші розумніші від мене. Їм вистачить раз прочитати та й уміють, а я йолоп і туман. Де мені братися до науки? Від таких думок мав себе за посліднього дурня. Уважав себе за гіршого від усякого іншого товариша, тратив відвагу і охоту до життя. Вчора одна пригода заставила його читати церковне право. А власне, не так пригода, як пес Лорд. Цей непосидющий пес, що всюди вродиться, де його не посіяти, прибіг смерком до Славкової кімнати, вискочив на стіл і трутив на долівку якісь записки церковного права. Падаючи, вони відчинилися, і Славко проти своєї волі прочитав там уступ про перешкоду подружжя з причини убиття подруга. Прочитав і очам своїм не повірив. Там виразно стояла порада, в який спосіб доконати вбиття подруга, щоб з того зовсім, напевне, зродилася перешкода до заключення нового подружжя. Прочитав Славко ще раз дотичний уступ. Так бо і є. Автор радить, хто має вбити, як має вбити, а навіть який намір повинен мати при вчинку. Це Славка дуже зацікавило. Постановив собі в ліжку по вечері прочитати тих записок більше. Та боявся, що котресь із родичів може його зловити при читанню. Зачнуть допитуватися, що читаєш, нащо читаєш, та й дуже легко може вийти з цього біда. Можуть родичі довідатися, що він не поробив іспитів. Бо коли б їх поздавав, то нащо сліпає над якимись правничими шпаргалами? Звісна річ, що всяка наука – це лишень кії, що за них потім для зменшення болів надають диплом. Тож Славко порадив собі так, що взяв до ліжка опріч тих записок також газету і держав її разом із записками в руках. Якби хто надійшов, то він би вдавав, що читає газету. Запевнившись так перед ненадійним нападом, узявся до читання. Читав тепер поради, в який спосіб виконати перелюб із чужою жінкою, щоби з того милого вчинку, напевне, виникла перешкода до подружжя з тою жінкою, розуміється, по смерті мужа. Найбільше його дивувало те, що майже при всіх тих перешкодах інакше радило церковне право, а інакше австрійське. Не знати, чиєї ради має послухати інтересований. Як же Славко жалував, що перед першим іспитом не зазирав до цих записок. Він переглядав тільки друковану книжку, а там зовсім інакше стояло. Хто знає, чи ті записки не були би його спонукали до науки, та тепер уже пропало. Через те, що не було примусу читати ті записки, то його якраз тягнуло до того читання. Для того і нині ліг до ліжка з книжкою і газетою. Зачав навіть читати, але стогнання батькове перебивало йому, бо кілька раз в сусіднім покою що-небудь зашелестіло, то Славко лякався і ховав книжку під ковдру, а натомість брався читати газету. Таке безнастанне наслухування так розривало його увагу,
що не міг нічого з прочитаного розуміти. Тож кинув книжку, загасив лампу і старався заснути. Отже, батькове стогнання навіяло йому до голови дивні думки. Досі не раз бажав він собі смерті. Нехай би вона прийшла, коли вночі, як він спить, і забрала його з цього світу. Він же тут не має вже що робити. Тепер же, коли почув, як батько стогне, шибнула йому в голову думка, що далеко би ліпше було вмерти його родичам. Обом. Адже родичі завсіди відумирають своїх дітей. Коли б їх уже не було на світі, то йому би полегшало. Або би вчився до іспитів, або пішов би хоч каміння товкти. То йому все одно. Нехай би з голоду здихав, лиш коби йому збутися тої страшної думки. Що скажуть родичі, коли про все довідаються? Таке йому верзлося спросонку, як засипляв. Нараз прокинувся і налякався. «Яке ж у мені звірське самолюбство! Мабуть, я вже дурію!» – подумав Славко і трохи із жалю не заплакав. Бо як він міг бажати, щоб його мати вмерла? Адже вона його так любить. Сон опустив його зовсім. Обертався з одного боку на другий. Хоч нудьга його мучила, то однако не світив. За такий довгий час устиг уже до неї звикнути. Всякі думки шибали йому по голові. Думки без зв'язі, майже гарячкові. Нараз серед тої сутолоки гадок змалювала його уява перед його очима кухарку Пазю. Віддавна вже поглядав на неї ласим оком, отже не міг зважитися навіть на ніякий натяк. У жінці нічого не бачив більше опріч самиці, а знав ближче жінок лишень із розпусного дому, тож міряв їх тим самим мірилом, що і проституток. Видів лиш ту різницю, що коли проститутки вимагають від мужчини грошей, то всі інші жінки вимагають чогось йому незнаного. Але він би те не міг дати, бо немає. І тут чув себе гіршим над усіх своїх товаришів. Це його робило супроти жінок несміливим. Навіть пані Жонцова Кранцьовська не могла додати йому сміливості. Славко бачив, що вона намагається його зосміливити, отже приймав її ласкаву мову з якимось переляком. Йому заєдно здавалося, що Кранцьовська лишень через помилку говорить йому ласкаві слова. Через те, що не знає його добре, бо якби пізнала, то не то, що не мала би для нього доброго слова, але прогнала б його навіть сперед своїх очей. Дуже ж часто думав про неї, вважав її за найкращу жінку. Болюча заздрість обгортала його душу на саму думку, що її мужеві та вільно цілувати ті маленечкі її губки. Про себе ж думав, що він недостоїн такої жінки, як Кранцьовська, бо він гірший від усякого іншого мужчини. Щодо Пазі, то він наче догадувався, що вона недалеко втекла від звичайної повії, до якої мав сміливість. Одначе не був цього певний, бо через приставання з проститутками виробив собі переконання, що всякий почин, і душевний, і фізичний, походить від жінки. А такого почину від Пазі не міг добачитися. Та все-таки молода кров і потайне бажання – ці дві речі перли Славка непереможною силою до того, щоби приблизитися до Пазі. Ось нині пробував ущипнути її в руку або в шию, але щось його здержувало, не міг зосміливитись. Тепер роздумував над тим, яким би світом це таки доконати. Славко був забобонний. Гімназіальна наука не дала йому ніякого світогляду на життя. Та й він його тоді не потребував. Тепер же, коли задумував жити сяк-так незалежним життям, вироблював собі той світогляд. Але яке життя, такий світогляд? Дотеперішнє життя не дало Славкові розумного досвіду.
А якісь неясні відблиски перебутої шкільної науки творили в його голові якесь замішання, якийсь дивогляд. Між іншим, вивчив Славка життєвий досвід, що коли чого дуже тішитися, то потім стріне його допевне якась немила пригода. Коли надіється, що щось допевне сповниться, то воно якраз станеться насупір. Коли ж натомість має певність, що щось йому не вдасться, то воно якраз обернеться на добре. Мабуть, до теперішньої його невдачі та й те, що ні до чого не прикладався, а проте таки часом удалося, виробили в нім таке переконання. А може, що інше, досить того, що став забобонний. Тож і тепер намагався Славко стратити надію на всяку змогу зблизитися до пазі. Був переконаний, що як не матиме ніякої надії, то якраз сповниться його бажання. Але надія його не оставляла, а він журився тим. Серед такої душевної гімнастики заснув над ранком. І знов мати будила його до кави. На другий сніданок спізнився. Мав подвійну роботу. Перше – загорнути стару ямку, а потім видовбати і загорнути нову. Старої не викінчував, бо лишилося б забагато часу, а вільні хвилі його лякали. Бо перед другим сніданком, на його думку, неможлива річ братися до якоїсь роботи. Зрештою, тепер навіть немає до чого, а довбання ямки відгонило від нього всі думки. Думки ж ті в посліднім часі були для нього дуже страшні. Це добігав, власне, другий рік до кінця, кінець його спочинку. Тепер мав поступити до якогось уряду. Родичі на це ждали. Що ж йому робити? Такі думки його замучували. Одинока втеча від них – порпання ямки. Навіть те тяжке, прикре спання по обіді вважав тепер за рятунок від душевної муки. По другім сніданку пішов Славко, як звичайно, на прохід. Дорога вела круто поміж поля. На цих пісках не могла бути дорога добра. Колеса врізувались у пісок глибоко, дощові води змивали його місцями і лишали по собі або глибокі вибої, або цілі рівчаки. Попри дорогу простягалася глибока, стрімка вниз дебра, заросла густою травою. Добре їжилася місцями колючим ялівцем, а місцями показувала стрепіхаті криві сосни. Вона бігла просто, потім навертала вбік, уступаючись перед горбами і пригорбками. Оббігала їх довкола та й знов приставала до дороги, що, видряпавшись нагору, злітала звідти стрімко, неначе зо стіни. В однім місці зійшов Славко з дороги вбік на стежку. Зайшов нею аж на дебру і спустився вниз. На дні дебри росла трава, буйна, висока, бо сюди спливала дощова вода та й справляла землю. Ще й тепер серединою дебри полишалися тут і там маленькі ямки, вистелені камінчиками, як останки русла. Славко видряпався на протилежну стіну, вийшов на сам берег дебри і сів під лубен, що ріс на суміжній ниві. Виймив тютюн, крутив папіроси і курив одну за одною. Так багато курив, що вже стидався говорити матері, аби йому купувала тютюн. Але викрадав гроші від батька і сам купував ті пачки, що виходили йому назвиш купованих матір'ю. Думав уже навіть узятися до люльки, так як його батько, бо тютюн до люльки був дешевший. Пробував навіть курити з батькової люльки. Отже, не міг до неї звикнути. У язик пекло, а надто затягався мачкою і діставав від того таку гикавку, що тельбухи в животі переверталися. Десь узявся гончий пес Лорд. Прибіг до Славка задиханий, з виставленим язиком, і ліг біля нього. Це був кудлатий пес, сетер,
брудно-червоної краски. Його дістав Славко перед роком у дарунку від пані Жонцової Кранцьовської. До Кранцьовських ходив Славко в зимі майже щоднини грати в карти преферанса. Вони ж його цієї гри навчили, бо він досі не вмів ніякої гри в карти. Кранцьовський був завідателем дібр Воронич. Про нього ходила чутка, яку інтелігенція приймала з насміхом і завистю, а мужики з почестю, що він нешлюбний син властительки, баронової. Вона мешкала в добрах свого чоловіка десь на Поділлі, а до Воронич не показувалася ніколи. Щось мусило лучити Кранцьовського з бароновою, бо якби ні, то вона б його до певне в обов'язку завідателя не держала ані одного дня. Він був налоговий п'яниця, але не з тих буденних п'яниць. Були часи, коли він зовсім не пив, як же вхопився вже до п'янства, то пропадав з дому на 2-3 тижні. Його звали всі пан Жонца, а її пані Жонцова, навіть поза очі. Вони були ще люди в силі віку, навіть однолітки. Мали 2 дітей, 2 хлопчиків. Одного 6-літнього, а другого 2-літнього. Кранцьовські приходили радо до Мачуків через те, що ніде більше не бували. Бо Жонцова одно, що соромилася за наліг свого мужа, а друге, її муж мав таку вдачу, що як випив чарку горілки, то зараз його збирало на вандер. Годі ж їй було в чужім домі наказувати господарям, щоб не показували її чоловікові горілки. А в Мачуків то все було можна, бо вони, як близькі сусіди, знали про все. Літом вони мало здибалися, бо не мали часу за господарських робіт, зате в зимі дуже часто. Особливо Славко був частим гостем у Кранцьовських. Як коли не прийшов, то Кранцьовський прибігав і затягав його силоміць. У зимі бував там Славко майже щодень, а в літі лиш у неділю. Жонцова була дуже прихильна до Славка, і коли він торік сказав раз, що вподобав собі маленького лорда, то вона, не надумуючись ані хвильки, подарувала йому пса. Та хоч цей пес був спроваджений відкілясь та мав навіть коштувати досить дорого, то, однако, в Славка зовсім попсувався. Ходив самопас, мало держався хати, а коло дому лиш тільки було з нього признаки, що через нього не міг удержатися ані один кіт, бо був їх великим ворогом. Зараз роздирав. Це лютило їм ой страшенно, але вона перед Славком не зрадилася про те ані словом. Та притім мав лорд те до себе, що з'являвся біля Славка несподівано, неначе з-під землі виринав. Отак же й тепер з'явився. Отже, Славко на нього не зважав. Сидів, крутив папіроси і курив враз коло разу. Притім, як звичайно, журився. На другім березі Дебри цвіла на ниві гречка. Бджоли обліплювали роями її цвіти, а запах меду розстелювався навкруги. Біля Славка із цвіту лубину йшов запах, схожий на запах фіялок. А Славко не чув ні запаху меду, ні запаху фіялок, бо курив і курив без перестанку. Біля нього простирався жовтий і синій лубин, неначе синя скатерть, золотом проткана, горою рівний, мов пристрижений, а боками буйний та густий, що й перепелиці нікуди пропхатися. Горою цвіт синій і жовтий укривав кожну гілячку дрібними човенцями в повздовжні рядочки. Понижче вузенькі листочки збігалися в темно-зелені зорі, а сподом звисали ширші листки купками, хапали своїми волосинками білий сонячний світ, збирали його в цяточки і побілювали ними свою зелень. Писала ця рослина для всякого по синій скатерті золотими буквами,
що цими краями гостював давно великий неврожай, що білий пісок не здужав хліба родити. Але попередник Ранцьовського, якийсь німець, що орендував Вороничі від Баронової, заманив цю ростину, кажуть мужики, десь аж за моря, обсадив нею легенькі піски і перемінював їх у родючу землю. Від нього навчилися і мужики цієї штуки. А Славко сидів біля того письма та й не вмів його прочитати. Сидів безпомічний та трохи не сходив з ума, що загирив дипломи на золотий ковнір. Коли вернувся Славко на обід, застав уже панноця здорового, як дзвін. Він устав сьогодні раніше, чим звичайно, та побіг хутенько до стайні, щоби застати ще Івана дома. Боявся, щоби не вдалося Іванові втекти в поле без ганьби. Держав панотець свою постанову твердо, щоби якнайдовше користуватися пригодою в лісі. Іван терпить мовчки панноцеву сварку, бо був переконаний, що скоїться незабаром щось таке, що сварка перерветься. Це й сталося незабаром. Склалася подія, що відібрала панноцеві зброю проти Івана. Зараз на другий тиждень у п'ятницю, перед полуднем, дибав паннотець по подвір'ю, нишпорив по кутках і, здавалось йому, буцім діло робить. Звичайно, вишукував якусь дрібницю і потім чіплявся до всіх. Тепер побачив, що одна шибка в стайні збита. Прийшов до кухні і переводив ціле слідство. Хто збив шибку? Кухарка не знала, бо як тут стала на службу, то вже була шибка збита. Панотець сердився, що ніхто нічого не знає. Він за все сам мусить дбати. Врешті їмось не витерпіла. Всупереч своєму звичаєві обізвалося до панноця гострим словом. «Прошу тебе, вийди трохи на двір воювати. Як сам нічого не робиш, то хоч другому не заважай». Засоромлений панотець уступився з кухні. Вийшов на двір, але збита шибка стриміла йому цвяшком у мозку. Хто її збив? Пастух мусить знати. Пустився йти до пастуха. Він пас худобу зараз за обороною на перелозі. На плечах мішок, прив'язаний до шиї мотузком. Так одягався завсіди пастух Василько, чи сльота, чи погода. Йому минуло цієї весни 12 літ. Панотець побачив його вже здалека. Василько підігнув праву ногу догори, голову перекривив на лівий бік і скакав на лівій нозі, все кругом та кругом. Притім бив батогом по землі, а за кожним скоком викрикував «Гоп! Гоп! Гоп!». Заки панотець зайшов до Василька, надибав по дорозі красу корову. Паслася на пастівнику одинцем, на яких 50 кроків від решти худоби, зараз біля конюшини. Могла кожної хвилі забігти в конюшину і наробити шкоди. Панотець забув про шибку. «Що це за корова? Що вона тут робить?» Зачав розмову з Васильком. Але мусили обидва кричати, аби себе могли порозуміти, бо говорили навіддаль. «Чому корову не наженеш?» Василько застановив свої підскоки і налагодився тікати. Привик, що як хто з домашніх, що від нього хоче, то на безпечне буде битий. «Ти оглух? Чому корову, кажу, не наженеш?» «Котру? А оцю красу?» Намість відповіді зачав Володько плакати. Віщував, що бійка неминуча. Ще не знав своєї провини, але міркував, що вже якась та найдеться. Може, за те, що землю б'є батогом, бо то гріх. «Та чого ревеш? Нажени корову!» «Я не годен її нагнати!» – кричав Василько плачучи. «Бо вона дуже бігає та й б'є мене. Вона щоднини так, рано і з полудня». «От як!» – подумав панотець. А Іван нічого не видить.
Я сам мушу все дозріти, всього допильнувати. Розмова з Васильком ішла далі. То якої стилої матері ревеш? Бо я не годен собі з нею ради дати. Заткайся вже раз, я її сам нажену. Так говорив пан отець, але надумався інакше. Постановив займити ту корову, загнати її до своєї стайні, нехай той, чия вона, заплатить кару. Але корова не Василько. Вона не боялася панотця. Правда, вступилася перед ним, та не до стайні, а лиш просто в конюшину. Панотець за нею, вона далі. Пасеться, толочить, робить шкоду. Саме вертав Славко з проходу. Узялися оба гнати. Та бо біда, що корова має роги та й хвіст. Рогом може пробити, а хвостом, якби ляпнула по очах, то світу Божого не вздриш, а сліз не вгамуєш. Забігли кругом неї то відце, то відте, а вона брела все далі в конюшину. Десь узявся лорд, як із землі виріс. Доразу порозумів, що треба виконати напад на спільного ворога. Скочив до корови і загавкав. Краса корова зміркувала, хто з цих трьох найнебезпечніший. Фукнула та й справила роги просто на собаку. Або вступись, або смерть твоя. Лорд волів вибрати першу тактику. Загнув хвіст під себе і кинувся до Славка за підмогою. Корова ж завзялася на собаку, бігла за ним далі. Яке ж було її здивування, коли побачила нараз п'яти всіх трьох своїх ворогів. Та не переслідувала їх, лиш зачала зараз пожиткувати здобутки своєї побіди. Паслася спокійно на конюшині. Отже, битва ще не була скінчена. Коров'ячі вороги дістали нову поміч. Зараз за дорогою орав кривий мужик. Він уже відперше стримав коні та й переглядався цікаво тій битві. Коли ж тепер переконався, що корова побідила вже зовсім своїх противників, прийшов їм на підмогу. Це був високий мужик, що мав праву ногу скривлену в коліні до середини. Як ішов, то писав нею півколесо, достоту, як шевернога корова. Через те подавався все на правий бік і йшов зовсім поволі. Лице в нього якесь побабчене, а заріст на лиці дуже слабий. Вуса короткі, наче промикані, а на бороді виднілися купки волосу лиш по бородавках, а їх було досить на виду. Цей мужик зайшов ззаду до корови, зловив її за ріг, здоймив із себе ремінний поясок, прив'язав його корові до рогу, прошу, ведіть. На це діло не найшовся охочий. Тож просили його, аби він сам повів. Та мужик не хотів. А чому? Бо там може бути на подвір'ї їмость або кухарка, а йому стидно без ремінця. Як же йти розперезаному? Правда, він мав на собі лиш сорочку і ногавиці, але в ремінці то так, як у кожусі. Коли ж здійме ремінець, то чується немов голий. Нехай же поженуть корову самі, а ремінець йому відішлють. Він буде ждати коло плуга, а для закриття свого сорому підпережиться тим часом перевеслом із житньої соломи. Там у нього коло плуга на возі солома. Треба було великої просьби і панноцевої поваги, щоби спонукати мужика, аби повів корову розперезаний. Пристав, але під вимовою, що Славко побіжить наперед та й зарядить, аби на подвір'ї не було і живої душі. Побіг Славко, а за ним лорд навипередки. Добре сталося, бо по подвір'ю крутилася чогось пазя. Славко сказав їй уступитись, а як вона довідалася для чого, то сховалася в сад та й дивилася крізь пліт. Умлівала зо сміху, як побачила мужика розперезаного. Панотець підгонив корову ззаду, аби борше йшла. Як роги в добрих руках, то хвоста не страшно.
Прив'язали корову до жолоба в стайні. А як мужик одягся в ремінець, то аж легше віддітхнув, неначе на світ народився. Попросив ще панотець мужика, аби пішов до війта. Нехай прийде зараз отаксувати шкоду. Ще мужик не вийшов зо стайні, як панотець завернув його назад і зачав з ним таку розмову. «Ти хто?» «То панотець мене не знають? Так я служив у панотця за пастуха». «Брешеш, у мене не було кривого пастуха». «Я ще тоді не був кривий, то вже 20 літ минуло. Де? Мені тоді було всього 12 рік. Я служив у панотця 5 рік». Панотець витріщив на нього очі. Мусив добре витріщитись, бо позирав на кривого з долини до гори. Думав, а врешті нагадав. «Ага, то ти Петро Оском'юк?» «Той самий». «А ти, злодію, та ти шпурляв за коровами камінням». Потім пояснив Славкові. Не хотілося псявірі бігати за коровою, а він каменем. Лінувався встати. Сидить та й книжку читає, а в корову каменем. Ударив тільну корову та й скинула теля. Такий ворог. Тепер обернувся знов до Петра та й картав його далі. За таке теля були б мені заплатили жиди небезпечну п'ятку із зажмуреними очима, а ти того збавив. Він сидить та й книжку читає, який мені тут читарник узявся. Чекай, дам я тобі книжки читати. Але скажи мені, чого ти шпурляв акурат до тільної корови? Га? Чого? Дарма, що мав ремінець на собі, отже таки мусив Петро соромитись. А навіть не міг очей спустити в долину, бо як спустив, то дивився просто на панотця. Стояв такий високий, кривий нездара, крутив головою на всі боки та й щось мимрив під носом. Пробував боронитися, що йому панотець обтягнув з платні за те теля. Але така оборона Петрові нічого не помогла, а панотцеві додала ще вогню. «Я тебе не питаюся, чи тобі хто обтягав з платні за теля. Лиш я тебе питаюся, чого ти кидав каменем до тільної корови? Ну, та вже шпурив єсь раз, але нащо було далі шпурляти? Коли ж бо він одним разом не контентувався? Доти шпурляв, доти бив, аж доки не зіпсував худобини». «Бігме, я лише раз», – божився Петро. «Брешеш, від одного удару не скинула б корова теляти. Але я тебе питаюся, чого ти шпурляв камінням акурат до тільної корови? Чого не до ялівки, але таки конечно до тільної корови? Кажи, чого?» «Та я не тямлю, то вже 20 літ», – просився Петро. «Не тямиш? Ти вже забув? А я тобі скажу чого. Навмисне, щоб мені шкоду зробити. Іншої худобини ти не годен був забити. Якби ти був годен, був бись мені всю худобу перебив. Але ти собі, певне, так гадав. Чекай, каже, вдарю тільну корову в лівий бік, та нехай йому хоч теля скине». Петро аж почервонів із сорому. Та й Славкові було ніяково. Щоб перервати ту сварку, нагадав батькові про війта. Панотець уже забув про це зовсім. Та й нащо йому тепер війт? Уже зігнав свою сварку на Петрі, та й на передполудне має досить. Але вже зачав, треба кінчити. Петро сам, без ніякої просьби, пустився йти до війта. Радий, що вирвався зі стайні. Хоч кривий, отже так хутко шкутильгав, що трохи не біг. Панотець хвалився перед сином, як то ніхто не дбає за господарство, як він усе сам мусить доглянути, та яка то тяжка праця. Ніколи не має часу, боїться навіть до міста поїхати, бо без нього тут би все пропало.
Славко завважив, що батько дуже тішиться з цієї пригоди. Заки Петро ще встиг дійти до Війта, то Іван уже вернув з поля. Пан отець привітав його сваркою. Сам він, пан отець, мусив загонити корову, що вже ціле літо робить шкоду в його конюшині. Допевне, Іван у змові з тим злодієм, коли не хотів тої корови займати. «Котра корова?» – запитався Іван. «Не видиш котра? А де оця, прив'язана?» Іван стис плечима. «Так це наша корова-красулька. Пан отець не пізнають своєї худоби?» Панноця наче не було в стайні. Хутенько подріботав до хати. За ним ступав широкими кроками його син. У своїй думці мав таке переконання, що якби його батько не був так дуже тішився з цієї пригоди, то вона була би для нього щасливіше скінчилася. У такий спосіб висвободився на тепер Іван від сварки та й міг своїм давнім звичаєм сам догонювати панотцеві. Ледве засіли до обіду, дала кухарка знати, що Війт чекає на панотця. Він таки зараз зачав перечитися з Пазею, чого Війт приходить тоді до нього, як він обідає. Чи не може знайти собі догіднішого часу? Хіба навмисне на те приходить тепер, аби не дати йому з'їсти обіду? Гадав пан отець, що хоч хвильку буде мати спокою, аби хоч спокійно з'їсти. Та де там? Війт навмисне вичекав тої пори, як дадуть обід на стіл. Допевне, ждав у кухні на ту пору. «Я цілий день працюю, як чорний віл», – хвалився пан отець. «Всього мушу сам доглянути, та хотів бим хоч трохи спочити при обіді». «Іди вже до кухні, чого стоїш?» – сказала їмость до кухарки. Вона в той спосіб хотіла зацитькати панотця. Як не буде перед очима Пазі, то не буде на кого сварити. Але хоч Пазя вийшла, то панотець не вгавав. Він же навіть не ляже по обіді через Війта, а лягти потребує конче, бо дуже змучений. Їмость уже піднімалося обов'язку відрядити Війта, нехай би прийшов увечір. Та бо показалося, що панотець має якесь дуже важне діло до Війта. Мусить його зараз полагодити, бо як ні, то буде запізно. Показалося, що то лиш така лиха доля сьогодні в панотця, що йому не доведеться зазнати спочинку. По обіді пішов панотець до своєї канцелярії і закликав Війта до середини. Війт був один з молодших господарів, що ще держалися народного строю в одязі, бо більша частина цих господарів носилась уже по міському. Вони купували всілякі дешеве дрантя в місті, зношену одіж, цивільну або військову. В гарячі ж дні при роботі ходили лиш у сорочці і ногавицях. Волосся також стригли по міському, коротко. Цю зміну звичаїв спричинило те, що вороничі були положені поблизу міста, і те, що намір людності шукав заробітку в Прусах і Америці. Війт же держався давніх звичаїв, бо це було признакою багатства. Носив довге волосся, а одягався в чорний сіряк і в прості чоботи. Він був великий прихильник панотця, бо перебрав іще по своїм батькові уряд старшого брата і паламаря, а попри те був з вибору церковним комітетом. Панотець казав йому сісти на крісло, а сам сів на отомані та й мовчав. Дрімота обхопила його цілого так, що аж мусив чоло морщити, аби здержати розплющені повіки. «Пан отець щось мене потребували?» – запитався Війт. «Я? Нащо?» «Та ж пан отець кликали мене». «Коли? Я тебе не кликав». «А до мене вступив Петро Оском'юк», – дивувався Війт. «Казав, що пан отець кличуть». «А він чого кривий?»
запитався пан отець майже спросонку, бо сон уже його переміг. От не скажу. Він уже давно вкалічив. Пан отець нараз прочунявся. Як то не знаєш? А ти що за Війт? Устав з отамане, зачав ходити дрібно по канцелярії, а на Війта сварив. Бо, певне, Війт знає, лиш не хоче сказати. Вони всі в змові. Таке злодійське село. Дотепер гадав, що хоч Війт порядний. Але видко, що в цілім селі нема кому вірити. Бігаючи по канцелярії, робив пан отець такий вітер, що аж папери тріпалися на бюрку. Одна картка ось-ось та й полетить на землю. Війт обережно зловив її в обі долоні, бо своїми грубими костистими пальцями не міг би такої тоненької речі вдержати. Вона би промкнулася крізь пальці та й полетіла б на землю. А Війт знав уже з досвіду, що з гладкого помосту легше зняти користь збіжжя, як таку картку. Ти її гладь-гладь пальцями, та й не вхопиш. Хотівши її допевне спіймати, треба зачепити її на самій середині нігтями так, як каня курятко бере в шпони. Потім треба ту картку зім'яти, аж тоді можна вже її піднести. Але письменні не люблять, як їм подають зім'яті картки. З такої-то причини взяв Війт картку обидві долоні та й злегенька, обережно, аби не потовклась, поставив її на бюрку на самім верху. Пан отець заздрів цю Війтову роботу. Зараз межи ними щинилася така бесіда. «Ти нащо тут рушаєш?» «Я боявся, паноче, аби воно не впало на землю». «А що ж воно тобі заважає? Нехай би падало. Тобі жура? А ти знаєш, що то за картка?» «А відки ж мені знати? Я не письменний». «То я тобі скажу, що то за картка. То метрики. Як хто родиться, або жениться, або вмирає, то я собі пишу на таких картках, а потім перетягаю до метрики. А як ти мені ту картку переставив з одного місця на друге, то я тепер не знаю, до котрої книжки вписати. За це я можу підпасти у велику кару. Ти знаєш то-то?» Війт аж пополотнів зо страху. Просив панноця, щоб йому вибачити. Він же не зробив це навмисне. «Ага, не навмисне», – підхопив урадований панотець. «Якби не навмисне, то чого би ти акурат чіплявся цієї картки? Чому би тобі не переставити оцю грубу книжку? Але ти акурат берешся до тих карток, що мені їх треба до метрик. Певне, гадаєш собі, чекай, попе, я тобі це все помішаю, то або стратиш кілька день, заки ті картки до ладу доведеш, або підпадеш під велику кару». Війт клявся, божився, присягався, що зовсім несвідомий таких злих намірів, але то нічого не помагало. «Хтось тебе мусив того навчити, або таки, певне, хтось намовив. Скажи мені, хто тебе намовив до цього?» Війт клявся, що ніхто. «Не хочеш сказати, хто намовив? А я тобі скажу, чому ти не хочеш сказати. Бо ти, певне, сам ходив до когось звідатись, яким би то чином заподіяти мені яке лихо». Таку розмову провадив панотець із Війтом. Війт забув навіть допитуватися, чого його панотець кликав. Лиш позирав крадьки на двері, як би їх справно відчинити. На горе своє та на біду не вмів відчиняти тих замків у панноцевій канцелярії. Але небезпека додає відваги. Тож Війт ухопив клямку в свої жилові руки. Тягнув її собі. Коли ж двері не відчинялися, то він тручав їх від себе. Отже й це не помагало. Тоді Війт з усієї сили крутив її направо. «Ти чого причепився до дверей? Наважився поломити?» «Не можу відчинити», – відповів Війт, та й не переставав крутити замка.
але тепер крутив уже наліво. Душно дуже. По цім слові скрутив Війт іще раз клянку наліво, сіпнув двері собі, а вони з великим лоском відчинились. Як ішов Війт додому, то пан отець його проводжав. Геть аж на дорогу, та й ще добрий кусник ішов дорогою. Супроводжав Війта без шапки, простоволосий. Один космик гирі сунувся йому аж на плече, а частинка лисини показалася на світ, як сніг, біленька. Але він на те не зважав. Ступав за Війтом слідом, трохи на п'ятини наступав, а все допитувався, з чиєї намови хотів Війт йому картки помішати. А коли вернувся до канцелярії, був зовсім собою вдоволений, та й заліг на отомані, щоби спочити, доки не збудять до підвечірку. Розділ 3. У неділю по обіді ще Славко не встиг лягти, як на плебанію прийшла пані Кранцьовська. Це була білявка майже 8 літ старша від Славка. Отже, проте була гарна. Саме була в тім віці, коли жіноча сила і принадність стоїть на місці. Ростом середня, може навіть занадто утла, зовсім не визначалася повними і круглими формами тіла, які є так часто признакою білявок. Подовгастого обличчя з носом посередині трохи горбатеньким. Питомою її принадою було густе, буйне, золотаве волосся та незвичайно маленький ротик. Її губки майже мусили стискатись у маленький кружечок, щоби могли зміститися навкруг мацісінького ротика. Вона була дуже заклопотана. Оправдовувалась і звинялася кілька разів, що зосміливилася непокоїти матчуків у такій незвичайній порі. Але пан отець просив її сідати та трохи не бігав довкола неї вихилясом, упевняючи, що вона робить їм велику приємність своїми відвідинами. Адже сусідська річ усе без церемонії. На ділі ж не доконче був пан отець довольний приходом Кранцьовської, бо вона задля сварки не була пригожа, а в спанню заважати заважала. Розмовляли по-польськи. Пан отець калічив польську мову немилосердно. Говорив українські слова, намагався лиш виговорювати їх на польський лад, наскільки дозволяв на такий виговір його род, звичний до української мови. Найдужче мучився звуком «л», бо ані тни не міг вимовити його на кінці слова. Помагав собі тим, що міняв той звук на «л» і говорив «ходзіль», «робіль», «стальсен». Також дуже догідну вимову вишукав собі на іншу признаку польської мови – на накопичування скриплячих голосів. Не під силу приходилось йому взяти відразу такі голоси на язик, тож для мелодійності додавав іще звук «і» та й говорив «іщ-шегла» замість «стршегла». Кранцьовська жалувалася на чоловіка. Він знов нині пішов на вандер. Рано поїхала з ним до костьолу, а він у місті втік від неї. Лишив її на бричці, мов дурну. Та їй би про це байдуже, бо вже по житніх жнивах дай собі раду й сама. Тільки лякає її те, що чоловік має гроші при собі. Взяв щось 500 корон. Набезпечно проп'є все. Кілька раз постановляла собі не дати йому ані феника більше.
Отже, він завсіди від неї якось вигулив. Так і тепер. Уже довгий час справувався без ніякої догани. Не пив, господарив. Сьогодні сказав їй, що має послати рату за штучні погної. Написав навіть поштовий переказ на ті гроші. Отож не диво, що повірила йому. Та як тільки приїхали до міста, він вискочив із брички і сповістив її, що має тут довшу орудку, нехай же вона вертає сама додому. Розуміється, вона вже і до костьолу не ходила. Хоча знає, де він зайшов, та заманити його не потрафить додому. Він їй не послухає. Вона ж не може щиняти авантур по корчмах, бо соромно їй перед людьми. Для того прийшла просити, чи би пан Славко не був ласкав потрудитися з нею до міста. Її чоловік стидатиметься Славка та й верне з ним додому. Просить вибачення, що зосміливилися так непокоїти пана Славка, але її голови чіпляється просто розпука, коли подумає, кілько грошей запроторить її чоловік. «Може, матиму змогу віддячити вам», – сказала до Славка, всміхаючись жалісливо. Годі було не послухати. Тож Славко, хоч не радо, та потягся заспаний до своєї кімнати і там згрубша причепурився як міг. Щастя, що обголився сьогодні рано, а то був би їхав до міста, немов ведмідь зарослий. Панотець на радощах, що так хутко спекався гостя з дому, підвів їх аж на дорогу. Там стояла крита осклена повозка, та й блищала на сонці, аж очі сліпили. Кранцьовська пояснила, що навмисне взяла криту повозку, бо одно, що на дворі спека і порохи, а друге, що чоловік їй може бути п'яний та щиниться з двох людей довкола воза, коли б так на виду їхав. Ще й зафірмана сказала, що воліла би, якби він їхав у звичайній народній одежі. Але в цих людей такий дивний звичай, що вони думають, буцім уланська голуба блузка з блищачими гудзиками краще їх зодягає, чим сіряк. Фірман Антін, порозумівши, що вона говорить, усміхнувся згорда. Як лиш повозка рушила, стратила доразу пані Кранцьовська сумний настрій. Зачала Славкові докоряти за те, що він тепер ніколи в них не буває. Дуже великий з нього самолюб. Бо коли зимовою порою нудьгував, то тоді приходив до них, а тепер не хоче. Повинен тямити, що і другим скучно. Хоч це було б йому й не мило, то все-таки згляд на других повинен йому наказати обмежити трохи своє самолюбство та відвідати хоч на хвилинку тих, що скучають. Славко розумів цю бесіду зовсім дослівно. Не важився доглупатись у ній якоїсь укритої думки. Для того лиш виправдувався, що не мав коли. Одначе, попри те, він мав іншу думку. Силувався вдержатись у добрім тоні. Замість слухати й розуміти, що вона йому говорить, то він випростувався, щоби занадто не розпиратися, хапався рукою за крават чи не пересунувся на один бік. Нарешті з переляком почув, що щось його дуже кінець носа свербить. З поспіхом ухопив платинку та й натирав ніс аж до болю. Кранцьовська ж докоряла йому далі. Певне, говорила, вона не може мати претензії на увагу мужчин таких молодих, як Славко, бо вже застара, але зате постаралася для свого синка Мунзя про французьку молоду Бонну. Тим-то думає, що Славко зацікавиться хоч тою французькою, та через те відвідає і Кранцьовську. Повторачила кілька раз, що вона для Славка застара. Хотіла його тим спонукати до відповіді компліментом, що не вважає її такою старою. Та годі їй було б цього добиватися. Він сидів туманом та зиркав на неї вовком. Як при кожній жінці, так і при ній пристрасть завертала йому голову,
а він давав приміту тої пристрасті лиш лупанням очей і сумом. Бо для Кранцьовської почував Славко вже віддавна приязнь, майже любов. Тих безсонних ночей він про неї мріяв. Не раз обвивала і тиснула йому серце гадюкою сама думка, що Кранцьовський виціловує ті мацісінькі губки. Але він тремтів навіть перед самою можливістю її здогаду, що він та зважився коли-небудь думати про неї що-небудь. Це не була несміливість молодого хлопця, але було це переконання людини про свою негодячість. За той час з Білих Пісків з'їхали вони на твердшу дорогу. Тут складники землі змінилися. Ниви всипані густісінько вапняними камінчиками, а пісок з грубим додатком глини робив враження чорнозему. Таку землю називають тутешні мужики ромушиною. Жито на ній вимерзає, за те, як справлена, родить пшеницю. Горох удається дуже добре, а лубин не хоче родити. Дорога по такій землі тверда, як на гостинці, і зовсім біла від вапна. Тільки що дощі її також змивають. Робиться колія для коліс глибока, а серединою лишається високий поріг. По цій дорозі їхали поволі, бо Кранцьовська мала страх перед тим порогом. Вона, поглянувши крізь шибку, сказала: «Подивіться, які прекрасні чічки! Ви не знаєте, як вони звуться?» Славко виглянув і побачив при дорозі неначе засаджені густо чічки з рожевими головками. Найгарніше в них було те, що вони тулилися в кругленькій чудовій китиці. Славко, розуміється, не знав, що воно таке. Вони спустили вікна і гукали до Антона. Він спинив коні. Довідавшись, чого від нього хотять, здивувався, як можна це не знати. Відповів: «Бур'ян! Хопта!» Та й погнав коні далі. А ті чічки росли тепер і на тім гребені, що йшов поміж колеса. Їх подовгуваті листочки, що густо вкривали ціле било, подобали на листя есперцети. Чим далі їхали, тим більше зустрічали тої ростини. Вона росла і дожидала німця. Чей з'явиться та випробує її придатність і зачне культивувати її хоч на пашу для худоби на цих землях. А ось уже гостинець. Хоч звідси далеко більша половина дороги, то переїдуть її борше, аніж переїхали до теперішнього. Кранцьовська випитувала тепер Славка, що він робить цілими днями. Не знав, що їй відповісти. «Ах, певне, він, – догадувалася Кранцьовська, – бавиться з сільськими дівчатами або молодичками. З цими безпечніше, бо дівчата вже надто розумні поробилися. Можна напитати собі клопоту». Кранцьовська мала на думці процеси за аліментацію нешлюбних дітей. Бо на це вороницькі дівчата справді від якогось часу зробилися дуже розумні. В селі розповідали собі голосно про такі дві дівки, що в службі знайшли собі навмисне з господарями діти, дістали місячну платню на їх удержання, а самі пішли до Львова в мамки. Славко присягався, що він навіть не знає в селі ніякої дівчини. Але вона йому не вірила, бо знає, що тиха вода береги рве. Нехай не таїться з тим, вона дає слово, що нікому не скаже. Та Славко таки не признався, бо не мав до чого. Серед такої розмови приїхали до міста Ікс. Це повітове місто, осідок староства і окружного суду, і гімназії. Одно з більших галицьких міст близько Львова. Через те всередині міста стояли двоповерхові камениці, та й чистота була до певної міри збережена. Та зате подальше, по краях міста, стояли нужденні хатки, деякі гірші, як на селі. На самій границі міста, відки над'їхала Кранцьовська, стояла величезна корчма із заїздом. Ця корчма причислювалась
як приналежна до села Підошвів. Оплата пропінаційна тут була дешевша, а через те і усі напитки дешевші. З цієї причини всі, що їхали в цей бік з торгу, ставали коло цієї корчми та вступали ще на чарочку. Отакі-то гості прозвали цю корчму Вигодою. Біля цієї вигоди, казала Кранцьовська, здержати повозку та й попросити Славка, щоби вступив до неї. Славкові полегшало на серці. Він уже заздалегідь журився, як він зайде до ресторації або кав'ярні. Там же мусять сидіти самі якісь високі радники, великі пани або ще й мара знає хто. Як же він допитуватиметься в цих панів про Кранцьовського? А тут на вигоді байдуже. Запитається першого ліпшого з краю. Біля вигоди не стояла ніяка проїжджа фіра, бо сьогодні не був торговий день. Уже в сінях дослухався Славко якоїсь дуже дрібненької музики. Хтось грав на скрипці. Коли війшов до середини, до величезної хати, не було там нікого чужого, лиш за шинквасом сидів молодий пейсатий жидок. Наліво провадили двері до другої кімнати, та й відти саме неслася та музика. Половина дверей до тої кімнати була відхилена. Славко заглянув туди. Зараз за одвірком стояв якийсь чоловік у солом'янім капелюсі без дна. Чуприна їжилася догори. В того чоловіка тільки видно було, що синій ніс і заросле лице. Очей ані чола не можна було доглянутись. Славко перехилився далі через двері і назирав дві баби в червоних хустках. Одна з них плескала в долоні до такту музиці. Ще один крок, і Славко побачив Кранцьовського. На лаві під стіною, червоний, як грань, Кранцьовський танцював. Властиво, скакав, але через те, що притім грала скрипка, то це мусив бути танець. Скакав, підтрясався, вигинався, а притім перекривлював лице на всілякі способи. Англес на нім пом'ятий, місцями побілений, ліва пола зовсім віддерта. На голові якась військова шапка без дашка так захляпана болотом, що не пізнати було, чи вона з улана, чи з піхотинця. У куті під піччю сидів на кріслі Іван, скрипник, таки з Воронич. Він не держав скрипку під бородою, але на рамені, а рам'я спер на ліву ногу та й так цигикав. Цей спосіб держання скрипки, видко, був для нього дуже вигідний. Таким способом міг грати довгий час, не вгаваючи, без відпочинку. Ті дві баби, що стояли перед Кранцьовським, були для Славка зовсім незнакомі. На малім круглім столі, що стояв під вікном, і на долівці валялися склянки від пива. Долівка під столом і біля стола була мокра і воняла на всю хату простою горілкою. Славкові зробилося ніяково. Де ж таки? Він знав Кранцьовського за дуже статечного чоловіка. Не раз завидував йому панських манер і такту. А тепер бачить його в такім страшнім стані. Здавалося Славкові, що як Кранцьовський його пізнає, то вмре зі стиду. Чи не ліпше було б, подумав Славко, вернутися за годі непоміченим, щоб не стати причиною такої великої прикрості для Кранцьовського? Бо хоч Славко та його домашні знали про наліг Кранцьовського, то нікому і через думку не промайнуло, що він може так забутись. Та коли Славко так вагувався, Кранцьовський пізнав його. Нараз зіскочив з лавки, побіг до Славка і зачав його обнімати і цілувати. Слинив його п'яним ротом, а подихом алкоголю душив. Потім обернувся до скрипника та й почастував його простацькою лайкою. «А ти, чому не перестанеш грати, коли видиш, що панич прийшли?»
Скрипник перервав гру та й одправдовувався, що не завважив панича. Тоді Кранцьовський обернувся знов до Славка та й пояснював йому, з якої нагоди взявся танцювати. Цей танець йшов об заклад, чи Кранцьовський п'яний, чи ні. Бо якби п'яний, то би впав з лавки. Заложились о 5 пляшок пива і півкварти горілки. Кранцьовський, очевидно, виграв. Отже, з тої втіхи хоче сам заплатити. Ледве крикнув «Шльомку!» Вже жидок указався з напитками. «Пий, щобись аж ригав!» Обізвався Кранцьовський до зарослого чоловіка, що в капелюсі без дна. Схопив його за руку і гримнув кулаком у шию. Зарослий чоловік аж подався наперед та й обрушився на Кранцьовського. «Не бий, пане, бо болить!» Кранцьовський зняв свою заболочену шапку та й сказав по-польськи: «Препрашам, ясневельможного пана!» Потім говорив до Славка: «Я помінявся з колегою цього пана за шапки, а з ним хочу помінятися за англес. Скидай свою бунду!» Крикнув на зарослого чоловіка. Тепер Славко приглянувся, що то за бунда. Це було якесь руде сукно, місцями попрориване, а з тих прогалин звисали жмути брудної бавовни. По боках була ця бунда пошивана білим шпагатом. Одначе очі виділи, що не будь той чоловік підперезаний мотузком, то ця бунда була би з нього злетіла зараз. А все-таки він не хотів мінятися на англес. «Йому жаль за нуждою, бо вона там добре вигрівається», – сказав Кранцьовський. Приступив до зарослого чоловіка і раз-два здер з нього ту бунду. Вона постелилася по долівці такою купою лахміття, що ніхто з посторонніх не вгадав би, чим те лахміття було перед хвилькою. Зарослий чоловік лишився майже голий. Сорочка, чорна, як каглянка, дірява, як сак. Одної штанки бракувало від коліна, а друга збоку зовсім роздерта. Кранцьовський крикнув на Шльомку і казав подати одіж. «Бо ясне пан соромиться перед цими дамами в такім гардеробі», – сказав до Шльомки. Потім узяв оброслого чоловіка за плече і обертав ним на всі боки. Жидок, видко, вже був звичний до такої забави. Він знав згори її перебіг, бо не барився зовсім з одежею. Одягли зарослого чоловіка в якісь старі штани і довгу загортку. «Але це ще не хрещене», – обізвався Кранцьовський. Ухопив із стола плящину горілки і виляв оброслому на ковнір. Він лиш трохи вигнувся, але не сказав ані слова. Тільки баби кричали, що шкода горілки. Та Кранцьовський потішив, що буде друга, бо він ставляє новий заклад. П'є пляшку пива без склянки, а як одним душком не вип'є, то поставить літру горілки. Хто має поставити, якби Кранцьовський випив, на це не було вимови. Узяв пляшку пива зі стола та й пив. Очі йому вийшли наверх, а жили на лиці аж посиніли. «Програв, Шльомку! Літра житнівки!» Кранцьовський сів на крісло біля стола та й віддихався. Віддихавшись, узяв Славка за руку і силоміць посадив на крісло. Казав і іншим сідати. Потім нагадав собі, що послав був жида до міста по пляшку коньяку. Коньяк дійсно був. Жидок розпечатав пляшку таки при них. «А це мої коханки», – сказав до Славка, показуючи на баби. «Одну відступаю вам. Гандзю, присунься ближче до панича. Додай йому вогню, не видиш, який він смутний?» Гандзя в пересуненій набік червоній хустці присунулася з кріслом близько до Славка. Притиснулася до нього та трохи не сіла йому на коліна.
Але Славко не був сумний. Він з дива не міг прийти до себе. Все, що дотепер круг нього діялося, видів неначе спросонку. Кранцьовський тим часом обернувся до зарослого. «А ти, ясний пане, Іванку Жидівський, чому не п'єш? Пий, бо б'ю!» Зарослий заплющив зовсім свої маленькі закислі очі, розтворив рот і показав 2 чорні зуби. Це був його сміх. Такі жарти він собі хвалив, натомість биття кулаком у шию ненавидів. Славко нарешті отямився. Говорив Кранцьовському, щоби їхав додому. Його пані жде перед корчмою з повозкою. Але Кранцьовський і слухати не хотів. Нехай пані їде, вони ж обидва лишаться тут. Зараз Іван їм заграє, а вони будуть танцювати з коханками. Потім підуть до міста, він замовить у кав'ярні сепаратку. То тож буде забава. І силував Славка пити коньяк. Славко вже був рад якось утекти від сіля, та на це не було способу. З одного боку держав його Кранцьовський, а з другого Гандзя. Вона зачала вже надобре примилюватись. Але Славко сидів похнюплений, не мав відваги навіть поглянути, яка та Гандзя з обличчя. Кранцьовський присилував Славка випити чарку коньяку та й припрошував далі. «Як мене любите, то вип'єте ще один!» Славко щиро відпрошувався. Тоді Кранцьовський його цілував і немилосердно щипав. Славко вертівся з болю та трохи не кричав. Кранцьовський щипав його з любощів та зовсім не мав наміру заподіяти йому болю, тільки задурманений алкоголем загірив уже міру в руках. Він щипав і других своїх сусідів, але їх шкіра не відчувала болю. Коли й це не заохотило Славка до пиття, то Кранцьовський заявив, що хоче з ним запити собі на «ти». Бідолашний Славко просився, щоби хоч пустив його на двір дати знати пані, нехай дурно не жде. Але Кранцьовський не хотів ні на що дозволити перед тим, заки Славко не вип'є з ним на «ти». Наляв 2 чарки коньяку та й наказав, щоби всі інші співали «Многая літа», а вони оба будуть пити. Ще не зачався спів, як у дверях появилася Кранцьовська. Кранцьовський витріщив на неї здивовані очі, а коли допевнився, що це дійсно вона, вихопився на лавку так справно, мов кіт, і крізь відчинене вікно вискочив на двір. Славко був вільний. Коли сідали обоє до повозки, запиталася Кранцьовська. «Чи я вас визволила з неволі, чи, може, лиш попсувала милу забаву?» Славко впевняв, що вона визволила його з неволі, та й з'явилася в сам раз, бо інакше мусив би ще пити. Мав би тепер біль голови. «Ой, що ж би мені тоді ваша мамця сказала, якби довідалась, що через мене болить головка її пестія?» Подивилася Славкові миленько в очі, потім спустила їх і почервонілася. Її личка горіли тим пристрасним жіночим жаром, що як приложити до них долоню, то не можна довго вдержати, личко пече вогнем. До середини міста ще було чверть години їзди. Кранцьовська розпитувала тим часом про свого чоловіка. Але Славко був дуже невмовний. Його розбила похідь, і він сумував. Вона ж роздумувала над тим, що бачила в корчмі, витягала з того заключення і поділялася ними з Славком. Найдужче лютив її Іван Скрипник, адже вона завсіди в того чоловіка викуплялася. Платила йому за те, аби дав їй знати, коли її чоловік має намір іти на вандер. А Іван знав це добре, бо її чоловік завсіди замовляв йому заздалегідь, де має ждати на нього зі скрипкою. Такий мужик невдячний. Бо Іван, хоч брав від неї заплату, то не тільки не повідомляв її,
але надто ще скривав у себе в хаті перед нею її чоловіка. Та, зрештою, вона не дивується. Іван видко волить забаву з її чоловіком, як її гроші. Потім пригадала собі, як смішно виглядав її чоловік у тім пом'ятім англезі, без одної поли, та в тій військовій чи арештанській шапці. Сміялася з того щиро, очі заходили сльозою. Та й подумати тільки, на кого він її міняє. Такі дві погані брудні баби. Вона це знає вже віддавна. Та ще й поготів. Вона собі з цього нічого не робить. Вона зовсім не заздрісна. Менше клопоту. Та що ж бо ви все мовчите? Нахилила трохи до нього голову і злегенька діткнула його боку своїм ліктем. Потім говорила тихше, буцім передаючи йому якусь тайну. Адже такого молодого хлопця повинні зацікавити хоч такі заборонені романси. Славко замість відповіді знов поправляв крават і з поспіхом натирав ніс платинкою аж до болю. «Та бо я бачу, що ви чогось сумні», – говорила Кранцьовська далі. «Може тому, що не вдалася вам ваша місія? Не гризіться, я була майже певна, що так станеться. Пробувала іще послідній раз, тепер маю чисту совість. Нехай його тепер усі чорти пірвуть. Навіть у той бік не подивлюся». Славко заєдно сумував. «Може, вам жаль, що я стратила гроші? Не журіться, я вже їх віджалувала. Зрештою, я вже привикла до цього. Він стратив уже тільки, що за те купив би Вороничі». Тепер Славко переміг у собі добрий тон. Сховав платинку і обізвався. «А я чув, що Вороничі перейдуть на власність вашого чоловіка». Цей сам Славко, що так боявся за добрий тон, тепер не завагався натякнути на нешлюбне походження її чоловіка, хоч повинен був догадатися, що це знаття для нього зовсім не потрібне, а для неї немиле. Вона засоромилась. Люди соромляться таємницями своїх обставин, чи вони злі, чи лиш байдужі, тільки через те, що це таємниця. Славкові ж сказала, що нехай не вірить ні в які сплетні. Вони мають лиш 200 моргів у Вороничах. Вона сама купила той ґрунт за своє віно. Потім замовкла і не обзивалась уже. Та він зовсім не порозумів, яка причина її мовчанки. У місті попросила його, щоби на 5-ту годину був коло повозки. Вона також стане точно на місці. До того часу має полагодити одну орудку. «За той час бавтеся добре, та й не вганяйте дуже за дівчатами», – сказала і погрозила йому пальцем. Радо простила йому те немиле слово, що вирвалося йому перше мимохідь. Він іще поглядав за нею вслід і завидував у душі Кранцьовському, що може обнімати таку любу особу. «Інший, бувши мною, хто знає, чи не здобув би собі її любов. Але я, без Іспитенко, найгірший понад усіх». Ідучи від повозки до ринку, роздумував далі над тим самим. Коби хоч Пазю вдалося йому з'єднати. При ній би мріяв, що обнімає Кранцьовську. Постановив собі здобути Пазю доконче. Ще таки сьогодні. Примусить себе зважитися. Адже не виб'є його. З такими думками зайшов до цукерні. Це був одинокий локаль, де він важився заходити. Тут заходив також його батько. Тут сходилися його знайомі академіки. Перед дверима цукерні ще пощупався за кишеню, чи є гроші. Є! Гроші старав із 2 джерел. Мати йому давала, та й брав тихцем від батька. Пан отець носив гроші по кишенях без мошонки, а також держав у засуві від свого бюрка.
Дуже часто забував засуву замкнути. Тоді Славко витягав кілька корон. Витягав також з кишенів, як батько спав, а він припадково ні. Пан отець не знав ніколи ліку своїм грошам. Лиш часом, як тих грошей по кишенях було замало, а Славко ще попри те вхопив, то пан отець довго шпортав по камізолі, по штанях, щось собі нагадував, а на кінці давав спокій. Та Славко не потребував багато грошей. Тютюн купувала йому мати. Він сам лиш докуповував ту надвишку, що більше курив, аніж перед тим. На тайні потреби, що про них мати не знала, вистачало йому аж надто тих кількох корон, забраних батькові. Зрештою, старався ті потреби заспокоювати якнайдешевшим коштом. У цукерні пив каву і переглядав німецькі ілюстровані газети. Через якийсь час був сам. Аж надійшов його товариш, адвокатський кандидат, доктор прав, Фалькенбаум. Був це ще молодий жид, рік молодший від Славка, а вже зовсім лисий. Та лисина якось дивно відбивала від його молодого лиця. Мав таку звичку чи слабість, що плював, як говорив. Коли йому товариші за це дорікали, то він казав, що це з нервовості. Опріч того, не дочував, а був цікавий усе довідатись. Через те тулився заєдно до бесідника, перекладав долоню до вуха і наслухав. Говорив зовсім добре по-українськи, лиш харчав. Симпатизував з русинами. Зрештою, це йому було навіть конечне з огляду на його завід адвокатський, бо клієнти-мужики ставали чим рік свідоміші національно. З другого боку, це йому зовсім не заважало бути членом польського «Сокола». Русинам говорив, що мусить належати, бо як ні, то би його в суді з'їли. Славко його ненавидів через те, що Фалькенбаум не знав іншої розмови лиш про правничі справи і все допитувався Славка про його іспити. Та сьогодні зачав Фалькенбаум розмову про інше. «Ти в місті? Та в тебе закладають нині читальню». «Хто закладає?» «Що?» Фалькенбаум приклав долоню до вуха і підставив його під сам рот Славкові. «Хто, кажу, закладає?» «Ти не знаєш?» «Не знаю». «Що?» Та сама історія з долонею і вухом. «Я тебе питаюся, хто закладає?» «Ти не знаєш?» Мовчанка. «Той правник, що в Опеньківцях у дворі на лекції, ти не знаєш?» «Ні». «Що?» «Платити». «Що ти кажеш?» «Іду вже». «Ідеш до читальні?» Славко заплатив і попрощався з Фалькенбаумом. 5 година доходила. Славко ставився при повозці. Кранцьовської ще не було. Його брала розпука. У Вороничах закладають читальню, а він сидить на місці і нічого навіть про те не знає. Та це ще менше з тим, але бо він навіть не знає, чи в Вороничах є з ким закласти читальню. Не знає зовсім людей. Адже Вороничі – це найгірше село в цілім повіті. Признатися мужикові до того, що він з Воронич, так само, якби признався, що він злодій. Не раз на торзі по Купні, коли контрагенти питаються один одного, відки вони, то ще жоден Вороницький не приповівся, що він з Воронич. Казав, що з Опеньківець, а Опеньківському називав якесь інше сусіднє село своїм рідним. І нараз у тих Вороничах читальня. Та ще закладає її правник, що сидить у дворі на лекції. Він знає його. Це Семен Потурайчин. Молодший від нього щось 5 літ. Уже має перший іспит. Звичайна гризота про свій стан обхопила йому серце залізними кліщами.
Якби мав так відвагу, пішов би геть на край світу, спустив голову в долину і роздумував, який він ні до чого не придатний на світі. Чи вільно мені перервати вам солодкі мрії про перебуту забаву? Славко жахнувся. Це була Кранцьовська. Говорила далі. Ви, молодий чоловік, у силі віку, світ перед вами втворений, і ви заєдно чогось журитесь. А дивіть, я вже майже стара жінка, маю далеко більші гризоти, а якось витримую. Подумайте собі, пане Славку, що той драб мені казав. Я його стріла там, у тій тісній вулиці біля староства. Ішов такий красний, як там був на вигоді. А надто ще мав лице подряпане. Або десь падав, або пияки били. І подумайте собі, той драбуга грозив мені кулаками. Казав, що я його компрометую перед людьми. Я його компрометую? Чи чули ви таке? Досада додавала їй краси. Почування жалю, гризоти і розпуки перекинулось нараз у Славковій душі у почування любові. Десь ті почування мусять близько біля себе в мозку пробувати, що Славка так само тиснуло круг серця, як і дотепер. Тільки в тім болю намість жалю почув любов до цієї жінки, що з досади дрижали їй ті малесенькі губки. Вертаючи, намагався Славко якнайчимніше її слухати. Скрутив у її бік шию і водив очима за її рухами. Це йому не вдавалося, бо вона непосидюща, мов шершень, вертілася на всі боки. Розмова зо Славком додавала їй тепер життя і веселості. А він крутив за нею головою, аж шия боліла, та примусово всміхався. Думав, що в цей спосіб показує для неї свою чемність. Їй і через думку не переходило, що він так мучиться незвичайним сидінням. Розповідала ще далі про свою незавидну долю. Ось тепер довідалася від Мошка, купця, що збіжжя в них купує, які сплетні пускає про неї її ж чоловік. Розпускає поміж люди вісті, що він напивається з її причини, бо вона буцім його зраджує. Вона це чула вже давно, навіть раз узяла його на сповідь за таку обмову, як вернув із Вандеру. Та він зразу проклинався, що це неправда, а потім просив її, щоби не брала собі до серця такі речі. Адже він верзе в непритомнім стані не одно таке, що і сам потім не тямить. Та їй це байдуже. Ніхто не вірить, що вона з ким іншим собі заходить. Прицінь кожний знає, що вона з ніким не жиє. А зрештою, людські язики вже її нічого не обходять. Уже більшого сорому вона не в силі собі приспособити на той, який наносить її муж. Хіба прийдеться їй жалувати, що направду не придбала собі якого любого товариша, але таки змарнувала свій молодий вік. Адже вона знає дуже добре, що всі замужні жінки тут, у місті, мають своїх приятелів. Усі, зачинаючи від жінки президента суду, а кінчаючи жінкою возного. Одні роблять це для любові, а другі з інтересу. Хіба котра зовсім уже непридатна для мужа, то непригожа і для людей. Жартуючи, щиро сміялася і розповідала Славкові про потайні романси всіляких дам із міського урядничого товариства. Але я розреготалася, як сорока, а ви заєдно мовчите. Певне, смієтеся в душі надо мною, що так безнастанно говорю. Славко вважав за конечне щось сказати. Якийсь час збирав свої гадки, а врешті придумав. А я був переконаний, що ви свого мужа дуже любите. Відки ж таке дивне переконання? Ви все з ним цілуєтеся по обіді, сказав Славко і, зиркнувши на її малесенькі, кругленькі губки, засумував. Вона розсміялась.
Не знала, що Славко такий наївний. Адже це пуста форма. Так усі роблять, то й вони так роблять. Вона ж чує жаль до Славка, бо властиво він її кривду робить своїм дивним переконанням. Хіба він, як усі мужчини-самолюби, не вважає жінок людьми? Вона думала, що Славко – інтелігентний чоловік, та призадумувався над значенням любові. Адже людина може полюбити лишень людину. Нехай Славко поміркує собі сам, як би він так полюбив якусь дівчину, а потім допевнився, що це не дівчина, але, приміром, мавпа. То чи ж міг би її любити тою самою любов'ю, що перед тим? Може бути, що любив би її, як мавпу, коли аматор мавп, але ніколи тою самою любов'ю, що любить дівчат. Таке ж і її. Вона допевнилася, що її муж – скотина. То чи ж годна вона любити скотину людською любов'ю? «Так, так, коханий мій пане Славку», – додала вона жартуючи. А Славко сумував. Йому стискалося серце, а в горлі давило. По голові ж мигали думки. Вона ненавидить мужа. Найде собі якогось панка, що його полюбить. Який той панок буде щасливий. Належав до тих молодих людей, що розуміють значення розмови, рік над нею подумавши, та й то лиш тоді, коли затямлять собі нехотячи слова тої розмови. Якийсь туман, якась хмара відділює їх розум від слуху. Заки той туман розійдеться, то слух уже глухий, немає що розумові передати. Вона ж хвильку гляділа йому в очі. Потім зарум'янились її личка тим пристрасним жаром жіночим, що пече вогнем долоню, коли вона наблизиться до них. Той жар уймив їй трохи її красоти. Аж нараз обняла Славка своїми рученятами і притисла свою голову до його рамена. Він перелякався, дрижав на цілім тілі. Отже, не зі зворушення було те дрижання. Він сидів невигідно. Коли ж вона тепер трохи на нього сперлася, то тіло намагалося схопити дрижанням затрачену рівновагу. Він же сам, опріч переляку, з такої неожиданки не зазнав іншого почування, бо той вогонь з її личка пік його в рам'я, добрався навіть до його серця, а все-таки не освітив мозку. «Ох, пане Славку, яка я нещаслива!» – обізвалася тихим голосом. «Та й я нещасливий, бо я вас люблю!» Трохи не вирвалося йому, але здержався в сам раз. «Забудься, забудься!» – думав. «А вона тебе без іспитинка кулаком укарчило або заставить фірмана викинути з повозки, бо ти хочеш вихіснувати для себе її гризоту. Адже перед хвилею казала тобі, що лиш для пустої форми цілує мужа, а ти би зараз хотів користати з того, що притулилася до тебе». З невигідного сидіння боліли його м'язи на спині. А він боявся поправитись, бо не знав, чи випадає рухатись, доки вона тулиться до нього. Той жар на її личку остиг. Випустила Славка з обіймів та й розперлася в повозці. Потім усміхнулася і заговорила. «А ви зіправде зовсім невинний хлопець. Не бійтеся, я не думаю вас псувати. Тільки, знаєте, жінці легше, як має перед ким хоч пожалуватись. Не скажіть лиш мамці, що я блазнила вас такими безбожними історіями. Було ж би мені. Бо чим старша женщина, тим стає моральнішою. Хотять, щоби всі люди так заховувались, як вони». Тепер сміялася голосно. По хвилі мовчанки знов говорила. «Знаєте, а я хотіла би, щоби мій син був колись такий, як ви». І зачала розповідати про свого сина, Мундзя. Йому 6 літ уже минуло.
береться вже лепетати з Бонною по-французьки. Її тетя для старих іще звичаїв наважилася конечне, щоби внуки говорили по-французьки. Але вона сама не видить із того ніякої користі. Буде її син калічити ще одну мову, бо він і по-польськи зле говорить. Та й не диво, бо чує українську розмову більше, ніж польську. Вона і сама привикла вже до якогось жаргону, що його, мабуть, годі називати польською мовою. Але наші вчені дуже хитрі. Хотять у нас вмовити, що ми тут поміж русинами виговорюємо польські слова по-литовськи. Колись тут я трохи не вмерла зо сміху. Заглянула до польської граматики, знайшла там усі наші промахи проти польської мови і вичитала, що поляки в Східній Галичині говорять по-литовськи. Подумайте лиш, я не бачила ніколи Литвина і на очі, а тут довідуюся, що я сама говорю по-литовськи. Сміялася тепер зовсім щиро. А ви, пане Славку, так мало говорите, що я не мала нагоди дослухатися, чи вмієте говорити чисто по-польськи. Не стидайтеся. Ви русин, а я полька, та якось розмовимося по-литовськи. Навмисне говорила багато, щоби вспокоїтися, бо відколи тулилася до Славка, чула завірюху у своїх жилах. Я думаю, що по наших граматиках так пишуть для того, щоби русини не були горді на те, що псують нам мову. Для литовських поляків, певне, пишуть, що вони виговорюють польські слова по-англійськи. А ми тут, поляки, признаємося тихцем між собою до того, що для нас рідніша українська мова, аніж мазурська. Лиш писати це не вольно. Зараз би на нас кричали, що ми винародовлюємось. Але мені здається, що таки колись та винародовитись мусимо. То вже не дасться так далі піддержувати штучно Польщу. От у нашім повіті зробили з мого коханого мужа і члена ради повітової, і предсідателя шкільної ради, і якогось делегата до доріг, хоч знають, що він за зілячко. Лиш через те, що він поляк. А він собі гарненько гроші повітові забирає та й з Іваном Скрипником бавиться. Я вже кілька разів платила за нього по кілька соток. А тепер не дам, аби й ціла Польща мала провалитися. Бо мусите знати, що мій чоловік ліпший поляк від мене, хоч говорить з нами по-українськи, а я по-литовськи. Знову сміялася, пригадавши собі литовську вимову. Потім схопила його за руку і легенько потрусила. «Та що ж бо ви мовчите? Навіть не похвалите мене за те, що я стала перекінчиком, аби з'єднати собі ваше серце. Адже якби хто з поляків прислухався, які я перед вами виговорюю єресі, то вкаменував би мене». Аж тепер Славко набрав трохи життя. Дійсно, не чув досі з польських уст такої мови. Це він теж сказав Кранцьовський. «Прецінь раз діждаламся від вас доброго слова. Та мені з цього слаба потіха, бо я вимусила на вас цю похвалу». Знов гляділа на нього і усміхалася любо. Це не був сміх, тільки втіха тої жінки, що дивиться на милого їй серцю мужчину. Їй здавалося, що вона полюбила його щиро, а тим часом вона любила образ своєї душі. У хвилях зневіри і розпуки вимріяла собі таку людину, що спочуває їй у тяжкім горі. Той образ приложила до прохожого Славка. Кілько він не дорівнював тому образові, стільки вона додавала йому у своїй фантазії. «Чаруєте мене, пане Славку, собою. Нічого собі більше в світі не бажаю, лиш тільки, щоби Мундзьо стався такий, як ви». Нагадала собі ще раз за свого сина.
Цей хлопець десь вивчився говорити на кожного, що він служить. Певне, чув, що наймити говорять про себе, що вони служать, та й говорить так про всіх. За Кранцьовську говорить, що вона служить у нього, а за себе знов, що служить у Кранцьовської. Недавно, як довідався, що тітка Кранцьовської писала до неї листа, то казав, що йде служити до тітки, бо вона ніколи не жалує йому яблук. Та й не можна хлопця відучити від тої звички. А нітни не може порозуміти, для чого Антонові вільно про себе говорити, що служить, а йому ні. Добре ще, що Бонна не розуміє по-польськи, а то образилась би, бо він і про неї говорить, що вона служить. Але, може, Бонна хоче вивчиться по-українськи, як по-польськи, а властиво по-литовськи, завдяки вам, пане Славку. При цім слові замахнулася пальцем і злегенька діткнула його носа. Йому аж душно зробилося з переляку. Вихопив з кишені платинку та з поспіхом узяв натирати ніс аж до болю. Тепер прийшла черга на Кранцьовську налякатися. «Невже ж я вас так сильно вдарила? Вибачте ж мені мою нездарність!» Славко запевняв, що це нічого. Недалеко вже було додому, а через те Кранцьовська домагалася від Славка слова, що її відвідає. Він приобіцяв. Але Кранцьовська цим не вдоволилася. Хотіла знати доконче, коли це станеться. Нехай Славко скаже, коли буде мати час. Славко задумався. Коли ж він зіправда має час? Увечері? Ні. Під вечірок, спати, вечеря. Нема коли. Рано? Ні. Ту ямку не може перестати порпати, вже хоч би через те, що при тій роботі забуває свою журу. Зрештою, не привик так рано одягатися. Лишається час по другім сніданку. Сказав це Кранцьовський. Нехай буде. Для неї ще й поготів. Вона би також дуже радо вийшла на прохід. А щоби вам не було скучно зо мною старою, то заберемо Мунзя і його Бонну. Тож завтра на Безпечне. Яка година найдалі? 10:30. Добре. Тільки ви, пане Славку, так не дорожіться собою. Адже я знаю дуже добре, що ви тепер ні над чим не працюєте, але спочиваєте. А мені тим велику зробите ласку. Можете порозуміти, що в моїй душі діється, бо виділи сте мою долю там у корчмі на вигоді. Розійшлися. Їдучи додому, передумувала Кранцьовська все, що сьогодні пережила. Трохи їй було стидно, що мала надію позискати собі Славкову любов. Але вона була така роздратована поступком мужа, що й сама не щулася, як до того прийшло. Славко, на її думку, поступив собі з нею дуже чесно. Інший, бувши ним, був би використав її почування, та й хто знає, чи не вийшов би з того який скандал. А він так спокійно дав їй до пізнання, що вона мусить піддатися своїй лихій долі. Та як вона могла навіть подумати, що він для неї може мати якусь любов? Сама різниця їх віку робить таку думку смішною. Хлопець видко бере річ зовсім поважно. Недозволених любощів не хоче знати. Але любити його їй можна. Стільки потіхи лишається їй у житті. Для кого ж має зносити муки, вириваючи почування зі свого серця? Для того скота, що грозив їй нині кулаками? Та й за що? За те, що вона хоче відвернути нещастя від його голови та й забезпечити життя дітям. Недоста, що проміняв її на якісь пиячки, якісь жидівські помийниці, але ще виговорює перед жидами на неї, пускає про неї неславу із-за таких учинків, що вона про них досі навіть подумати не сміла.
Сльози тиснулися їй до очей із жалю і зневаги. Інша, бувши нею, віддалась би першому ліпшому стрічному, щоби пімститися на таким опришку, як її муж. І вона би це зробила, якби не діти. Ніякий скандал, ніяка розвага не здержала б її від цього. Та хто знає, чи родина її не має дякувати Славкові за те, що вона не шукала потіхи в якого міського похатника або хоч би в свого економа. Так собі розважала Кранцьовська і тим більше навиділа Славка. А Славко? Він не догадувався, які почування задля нього носить Кранцьовська в своїм серці. Був загіпнотизований, аби не розуміти те, що до нього говорять. Ще змалечку защеплений йому погляд, що лиш той людина, хто має диплом і золотий ковнір, виробив в нім переконання, що він чоловік гіршого типу. Думав, що лиш заважає на світі другим, сам ні до чого не пригожий. Через те поясняв собі все на свою некористь. Слова, справлені до нього, зсувалися по його думці, не лишаючи на ній ніякого сліду. Так і зсувається цвях по твердім кришталі. А хоча б навіть довелось йому яким способом побувати в душі Кранцьовської і послухати мови її мрій, то ще й тоді не дав би віри її почуванням. Казав би, що вона його любить, бо ще не пізнала, хто він. Як же дізнається, то перестане, бо допевниться, що він не той, кого вона любила. Ішов домів задньою хвірткою, поміж грядки і квітки. На грядці, мабуть, у петрушці поралася пазя. Похилена над грядкою, не помітила його. Славко став і розважав, чи вдасться йому зачіпка. Ворожив на своїм забобоні, здобутім дотеперішнім досвідом. Забобон мовчав, не віщував ні сяк, ні так, бо не знав, що переважило сьогодні в житті Славка – утіха чи прикрість. Неспання по обіді, закладене читальні без його відома – це прикрість, хоч і невелика. Їзда з Кранцьовською, розмова з нею – це втіха, хоч також невелика. Покладався ще Славко на свій страх і на зневіру, чи вдасться зачіпка. Бо серце хололо йому в похоті, а він думав, що це страх. Закрадаючись, підійшов тихенько до пазі і ущипнув її в те місце, що було найближче до нього. Вона підхопилася догори, розлючена, що вже їй того щипання забагато. Маленькі сиві очка заіскрилися, мов лід проти сонця, а лиця палали ненависним вогнем. Пізнала Славка і поволі лють уймилася. «Ой, як же ви мене перелякали!» Ухопила його за ліву руку і з розмахом ударила межі плечі. Аж відізвалось щось всередині. Славко потягся поволі до хати, непевний, чи має вважати пазину бійку за її згоду, а чи за відмову. Розділ 4. Дома звідався Славко, що сьогодні справді відбуваються в селі закладені читальні. Отже, пан отець не пішов, хоч Війт приходив за ним тричі. Оправдувався браком часу та й роботою, що її буцім іще нині мусить виконати, аби завтра вислати на пошту. Війт повірив, але їмось не вірила. Вона знала добре, що пан отець не йде для того,
бо вважає такі ходи і пробування між мужиками за невигоду. З тої причини була лиха, але своїм звичаєм не показувала цього по собі. Показала тільки своє невдоволення з панноця словами, сказаними до Славка. «Піди хоч ти, Славку, сидите в селі та навіть не знаєте, що хтось вам закладає читальню». Ніхто не знав, у кого ті читальняні збори відбуваються, бо Віть забув сказати. Але Славко йшов навгад. По дорозі в когось довідається. Ледве вийшов до сіней, назирив крізь відчинені двері, як на подвір'я йшов до криниці мужик, оглядаючись на всі боки. Його називали в селі Тупий. Яке ж його справдішнє прізвище, то Славко не знав. Тупий заживав великої пошани в селі, бо його боялися. Він був головний злодій та й забив одного чоловіка в селі. Сидів уже кільканадцять літ у криміналі. Славкові було немило з ним здибатися, бо вже сама слава про нього робила його в очах Славка страшним. Волів переждати, аж нагодиться така хвиля, що зможе перейти, незауважений Тупим. Тупий ступав із легенька, на пальцях, обзираючись навкруги, чи хто його не видить. Так перейшов аж до сінешніх дверей. Тут став і зазирав пильненько до сіней, чи нема кого. Потім схилився і побіг на хільця попри сіни, попід вікна, простісінько до криниці. Там ухопив відро, що стояло на цямрині, нахилив і зачав пити воду. Плечима обернений був до Славка. Славко, користаючи з нагоди, що Тупий його не бачить, вийшов із сіней і справився йти на дорогу. Отже, Тупий помітив його, неначе мав на спині очі або видів шкірою. Лишив відро та й прибіг до Славка. «А я приходив, аби сте йшли на збори», – сказав, не надумаючись. «Але відро стояло так на краю, що могло було впасти, та я бігме не пив води, лиш поправив відро». Славко здивувався, адже він видів на свої очі, як Тупий зачинав пити. Була очевидна річ, що Тупий хотів украсти води, тільки не знати, з якої причини. Чи для того, що вже давно не крав та боявся забути цю штуку, отож користав із нагоди, щоби заправлятися на неї, чи, може, для того, що загирив зовсім розуміння власності. Не знав уже, котре брання чужої речі буде крадіж, а котре ні. Бо коли не вільно брати чужу курку, то чому би було вільно брати чужої води? А може ще й те бути, що Тупого сварив хто колись за пиття води з панноцевої криниці. Досить того, що Славко не знав причини тої крадіжі ні тоді, ні потім не довідався. «У кого ж ті збори?» – запитався Славко. «У Петра Оксомюка, отут зараз за потоком на горбку». «Вас, може, прислав хто за мною?» «Ні». «А ви також будете належати до читальні?» «Де мені до того?» Лишив Славка та й пішов собі. Хата Петра Оскомюка стояла на горбі, немов ластів'яче гніздо. Позираючи на неї, не вірив Славко, чи подумана річ, щоби на таку гору вела яка доріжка. Певне, думав, є там лише якась стежечка, але чи вдасться незнакомому її відшукати? Отже, як прийшов ближче до гори, побачив справдішню дорогу. Ця дорога був то пояс піску, що йшов стрімко вгору аж до соснового лісу. Посеред того пояса віднілися два сліди коліс, неначе сюди приїхала лише раз одна фіра. А тим часом проїздила сюди фіра не один раз, тільки за кожним разом слід засувався. Ідучи тим поясом угору, Славко томився і дивувався, як така невидна мужицька шкапа може видряпатися на цю гору та ще й з возом. Хата Оском'юка складалася лишень з одної кімнати і сіней. Славко переконався,
що через сіни не пропхається до середини, такий там стиск. Для того пішов під вікно, чи не вдасться йому якого знакомого повідомити про свій прихід. Може, в той спосіб зроблять йому дорогу. Але в вікні побачив лише людські плечі і більше нічого. Бо ті, що були в хаті, страшенно глотилися. Ніхто не знав, на якім місці має приостати, але пхався доти наперед, доки мав змогу. Доки що мав трохи сили, доти кожний пхався. Загонився в таку глоту, що стискало його з усіх боків і підносили догори. Стиснений, позбавлений точки опору, не міг уже рушити ні рукою, ні ногою. Куди його сусіди похиляли, туди й хилився. Зате кожний у хаті був більший, аніж на дворі, бо ледве черкав пальцями землю. Мимохідь повиростали мужики. Здавалося Славкові, що іголка не протиснулася би крізь той здвиг. Отже, діти находили ще місце для себе. Вони снувалися краєм тої глоти. Вишукували сподом між ногами вільні кутики та й заповняли їх собою. Подобало це на той сосновий ліс, що до нього попри Петрову хату вела піскова доріжка. Та й там ті самі сосни, що одинцем росли криві, низькі та стрепіхаті, в лісі ж під натиском сусідів випростовувалися, стріляли вгору та дорівнювали ростом смереці і ялиці. Вільні ж місця краєм того лісу, з того боку, де намість піску простиралася ромушина, поростали густо ліщиною, терням та всілякими корчами. Якийсь час стояв Славко безрадний, не мав сміливості нікого зачепити. Аж помітив його Війт, що вже занадто був упрів усередині та вийшов на двір на прохолоду. Кричав до сіней, щоби проступилися та зробили місце для паноцевого панича. Цю вістку передавали один одному, але вона чим до середини, тим стихала. Так стихає буйний вітер, що краєм лісу лопотить ліщиною, свище терням, а заки дійде до середини лісу, то зможеться зовсім і нарешті втихне. Але почув цю звістку Іван, панноців наймит, та й обібрався проломити в Славкові дорогу. Навидів Славка через те, що Славко в нічим йому не заважав, а також через те, що їмось навиділа панича. Як буря ломить лісом дерева, так промощував Іван дорогу поміж нарід. Молодий чи старий, як тільки притулились до нього Іванові плечі, мусив уступитись. Падали людські голови перед плечами на боки, наче падають і дерева, старі чи молоді, що доля їх поставила поперек струї сильного вітру. Але як буря теряє свою силу поміж ліщиною, терням і корчами, так не найшов послуху Іван поміж дітьми. Бо не поломити бурі корчів дочиста. Вирве один, обірве листя другому, зігне в долину третій. Отже, признаки з того нема. Що одно, сусіди вирваного попростягають зараз гілячки та й заступлять прогалину зовсім. То друге, попри обірване листя, знімаються майже на очах всілякі бур'яни. Вони стелилися досі попри землю на зерці, чи не відчиниться над ними простір, щоб їм післати сонячне проміння. Поспішаються хутко заповнити той простір, бо як ні, то обчимхане гілля встигне одягтися листом, заступить їм світ, і вони знов марнітимуть попри землю. А третє. Зігнуті в долину корчі похиляються лиш доти, доки буря їх гне. Опісля ж піднімають наново, загиривши лиш ізсохлі прутики. Отак до знаку і з дітьми було. Як тільки побачили непевне захмурене Іванове лице, так одні вибігали на двір, лишаючи своє місце для сусідів. Другі попереступали на інше місце, а треті поприсідали, що буцім вони та не заважають нікому.
Для Славка ж, як не було дороги перед тим, так і тепер не промостилося. Але Іван знав спосіб надіти. Недурно ж перетримував у себе чужі на вихованні. Як тільки переконався, що не находить у них послуху, так зараз перекинувся в той вихор із громом, що, як звіється, то рве корчі з корнем і відносить їх далеко, а на давнім місці лишає голу землю. Так же Іван крикнув тепер понад дітьми: «А бий же!» В один миг прочистили діти дорогу, бо це слово «а бий вже» вони добре розуміли. Не один з батьків, схожих на Івана, послуговувався цим словом. При нім любила собі нагадувати діточа спина ті сині доріжки, що їх випікав гнучкий прут. Отаким заходом пробрався Славко до середини. У куті біля вікна за столом сидів Семен Потурайчин, білявий молодий чоловік, 5 літ молодший від Славка, ще з дуже слабим заростом на лиці. Білявих брів майже не видко було над очима. По круглім його чолі спадало космиками шовкове волосся, таке утле, наче павутиння. Воно не ворожило довгого пробутку на голові, і так уже кути чола занадто закроювалися. Лиця його паленіли майже сухотичним рум'янцем. Сидів похилений над якимись паперами. Груди йому запались, а плечі вигиналися в малий горб. Привітався зі Славком і зробив йому нехотячи велику неприємність, бо назвав його паном доктором. Припускав видко, що Славко має намір посвятитися адвокатурі. Зараз побіч Потурайчина, але під другою стіною, до Потурайчина боком, а лицем на хату, сидів ще один студент, чорнявий хлопчина, із волоссям чорним, як галка, зачесаним догори і рівненько пристриженим. Це був співак, що причепився в місті до Потурайчина, хоч ніхто його не просив. Але йому здавалося, що без нього не обійдеться. Уважав себе за найрозумнішого і великого патріота, бо вмів співати з кантички. Для того думав, що робить велику честь зборам своєю особою. З цієї причини сидів на лаві, розпершися, з руками в кишенях. Підняв від нехотя руку і подав її Славкові, не дивлячись зовсім на нього. Не зустрічав Славка ніколи в ніякім хорі, тому не припускав, що Славко може бути йому рівня. За цілий час зборів співак нічим не цікавився, дожидав тільки, аби в хаті втихло. Тоді виймав камертон, тулив його до вуха і вигукував усілякі тони. Ще й намагався взяти низьке «ц», неначе втік недавно з дому варіатів. Дивлячись на нього, деякі лякались, а не один думав про себе. Тепер лиш гавкає, але хто знає, чи за малу хвильку не вихопиться за стола та не покалічить котрого. Далі на лаві сиділи всуміш старі і молоді. Поспиралися один одному на плечі, на руки, на голову. Декотрий засяг. У хаті була духота нестерпна. «Киньте хоч люльку курити!» – обізвався Війт, що війшов зараз за Славком. Війт уважав себе за приятеля пануцевого дому, для того з приходом Славка заборонював курити, аби панича не душило. Та Славко був збентежений тим, що Потурайчин назвав його доктором, тож і цей розпорядок Війта засоромив його. Дуже було йому прикро, що люди його мають за щось, коли він у своїй думці не варт був нічого. Просив Війта, нехай не забороняє курити, бо то йому нічого не шкодить. Він би й сам хотів навчитися курити люльку, але не може привикнути, хоч уже пробував. «А я вас навчу», – примилювався Війт до Славка. «Бо то лиш треба знати, який тютюн дібрати». На те обізвався з-під печі Іван Неважук, той, що був капралом при війську.
Не слухайте, паничу. Мужик любить, аби його пекло в язик. Я сам такий, що курив дзигарі при войску. Але як вернувся додому, а ще як оженився, виджу, що мене не витякне на дзигарі. Беруся я до люльки. Та ба! Язик задубів, став лубом, у горлі пече, а слина точиться, преч бися казало, як коли скаженому. Не витримаю. Але все одно, гадаю собі, хоч погибай, а дзигара рівно не оближеш, бо нема відки. Курю люльку далі. А язик так, якби коти дряпали. Як же шкірка з язика злізла, а наросла нова, аж тоді я почув смак у люльці. Та це, паничу, не для вас. Оба засумувалися. І Війт, і Славко. Війт тому, що не міг прислужитися Славкові, а Славко, що стратив надію вивчитися люльку курити. Зробили місце Славкові зараз біля Потурайчина, а той йому пояснив, що все полагоджено і читальники постановили завтра приступити до будови власного дому. На ту ціль обов'язуються читальники складати готівкою по 20 корон. Гроші має збирати Павло Гаєвий, бо його настановили касієром. При читальні закладають крамницю, а прибутками цієї крамниці сплачуватимуть ті гроші. Котрий же не схоче брати своїх грошей назад, то йому виплачуватимуть проценти. І ще Славко не прийшов до себе з дива з причини такої постанови, як Гаєвий обізвався. «Коли ж я касьєр, то я зараз платю тих 20 корон. Пишіть, пане!» Витяг гроші і поставив на стіл. Але Потурайчин був тої думки, що ліпше нехай касьєр сам собі записує, бо сьогодні всіх грошей не дадуть, то й так колись мусить сам записувати. Гаєвий аж засіяв з радості. Обернувся лицем до всіх та й голосно говорив. «Пан гадає, що я письменний, то вже не один зловився на мої окуляри». Потім обернувся знов до Потурайчина і казав до нього. «Я, пане, письма не знаю, але окуляри то вжиткую щось уже 12-й рік. Так собі знаю з ними заходити, якби-м уродився в них». За прикладом Гаєвого пішов Іван Наймит. Витяг за халяви якусь стару подерту шмату та й розвивав її довгий час. Вона звисла аж до землі. З тої шмати витяг податкову книжечку, зложену вповздовж удвоє. Розложив її, відчинив, витяг відти 20-коронновий банкнот і ніс до стола. Руки йому дрижали, а банкнот трусився, як лист на трепеті. «Десь ви тих паперів там багато наскладали», – обізвався Війт. «Небагато. Ще є таких 6. Це ще воськові гроші», – відповів Іван та усміхнувся якось дивно. Лице його завсіди захмурене, виглядало при тій усмішці дурнувато. Пізнати було, що веселість на тім лиці була непривичним гостем. Іван захмурився знов та й розповідав, дивлячись на землю. «Я їх складав від першого дня, як лиш нарокував до воська. І з того лєнунку, з тих 6 крейцарів, що жовнір фасує на день. Наскладав так гринський срібний, а гроші держу в скринці. Раз я рано до скриньки, а замок розбитий. Пропав мій ринський. Біда, гадаю собі, треба складати наново. Навіть нічого нікому й не кажу. Складаю знов. Але гроші вже держу в днину при собі, а вночі під подушкою. Наскладав я так цілу 5. Аж пішли ми раз на варту. Прийшов я з посту, сон мене зморив. Ліг на лавку та й уснув. Буджуся вже над ранком.
Думаю собі, що це мене фрайтер не будив. Я до кишені, нема моєї п'ятки. Підняв голову, подивився по людях і знов засміявся тим дивним сміхом. Потім говорив далі. Та й тепер нічого нікому не кажу, але вже беруся на спосіб. Кажу я до Фельфебра, бо я його пуцував. Не виплачуйте ви мені лінунг, держіть у себе. Як буду йти з войська, то тоді дасте. Жадного лінунку не беру гроші, лиш питаюся, кілько їх уже є. Мало, гадаю собі. Шукаю я коханки. Найшов таку грубу мамку, що одному хлопові є що підняти. Важила за корець пшениці. Танька називалася. Дає вона мені вечерю, платить щонеділі пиво. Але я їй кажу: слухай, Танько, я твого пива не потребую, давайте мені гроші. Дає? Щонеділі по кілька шусток. Те, що мала зо мною пропити. А я ті гроші до Фельфебра. Складайте їх до лінунку. На 3-м року наскладав я так 7 десяток. Але йду вже на урльоп додому, а Фельдфебель мені тицькає 3 десятки. Я остовпів. Що ви мені, кажу, пане Фельдфебер, тицькаєте? Я грошей дома потребую. Ой, каже, Іване, тепер я при собі не маю. Я тобі решту пришлю додому на ґрунт. Нема куди правдатися. Їду додому, розгадав собі за гроші, беру та й плачу, що я Фельдфеброві вдію. Прийшов додому, чекаю рік, нема моїх грошей. Чекаю другий, також нема. Але кличуть мене до Вахенібунку. Прийшов, уже я при іншій компанії. Гадаю собі, що ти мені зробиш? Я вже старий жовнір, нині при войську, а завтра дома. Мельдуюся до рапорту. Питається мене Фельдфебель. Не той, але інший. Чого? Кажу я, так і так, нема моїх грошей. Став мене Фельдфебель просити. Дай спокій, каже. Я піду до нього. Гроші твої будуть до 3 день. Гадаю собі, це вже добре. І акурат на 3-м дні приносить мені той передній Фельдфебель усі гроші. Ще й картає мене. Я, каже, був для тебе цілі 3 роки такий добрий, а ти хотів мене шаржі зіпсувати, до гарнізону всадити. Я мовчу, що маю казати, а в собі таку гадку маю. Картай, можеш і вибити. Добре, що мої гроші в жмені. Я стулив їх, як приніс додому, то не рушав і донині. Настають нові гроші. Я їх заміняю та й знов до книжечки. Так я собі постановив, що не видам їх, хіба на яке дуже велике свято. А мені не позичили би сте з тих грошей 10, аби я її тут положив на стіл? Зараз дома віддам. Запитав Війт, сміючись, буцім жартом, щоб би не набратися стиду, якби Іван відмовив. Іван згодився. Чому? На таке діло позичу. За Війтовим прикладом зачали і інші шукати грошей, а деякі зичили у сусідів. Ті, що не мали наміру приступити до складки, висунулися потихеньку з хати та й пішли додому. Тепер настало вільніше. Люди вже так не глотилися. Опріч 3, усі, що були в хаті, одні зложили свої гроші, а другі приобіцяли зложити їх якнайборше. А ти, Гриньку, не даш? Та ж ти приніс із Прус великі гроші. Обізвався Неважук до парубка, одягненого в цивільну одіж. Ця одіж була зовсім нова і порядна, тільки завелика на Гринька. На плечах вона якось морщилась, що здавалося, немов Гринько трохи горбатий.
Штани на нім задовгі, так що він мусив їх підкотити, аби не приступати ззаду за п'ятком. Отже, рукави не були задовгі. Видко, що в Гринька були руки задовгі проти його особи. Він міряв у склепі одіж проти своїх рук, і для того вона виходила для нього завелика. Ті руки були взагалі якісь незвичайні. Пальці на них якісь занадто грубі, гудзуваті, страшно покривлені, так що заскакували один на одного. Покривило йому їх, мабуть, унаслідок якоїсь хвороби. Він був чорнявий, волосся їжилось йому догори і обростало майже ціле чоло аж до брів. Відповідаючи Неважукові, рухав шкірою на голові, а попри те рухались потрохи і його малі вуха. «Я до складки не пристаю, але зате в читальній крамниці буду все брати. А ковбаса, яка лиш буде, то куплю її відразу цілу. Як сам не з'їм, то дітям пороздаю». Потурайчин уважав за відповідне намовляти Гринька, аби пристав до складки, коли має гроші. Він устав з лави, трохи простягся, щоби випростуватись, та й підійшов до Гринька. Переконував його, що вложені гроші не тільки не пропадуть, але й будуть іще приносити процент. Гринько цілий час позирав Потурайчинові десь на живіт. Там висів нікелевий ланцюжок від годинника. Гаєвий підступив тихцем до них обох і пильно назирав за рухами Гринька. Аж нараз, як не парне тою своєю величезною рукою по кривих пальцях Гринька. Пішов лоскіт, як з батога. Гринько схопив другою рукою побиту руку, махав нею по повітрю, скулився, скривився і сичав. І ще не раз промовив до Гаєвого: «Ой, вуйку, та ж я каліка!» «Ти каліка?» – відповів Гаєвий. «А за ланцюжком пасеш очима, як кіт за салом». Гринько, скулений, помахуючи побитою рукою, вийшов з хати. На Потурайчина ця подія зробила дуже немиле враження. Він сів на лаву чогось засоромлений і згортав з чола космики свого довгого волосся, що лізло йому аж на очі. Потім промовив до Гаєвого, що ще нічого злого не сталося, як Гринько позирав на ланцюжок. А зрештою цей ланцюжок нічого не варт. Та Гаєвий був інакшої думки. «А нехай би і крейцера не був варт, то не позирай на нього ласим оком», – сказав Гаєвий. «Я вже знаю, чого він за ним так водив очима, адже то мій якийсь велебний братанич». Потім обернувся лицем на хату та й говорив до всіх з досадою, аж кричав: «То вже раз межи нами має бути святий Неруш. Упадаймо, люди, на святого Неруша. Згадуймо цього святця на кожнім поступі». «Але той святець мусить бути дуже худий», – обізвався другий молодий чоловік, що не хотів пристати до складки. Він був одягнений у військовий кабат, на шиї розчінканий, мабуть, щоби показати на твердо прасований високий ковнірок і блищачу жовту спинку. Та ледве виговорив свій жарт, як з лавки піднісся Іван Наймит і тріснув того чоловіка в лице. «Іди й ти за Грицьком, та там будете оба сміятися з того святця», – сказав Іван. «А тут стули хавку». Ударений вийшов з хати, а йдучи грозив Іванові, що ще й з ним десь стрінеться. В хаті якийсь час настала тишина. Всім було ніяково. Навіть співак не користав із тої тишини, щоби хвалитися своїм голосом. Аж нарешті обізвався Неважук. «О, це дуже добре. Шкода, що ще не було тупого, аби його так почастувати. Сьогодні, каже, мені під церквою, то ти, каже, до читальні? Ти, каже, не здужуєш стільки заробити, скільки я вкраду».
Тепер і Славко пристав до розмови. Сказав про тупого, що кликав Славка на збори, та й показав йому, в кого ті збори. «Не вірте, паничу», – сказав на це Неважук. «Ви, певне, його на чимось приловили, та він вибріхувався перед вами. Він на брехню такий спритний, що цигана би обдурив». Була вже пізня пора перед вечором. Потурайчин спішився додому, одначе на відхіднім хотів іще конче вписати до читальні хоч кілька жінок, бо досі вписувались самі чоловіки. Та ніхто не хотів своєї жінки вписати. Потурайчин гаряче попирав свою думку, намагаючись всіх переконати, що з того буде велика користь. До цієї справи навіть співак утрутив своє слово. Оперся плечима об стіну, забрав на свій жакет усе вапно, переклав ногу на ногу і, позираючи на свій живіт, обізвався силуваним басом. «А жіноцтво нехай уписується!» Потім повів згорда оком по зібраних, назираючи, яке враження зробив на них його гробовий голос. Коли ж переконався, що аудиторія замало його поважає, кивнув головою назад і намагався вже щось 10-й раз узяти низьке «ци». На вперте домагання Потурайчина згодився лиш Сенько Грицишин записати свою жінку до читальні. Він досі не обзивався ні словом. Сидів на лаві в кутику, похилений, спертий ліктями на своїх колінах. Тепер піднісся і показав своє лице, що на нім проявлявся якийсь сум і безмежна доброта. Очі сині, немов чогось заплакані, гляділи ласкаво і смутно, та наче нічого не бачили. Темний волос, буцім острижений, але вже настільки відріс, що голова Сенькова була кудлата. Він говорив поволі, трохи гикаючи. Отож цей Сенько згодився, щоби записати його жінку Катерину до читальні. Катерина, одначе, не була його шлюбною жінкою. Шлюбна жінка покинула Сенька перед кількома роками і утекла з коханком до Америки, лишаючи чоловікові 3 дітей. Самому мужикові неподумана річ вести без жінки сільське господарство. Переконався про це найліпше Сенько на собі, бо по році так задовжився, що й тепер не годен вилізти з довгів. Та хто знає, чи вже з них і вийде коли. Зайшовши у великий довг, не видів Сенько іншої ради для себе, як лиш оженитися. Та при цій нагоді довідався, що він – католик. Цим словом іще й досі не величають себе наші люди. Вони його і мало знають. Ще не навчилися розділювати християн на партії. Католикові ж нема в Австрії розводу. Для того Сенько не міг удруге женитися. Зійшлася Сенькова родина і порадила йому, що коли піп не хоче дати шлюбу, то нехай робить весілля без попа. Сенько мусив послухати. Найшов собі дівку Катерину, відправив весілля з музиками і з усіма народними звичаями та й живе. Вже має з нею 2 дітей. В очах селян уходить це подружжя за шлюбне. Як Сенько записав свою жінку, тоді вже і він помагав Потурайчинові намовляти других, щоби і свої записували. Інші всіляко відмовлялись, а Неважук сказав таки попросту. «Вам, куме Сеньку, не штука. У вас вже такі діти, що підуть по паливо. А якби я свою вписав, то хіба мені загибати?» Усі притакнули. Навіть Сенько признав, що правда. Отже, Потурайчин не міг доглупатись, що це має значити. Він довідався про це аж через тиждень у місті. Жителі Воронич заходили збирати сухе ріще до лісу на паливо. В цім лісі батьки і діти їх мали право служебності. Та вони з потреби те право ще й тепер виконували, збираючи хоч сухе гілля,
та й то крадьки, бо як зловив злісний або побережник, то суд карав за злодійство. Коли ж тепер віддалися під покровительство святця Неруша, то самі не хотіли ходити по дрова, лишаючи той захід своїм жінкам. Вже сонце було над заходом. Потурайчин вибирався додому. Його хотіли відвести, але він відмовився, бо йому недалеко до Опеньковиць. Піде піхотою. Тільки співак не хотів ходити ногами. Йому, зрештою, треба було йти аж до міста. Вийшов із-за стола з руками в кишенях, з побіленими плечима і, обернувшись на однім зап'ятку довкола себе, вдивився в стелю і заговорив до неї силованим басом. «А мені треба фіри. Я пішки не привик ходити». Отже, ніхто не квапився з фірою. Усі зглядалися на Потурайчина, намагаючись затямити собі кожне його слово, навіть кожний рух його голови чи руки. Дивилися на нього з любов'ю та з надією, що він відчиняє для них ворота якогось нового світу. Ті ворота були перед мужиком дотепер зачинені, бережені заздрим оком мужицькими ворогами. Аж знайшовся чоловік, що показав їм ті ворота, відчинив їх широко, не дбаючи про те, що сильні вороги не подарують йому цього, що переслідуватимуть його за те на кожнім поступку, а мужикам не під силу його обороняти. Дивилися на Потурайчина, як на свого пророка. Про співака ж байдуже. Ніхто його сюди не кликав, то й ніхто не чув на собі обов'язку його відвозити. І хто знає, що би було зі співаком, якби не добродушний Сенько Грицишин. Він зазнав без жінки стільки горя, що йому жаль зробилося молодого хлопця. Зрештою, Сенько був такий добрий, такий уже слухняний з роду, що був рад кожному прислужитись. Устав із лави, підійшов до співака і, поглядаючи на нього ласкаво, сказав, трохи гикаючи, бо мав таку звичку: я вас повезу. Ще був третій чоловік, що не приступав до складки. Але це був сторонський чоловік із села Берберівки, низького росту, в свиті довгій, з вузьким чолом і з костистими вилицями. Ті вилиці стирчали йому попід очима, завбільшки з кулачок малої дитини. Чи не татарин, де з давніх часів загубився в селі від Орди та, покинувши свого Магомета, лишив по собі нащадків? Той чоловік ждав терпеливо на сам кінець, а діждавшись, заговорив до Потурайчина. «Я приходив до вас, аби сте заложили в нашім селі читальню». Потурайчин здивувався. «Адже у вас є читальня». «Та же вона є, коли ж я хотів би другої, бо в нашій читальні є піп, а я його не хочу. Я чув, що ви радикал, та можете заложити другу читальню насупір попові». Потурайчин признався, що він радикал, але думав, що другу читальню не конче закладати. Можна бути радикалом при тій самій. Розходиться лише про радикальні газети, а їх можна брати до якої-небудь читальні. «Коли вас є кількох, – говорив Потурайчин, – то домагайтеся, аби для вас записали радикальну газету». «Нема нікого, лиш я один». Потурайчин зацікавився, що видить перед собою такого твердого чоловіка. Сам один хоче йти насупроти цілої громади. Для того сів на лаву знову і випитувався того чоловіка. А він так розповідав. «Я з попом у гніві ще від початку літа. А про що, то прошу, послухайте уважно, а я скажу. Змовилася наша громада наймити службу Божу проти градобиття. Маємо всі зложити від номеру по 20 по 7 крейцерів. Складаємо ми ті гроші, і каже піп на мене:
Не берім, каже, від Василя, бо мені Василь, тих 27 крейцерів, бо він, каже, бідний. Від усіх бере, від мене не хоче. Прошу ж я вас, панове господарі, та й ви, пане Потурайчине, то як я бідний, та вже мені має град вибити моє збіжжя? І піп рахувати свячена особа, а він, як який сказав, важить на моє добро. Потурайчин усміхнувся. Прецінь, служба була відправлена за всіх, чи хто дав гроші, чи ні. Василь заперечив головою. Таке саме і адвокат мені говорив, бо я ходив скаржити попа до суду. Не хотів жоден адвокат робити скарги, вони всі з нашим попом знакомі. Але ви то не вірте, що воно однако, чи заплатиш за службу, чи ні. Я вже пробен. Може бути тому 10 рік, а може й ні. Я мав жито на жіночім ґрунті, аж у сусідній громаді, бо моя жінка не родовита з Берберівки. Та також не дав я тоді на службу проти градобиття. То, знаєте, в нашім селі не було граду, а на тих нивах, де моє жито, геть дочиста витовкло. Вірну вам правду кажу. То лиш вам витовкло, більше нікому? Запитався Війт. Василь трохи осердився. Що ви тут говорите? На всіх нивах, де було моє жито? Війт далі допитувався. А ті ж решта не наймали в своїм селі служби проти градобиття? Василь був уже добре сердитий. Визвірився на Війта і коротко відповів. Я їх не ходив питатися. Потім насівся далі на Потурайчина, щоби доконче приїхав до їх села закладати нову читальню. Потурайчин, допевнившись, з яким радикалом має діло, зібрався зараз відходити. Але з Василем не було так легко розв'язатися. Він таки йшов услід за Потурайчином і водно домагався свого. Щоби його визволити від напасті, задержав Неважук Василя, впевняючи його, що вони йому зараз дадуть добру раду. І радив за рядом майже кожний. Вигадували всілякі нісенітниці, а жоден із них ані не всміхнувся. Уже сонце стояло над заходом. Славко вибрався підпровадити Потурайчина. Він також почував велику пошану до цього чоловіка. Та бо і зі правди, годі було Славкові своїм очам повірити. Найгірше село в цілім повіті, знані злодії на весь округ, а тепер хто знає, чи не будуть першими. Своє здивування виповів Славко Потурайчинові. Та й Потурайчин дивувався. Він не надіявся по вороницьких людях такого захоплення справою. Знав із досвіду, що люди навіть по найбагатших селах дуже скупі на гроші. А тут нараз стільки зібрано, що можна, не гаючись, приступати до будови читального дому. «А чи віддавна ви вже з ними сходитесь?» – запитався Славко. «Я запізнався з ними, може, перед 3 місяцями. Деякі приходили до Пеньковиць до читальні, а з декотрими запізнався в місті. Але то, знаєте, пане доктор, вистане зопізнатися з одним. Як той уподобає собі вашу мову та й вирозуміє, то потім з'єднає ціле село, а властиво те, що є ліпшого в селі. А ви знаєте, пане доктор, ближче Петра Оском'юка?» Славко не видержав. Став на місці і сердито промовив. «Прошу вас дуже, товаришу, не прозивайте мене доктором. Мене це іритує». «Але ж не гнівайтеся», – заговорив хутенько Потурайчин. «Я не мав наміру вас зневажати. Я думав, що ви вступаєте до адвокатури. Та коли? Тоді поздаєте ригорози».
Славко ж уважає це зневагою, що Потурайчин не хоче його називати товаришем. Незабаром успокоївся, роздумавши собі, що цей же чоловік не знає нічого про його таємниці. Але тепер Славко злякався. За 3 місяці переробив Потурайчин майже ціле село. А він, Славко, сидить уже тут на місці по матурі майже 8 літ і навіть не познайомився з людьми. Його ж батько пробуває тут уже 40 літ, і за той час набрався лиш переконання, що між вороницькими людьми нема ані одного порядного чоловіка. А ті люди порядні були ось під боком, навіть на однім подвір'ї, тільки Славко не міг їх завважити. Його обгорнув страх, бо буцім допевнився тепер, що він не в силі порозуміти те, що кругом нього діється. Стояв посеред дороги зі спущеною в долину головою і журився. Потурайчин спішився. Побачивши, що Славко не рухається з місця, став з ним прощатися. Славко прийшов до себе. «Я вас підпроводжу», – сказав і пустився далі йти з Потурайчиним. Потурайчин, видко, думав тільки про вороницьких читальників, бо зараз зачав хутенько про них розказувати. «Я переконався, що вони не такі злодії, як про них усі думали. Правда, є кілька запеклих і головних злодіїв, що сиділи вже по криміналах. Ви їх сьогодні самі бачили, але ці злодії не є витвором села. Тут передовсім завинила близькість великих міст, де є злодії, що перейшли всіх вороницьких на купу. Від них набралися вороницькі замилування і сприту до цього промислу. А всі решта вороницькі люди дуже порядні, а що найважніше – підприємчливі. Вони майже всі займаються торговлею свиней. Але розуміються на дуже малі розміри. Купують у мужиків та й мужикам продають. Лиш одно було в них дуже дивне, з чим я собі зразу не міг дати ради. Ніхто з них не вважав крадіж за зле діло. Та ще мало того, вони вважали злодія за якогось ліпшого чоловіка. На кожний спосіб думали, що кожний чоловік був би дуже радо злодієм, якби лиш мав змогу і умів. На їх думку, кожний розумний і спритний чоловік – злодій, а хто не краде, то лиш для того, що не має ніякого хисту ні до чого. Ставляли мені такі аргументи, що мені з ними годі було справитися. Я, видко, замало ще студіював суспільну економію. Зрештою, признаюся, що окрім популярних брошурок, я нічого більше з економії не читав. Вам прийшлось би легше збити їх аргументи, бо ви робили вже іспит з економії. Славко зважився сказати правду. Я, товаришу, зовсім економії не знаю. Навіть не знаю, що воно таке. Був приготований признатися до всього перед Потурайчиним. Перед цим чоловіком не хотів грати комедії. Але Потурайчин не порозумів Славка. Бо одно, що не мав ніяких підстав до правдивого вирозуміння Славкових слів, а по-друге, так був захоплений своїм оповіданням, що навіть не призадумувався над глибшим значенням слів свого товариша. Він говорив далі своїм звичаєм дуже хутко. Передовсім вони не виділи найменшої різниці поміж купцем і злодієм. Ставляли мені за приклад себе. Як я, каже, куплю порося, та й зараз перепродам із зиском, то я краду в того, що купує. Прецінь порося мені не вродило тих кілька корон. Або я крав у того, що мені продав, або в того, що в мене купив. Через те не мали вони себе за ліпших від того гринька, що оглядав мій ланцюжок. А ще ставляли мені такий аргумент, що купець краде в кожного, бідний чи багатий.
Головний же злодій краде або в банку, або в якого багатиря. Тим, то робить меншу шкоду, як купець. Вони бачили в місті самих злодіїв, що пан – то злодій. Ще мене брали і на патріотизм. Переконували мене, що нам треба вчитися розуму від поляків, бо от вони крадуть голоси при виборах, та й зате мають більше своїх послів, аніж би їм належалося. Довго ми сперечалися, і мої аргументи якось не йшли їм до переконання. Аж одно їх переконало. Я їм говорив, що тепер світ переміняється. Давно був такий світ, що хто був більший розбійник, спритніший злодій, тому і ліпше поводилося. Остатки цього світу ще заважаються досі. Але ми, нові люди, маємо цей світ перетворити. Боремося за те, щоби в тім новім світі панував порядний чоловік, той, що працює, а не злодій і розбійник. Для того вони взялися з таким завзятком до будови читальні, бо їм здається, що вони тепер поклонники якоїсь нової віри. Вже навіть обібрали собі нового святця – Неруша, за його покровителя. Сказавши ті слова, Потурайчин сміявся щиро. «А чого ви так напиралися, аби жінки вписувалися до читальні?» – запитався Славко. «О, це треба конче!» – відповів Потурайчин. «Ви не знаєте, яка тут деморалізація. Вороницькі люди приймали з міста все, що найгірше. Відси кілька дівок чи молодиць приходить до міста на проституцію. Вони також не вважають це ні за що злого, бо видять, що пани по містах роблять те ж саме. Як котра дівчина має змогу йти в мамки, то родичі тішаться». Опинилися аж під лісом, де Іван вивернув панотця. Вже смеркало. Славко не хотів далі йти, бо боявся вертатися сам вечором через ліс. Уже мали попрощатися, як Славко пригадав собі одну річ. «Що ви мені казали за якогось Петра?» «Я за Петра Оском'юка. Ви його знаєте?» «Мабуть, не знаю», – відповів Славко. «Той кривий, високий мужик. Він сидів за столом зараз біля того співака». «Ага, знаю», – відповів Славко. Нагадав собі, що батько сварив Петра за теля. «Той Оском'юк дуже розумний чоловік», – говорив Потурайчин. «Та й дуже цікавиться книжками. Приходив до мене аж до двору. Мені, знаєте, було дуже неприємно, бо дідич не любить, як до мене приходять мужики. Але що діяти? Увійшов Оском'юк до моєї кімнати, та вже мені його не вигонити. Побачив у мене на столі німецьку книжку «Геологію з ілюстраціями». Цю книжку купив мені дідич у дарунку, як його син здав іспит до гімназії. Оском'юк зачав переглядати геологію та й випитувався мене, аби я йому доконче розповідав, що в ній стоїть. Я поясняв, як міг. Меже іншим говорив я йому і про теорію Дарвіна. І що скажете на те? Мужик усе порозумів. Ще ставляв мені такі питання, що я не знав на них відповісти. Причепився до так званих передпотопних звірів, бо там були такі ілюстрації, та й мучив мене всілякими подробицями. Конче хотів довідатися, чи тим величезним ящіркам відривалися хвости так, як теперішнім. Затямив собі навіть назви тих звірів, якихось ігванодонів, диплодоків і лихо знає що. Потурайчин хвильку сміявся, а потім говорив далі. «Варт йому давати, які книжки читати. Може, маєте дома, то зичте йому». Вже як розходилися, переказав іще Потурайчин Славкові.
А як вам треба буде ким у таких справах послужитися, то вдавайтеся просто до синька Грицишиного. Це дуже слухняний чоловік. Усе зробить. Неважук знов відважний, нічого не злякається. А на Війта не дуже покладайтеся. Він трохи хитрий. Отак любить побалакати, пожартувати, а до діла не візьметься перший. Усе аж за другими. Славко, вертаючи, думав дуже сумні думки. Зичити Петрові книжки? Які? Славко не мав ніяких. Його батько також не любувався в бібліотеці. Опріч кількох книжок духовного змісту, про інші книжки і не питай. Сам Славко також ніколи не заглядав до ніякої книжки. Він взагалі не розумів навіть, як може хтось почувати потребу читання таких книжок, коли його до цього ніщо не примушує. Після таких думок почував Славко до себе погорду. Серед вулиці стріла його якась молодиця. Пиркатенька, невеличка, круглолиця. Вона приостала і зачала розмову зо Славком. Дивувалася, що Славко її не впізнає, адже вона ще дівчиною завсіди робила в його мости. Торік вийшла заміж, а цього року повдовіла. Вона приятелює з Іванихою, тому дивно їй, що Славко її не знає. Видко було, що вона жвавенька молодичка, тільки при неділі трохи підхмелена. Зачала примилюватися до Славка, натякаючи йому, що любила його ще дівчиною. Потім, недовго думаючи, заманювала його до себе зовсім простацькими, масними словами. Славко боявся йти до чужої хати. Отже, пристрасть взяла над його страхом верх. Молодиця мешкала ліворуч від сіля, також на горбі. Але до її хати не було дороги, лишень крута стежечка. Ішла наперед, а Славко за нею. Сонце вже зайшло зовсім. Над самим небосклоном жевріли хмари червоною поломінню, а подальші міняли свою червону барву на фіолетову. Прийшли до маленької, як улій, хатчини, мурованої з каменю. Славко хотів увійти до хати, але молодиця його не пускала. «Не йдіть, там паскудно. Така вогкість, що вода капає зо стін», – говорила молодиця і засунула сінешні двері на замок. Потім підняла із землі драбину і приставила до стриху. Вилізла нагору і по хвилі побачив Славко на стриху світло. Молодиця перехилилась і кивнула на нього пальцем. «Лізьте сюди!» Славко виліз. Тут молодиця мала вже заздалегідь прилагоджену кімнату. На латах від стріхи були почеплені полотна і звисали аж до поду. Це буцім стіни. Під вистелений веретою, наче килимом. Ззаду поличка, а на ній плящина, хліб і кусни ковбаси. На полиці стояла також мала засвічена лампа. Посеред тої кімнатки лежали дві випхані на твердо подушки, одна на одній. «Тут ліпше», – говорила молодиця, – «бо в хаті то кожний дідько зазирає до вікон». Вона затаїла перед Славком, що заздрісні парубки люблять часом і шиби вибити, як побачать світло в хаті при замкнених дверях. Молодиця напилася горілки і частувала Славка. Але він відмовлявся. Нараз хтось сильно застукав до сінешних дверей. Славко так перелякався, аж кинувся. Молодиця його вспокоювала. «Не бійтеся, паничу», – шептала. «Погримає трохи та й піде на зломану голову». Але стукання знадвору не переставало. Врешті обізвався голос. «Відчини, Варваро, адже я знаю, що ти дома». Славко трусився зострахи. Варвара ж йому шептала. «Це Гринько,
той каліка, зараз я його відряджу. Наказувала Славкові шепотом, що вона злізе, а він нехай витягне тихенько драбину на під. Зняла з полиці лампу і поставила її в кут за полотно, аби ясність не била на сіне. Злізла на долину і подала Славкові драбину. Потім рипнула хатніми дверима і відчинила сінешні. Тепер Славко почув розмову. Говорила перша Варвара. «Ти якого дідька товчешся по ночах? Хочеш, аби я тобі яким лихом голову провалила? Марш мені, каліцуне, від хати!» «Та тихо!» – відповів Гринько. «Я приніс горівку та й ковбасу». «Щось я тобі в твою ковбасу! Вступися мені від хати!» «Що тобі сталося, Варваро?» – просився Гринько. «Тож я приходжу до тебе як чоловік до жінки. Ти ж сама казала, аби я позавтра тебе сватав». «Ти здурів? Тобі треба жінку? Тьху, погане!» «Та ж я маю кусник поля та й гроші». «А в криміналі хто зогниє? Не бійся, головний злодій викупиться або втече до Америки, а вас, помічників, повисаджують на шибеницю. А зрештою якого лисого чорта причепився до моєї голови? Я тебе не хочу, западайся отам у безвісті». «Варваро! Уступишся, кажу, чи ні? Варваро! А вступися ж, кажу! Варваро! Маєш, Варвару!» І в тій хвилі роздався лоскіт від бійки по тілі. Потім гримнули двері, заскочив замок, і Варвара шептала: «Спустіть паничу драбину!» Вже пізнім вечором вертався Славко додому. А йдучи міркував, з якою немилосердною конечністю справджується його забобон. Ось він так перелякався на стриху, і усе гаразд пішло. Гринько ж мусив дуже радуватись тим, що Варвара казала присилати позавтра сватів, а наслідки великої радості завсіди прикрі. Вибив Гринька Павло Гаєвий, та й вибила Варвара. Розділ 5. Славко ходив на другий день до Кранцьовської. Коли ж і звезли матеріал на будову читальні, то він зовсім забув про свою обіцянку відвідувати Кранцьовську щодень. Намість до неї ходив на місце будови і приглядався доти, аж доки не прийшов час іти на обід. Читальню будували на громадській толоці, над річкою, близько дороги. Кожний читальник дав підводу для звезення матеріалу, а опріч того, кожний особисто помагав при роботі. Всі читальники обібралися за майстрів. Тільки один із них, Неважук, що розумівся на майстерці, проводив тій роботі. Робота йшла з великим поспіхом, бо робітника було так багато, що не кожний завсіди находив собі роботу. Славкові здавалося, буцім і він потрібний при будові. Мав навіть велику полегшу в своїй журі. Удалося йому вмовити в себе, що доки читальня не скінчена, доти він сам не може братися за ніяке діло. Це його так переконало, що зовсім перестав журитися. На третій день будинок затичили. Діялося це якраз о 10-й годині перед полуднем. По звичаю принесли читальники кілька пляшок пива і під тим будинком запивали справу. Посідали на підвалини, бо розуміється, що не було ні стін, ні даху,
та й гуторили. Поміж ними і Славко. Але він постановив собі доти не вертатися до своєї жури, доки будинок не буде зовсім викінчений. Аж як покриють дах, поставлять вікна і шиби, виліплять і вибілять стіни, аж тоді мав Славко намір застановитися далі над тим, що йому із собою діяти. Тепер же він навіть повеселішав і перестав себе вважати за гіршого від інших. Те задоволення, яке дає іншим людям праця, обхоплювало Славка вже при самих обзоринах чужої праці самим почуванням, що й він до цієї справи як-небудь примішаний. Випив навіть із читальниками пляшку пива. Аж нараз Петро Оском'юк показав людям ящірку. Вона бігла попри них і сховалася під травичку зараз біля каменя, що лежав недалеко від того місця, де сидів Оском'юк. «А цидьте ж», – сказав Оском'юк, – «зараз щось побачите». Узяв кусник патичка, вигнав ящірку на вільне місце і притис їй кінець хвоста патичком. Налякане звірятко з усієї сили перлося наперед, аж нарешті урвало притиснену часть хвостика і утікало просто перед себе. Петро хотів щось говорити за відірваний хвостик, але його ніхто не слухав. Усі тепер зацікавилися ящіркою і Війтом, бо Війт вихопив у Петра патик і скричав: «Ану, чекайте, я!» Аж червоний із завзятку пруднувся за ящіркою, намагаючись притиснути їй остаткову частину хвостика. Бідолашне звірятко з розпукою обернулося головою до патика і ухопило його кінець у свій беззубий ротик. Тоді всі, хто приглядався цьому, заверещали: «Убийте! Убийте!» Тоді Війт сіпнув патичком, вихопив його з ящірчиної пащечки і підніс його вгору, щоби виконати над звірятком громадський присуд смерті. Але ящірка покористувалася часом і кинулася навтіки. Вигинаючись на всі боки, щоб обминати камінці, вилискувалася проти сонця зеленавими і синявими красками і просувалася з великою скорістю поміж людські ноги, неначе плила водою. «Куме Павле! За п'ятком! За п'ятком!» гукали на Гаєвого, бо він був у черевиках. Гаєвий затупав на місці ногами. Отже, було вже запізно. Ящірка лиш мигнула проміж його черевики, допала трави, що росла густо над річкою, та й щезла там із очей ворогів. Ще Неважук і Війт бігли за нею і прогортали траву, яка лиш верхом рухалася. Дістали таку завзяту ману, щоби забити звірятко для того, що воно живе. Як той рибалка, що йому вирветься з рук жива риба і шубовсне в ріку, то він у нестямі пхає руки в воду, чи не вдасться ще рибу піймати. Так вони оба пробували найти ящірку в траві. А та спроба лиш дала їм змогу переконатись і другим переказати, що ящірка вже пропала на невіднайденну згубу. Аж тепер вернулися усі до Петра. Він стояв над відірваним хвостиком і приглядався йому. Хвостик, неначе розтоптана гадина, скручувався без перестанку у вужівку, то в цей бік, то в той бік, а притім посувався наперед. Петро схилився, узяв хвостик за молодший кінчик і підніс догори. Хвостик вертівся далі. «А ви ж не боїтеся туто в руки брати?» – запитався Війт. «Чого? Зубів немає, не вкусить. А хліба ж не гидко буде брати тими руками». «То чистеньке створіння», – сказав Петро. Потім показував на відірваній місці карби. Такі карби оперізували цілий хвостик аж до кінця рядками. Ті рядки входили один в одного цими карбами і держалися ними купи.
Тепер Петро взяв другою рукою за хвостик і розтягнув його. Карби розходились, і можна було знов прорвати посередині цей хвостик рівненько, як ножем. Потім пішов надпотік і вирвав сосонку, такий бур'ян, падиволос, що росте на вогких квасних ґрунтах, трохи схожий на сосну своїми гілячками. Показував цей бур'ян і розривав його на частинки. Сосонка легко проривалася на колінцях, а ті колінця держали купи також карбами. На цій схожості карбів сосонки з карбами на ящерчинім хвостику основував Петро свою теорію про походження звірят від рослин. Говорив, що ця сосонка була в давніх часах великим деревом, та що з неї витворилися поволі величезні ящерки – іхванодони і диплодоки, напрочуд нерозумні звірята з дуже малим мозком. Ще немало коли дерево так хутко вбратися в розум, хоч уже зважилося повзати ящіркою по землі. Отак погодив собі Петро теорію Дарвіна з тими образками, що їх бачив у книжці про геологію. В його фантазії малювався той перехід яскраво й природно, отже не так було з іншими. Це не було під силу їх фантазій перенестися думкою в зовсім інакші світи. Вони розуміли ті речі так, як їх бачили. Тимто обізвався Війт. «Ей, може бути, бо ще ніхто не підглянув, як саме плодиться ящерка, а вона, собача віра, з сосонки». Всякі вияснення Петра нічого не помагали. Питалися Славка, але він не знав. За цей час вислала Кранцьовська Бонну з письмом до Славка. Вона ждала терпеливо 3 дні його і сьогодні була би ще витримала. Одначе рано в кухні перечула від кухарки, що Славко ходив до вдови Варвари. Ця відомість уколола її в серце дуже болюче. Правда, вона не мала на нього ніяких домагань, уважала його за невинного і хотіла його таки задержати в своїм серці. Але тепер він виривався від неї. Той образ вимріяного мужчини не приставав уже більше до того Славка, що собі заходить із простою сільською повією. Вона знала ту Варвару, пиячку, що чіплялася до кожного хлопа. Невже ж до тої гурми п'яних мужчин, що вганяються за Варварою, належав би і Славко? Адже вона хотіла бачити в нім ті всі прикмети, яких хібувало її мужеві. А тим часом Славко віддається залюбки тій самій забаві, що і її нелюб. Це не любов зраджена, але почування затрати вимріяних дум завдавало муки душі Кранцьовської. Здавалося їй, що її прихильники відсуралися від неї і переходять на сторону її мужа. Він стався переможцем, а вона пропащою. Хотіла мати Славка доконче біля себе, аби йому показати, що їй на нім нічого не залежить. Хотіла йому дати пізнати, що гнівається на нього. Хотіла його звільнити від того обов'язку супроти себе, якого він ніколи не піднімався. Одним словом, хотіла з ним зробити те, що зробила би кожна жінка, бувши нею. Шукала би свого любка цілими роками, терпіла би невигоду, поносила би труди на те, щоби його, відшукавши, могла сказати йому в очі, що його ненавидить. Бона вибралася до Славка з Мундзем. Мала на собі ясну блузку і білу хустину. Темна чорнявка з круглим рум'яним лицем так і пашіла здоров'ям. Свіже повітря і подостатком харчу служило їй. Зовсім не подобала на ту французьку, яку собі придумують у нас, худу та бліденьку. Худше подобала на нашу чорняву дівчину з Буковини. Її називали панною Шарлотою,
Хоч їй це не наказувала Кранцьовська, то вона однако старалася передати Славкові письмо потайком, аби ніхто не бачив. Через те зайшла задньою хвірткою поміж грядки і квітки. Відси побачила, що пан отець вештається по подвір'ї. Щоби перед ним сховатися, схилилась над квітками і приглядалась. Це були самі майже айстри, білі і червоні. Урвала кілька червоних і пришпилила собі до блузки. Панноцеві не велося. Від тої пори, як висварив Петра Оском'юка і Війта, ще дотепер нічого не сполював. Бо до Івана не мав уже сміливості, а за пазею обставала їмость. Посилала його на двір воювати. Крутився щодня на подвір'ї, як та блудна вівця, щось нишпорив усюди і нічого не находив. Але тепер назирив якусь жінку в городі. Мунзя не видів, бо він малий. Пан отець, не гаючись ані хвилинки, подріботав борзенько в город. Заздрів, як Шарлота рвала квіти. Панноцеві мелькнула на лиці радісна надія. Коли ж побачив Мунзя, надія щезла. «Що ж там, Мунзю, ти до нас в гості? Дуже красно!» Але Мунзьо перехилив голову набік і ніби тішився, ніби всміхався, та й нічого не говорив. Тоді пан отець, показуючи пальцем на Шарлоту, запитався: «А це хто?» Мунзьо своїм звичаєм відповів, що Шарлота в них служить. Він послугувався словом «служити» на всі причини пробування. Пан отець порозумів, що це якась наймичка, та й далі її сварив за те, що зірвала квітки. «Ти нащо псуєш ружі?» У панотця кожна червона квітка називалася ружею. Але Шарлота не відповідала, бо не знала, чого від неї хотять. Вона була певна, що пан отець далі говорить до Мунзя, але пан отець не вгавав. «Нащо ти мені ружі псуєш?» Шарлота щось бомкнула, а пан отець не розумів. Його зачало це лютити. Мунзю пояснив, що ця особа не вміє інакше лиш по-французьки. Пан отець зразу нарікав, нащо пани приймають якусь німу наймичку, а потім жалував гірко в душі за свою нещасливу долю, що не дала йому нагоди навчитися по-французьки. Одиноку ще надію мав пан отець на Мунзя. «А ти вмієш по-французьки?» Мунзьо знов перекривив голову, виставив на двір кусник язика, прикусив його і несміливо відповів, що вміє. «Кажи їй, що я питаюся, нащо вона мені ружі псує?» Мунзьо щось балакав до Шарлоти, вона йому відповідала, а потім утихли обоє. Пан отець водив цікаво очима з Мунзя на Шарлоту, а з Шарлоти на Мунзя, та й усе-таки не міг нічого вирозуміти. Став Мунзя допитуватися, що воно йому казала. Хлопець знов виставив кусник язика, знов його прикусив і сказав стидливо кілька слів. Із тих слів догадався пан отець, що вона каже, буцім цвіт і так уже облітає. «Кажи їй, що їй до того, чи світ облітає, чи ні?» Але Мунзьо тільки стидався і не казав нічого. Пан отець проказав йому ще раз своє запитання. Мунзьо все-таки мовчав. Часом дитина зноровиться не знати з якої причини, й ані рушить з місця. Саме тепер Мунзьо так і зноровився. Пан отець просив, погладив його по голові та й говорив: «Скажи, Мунзику, я тобі цукерку винесу, а як ні, то скажу мамці, що ти непослушний». Не знати, чи обіцянка, чи погроза спонукали Мунзя до послуху, досить того, що він промовив до Шарлоти щось 2 слова. Шарлота на те щось довго йому відповідала. Але Мунзьо не знав з цього переказати панотцеві ані слова. Та панотець нічого на тім не стратив, бо за той час обдумав собі докладніше Шарлотину провину. «Кажи їй,
що вона мені велику шкоду наробила, бо я ті ружі лишив на насіння. Тепер Мундзьо набрав відваги і, сміючись, говорив довго до Шарлоти. Пан отець притакував Мундзьові, а як чув, що хлопцеві йде бесіда плавно, то приповідав за ним шкоду велику. Врешті прийшла черга на Шарлоту говорити, і вона говорила. Але її не слухав ні Мундзьо, ні пан отець, бо вони оба далі радилися, що їй переказати. Кажи їй, що вона навмисне ті ружі попсувала, аби я не мав насіння, бо насіння дороге. Пан отець укладав у короткі слова багато думок, бо боявся, що як наговорить багато слів, то хлопець позабуває. Мундзьо, знов сміючись, говорив до Шарлоти довго, а притім бив кулаком об кулак, буцім грозив їй бійкою. Певне, мав з нею якісь домашні рахунки. Отже, пан отець не перечив, хоч догадувався, що це не може бути, аби кілька українських слів та треба було так довго по-французьки переповідати. Навпаки, помагав іще хлопцеві, бо в таких місцях промови, де Мундзьо бив кулаком об кулак, то пан отець приповідав «Велику шкоду! Навмисне! Ага, навмисне!» Тепер говорили нараз і пан отець, і Шарлота, обоє до Мундзя. Але Мундзьо держав сторону панотцеву, для того його слухав, а її ні. Пан отець допитувався. «Казав єсь навмисне?» «Казав!» «Кажи їй ще раз!» Панотцеві дуже припало до вподоби те, що не потребує зважати на відповідь винуватця. Така відповідь не раз збивала його з пантелику, заводила на безпуття, а тут говори і не дбай, що тобі відповідять, бо і так не зрозумієш. Тимто, незважаючи на лепетання Шарлоти, що стала собі помагати рухами рук, а навіть цілого тіла, намовляв пан отець хлопця. «Кажи їй ще раз, що вона навмисне ружі попсувала, аби я не мав насіння». Знов Мундзьо говорив, а пан отець притакував. Як уже хлопець умовк, питався пан отець іще раз. «Казав єсь навмисне?» «Та казав!» Щоби допевнитись, чи Мундзьо правду каже, зарядив собі пан отець спробу. «А як по-французьки навмисне?» «Не знаю». «От на, маєш!» – застогнав пан отець. Аж цмокнув, аж почухався в голову, почувши таке слово. «А як по-французьки на збитки? Знаєш? А на злість? А на супір?» Мундзьо казав, що знає, лиш не хотів говорити ті слова панотцеві. «То кажи їй! Кажи все! І навмисне, і на збитки, і на злість, і на супір. Може, хоч одно добре трафиш». Шарлота за той час голосно молола язиком, розкидала руками, вигиналася, дубцювала ногами, але на неї не зважали. Достоту, як той мужик, що висаджує порося на віз вести на торг. Воно квичить, пручається, а мужик мовчки своє робить. На цю розмову, ведену при помочі малого драгомана, надійшов Славко. Не мав уже що робити при будові, бо читальники випили могорич та й розійшлися додому. Відтепер мала вже робота провадитися через згоджених майстрів. Славко приступився до Шарлоти, здоймив капелюх і подав їй руку. Батькові ж сказав, що це навчителька французької мови. Пан отець в один миг обернувся і хутенько подріботав від них на подвір'я. Соромився. Але так, як той циган, що з'їв чужий обід. Ніби сором циганові є, та бо й пожиток його не минув. Кранцьовська визирала Славка у вікні з великою нетерплячкою. Взяла собі до голови таку постанову, що як він прийде, то вона його прийме байдужо. Скаже до нього кілька слів і не дасть по собі пізнати,
що вона звідалася про його знакомство з Варварою. Потім буде мовчати, аби він допевнився, що їй на нім ніщо не залежить. Коли ж би він щодо неї більше говорив, то вона відповідатиме лиш із чемності півсловами, нехай догадається, що можна йому вже йти додому. Але Шарлота не верталася, тож Кранцьовську напав острах, що ану ж він не прийде. Вона тоді зовсім безпомічна, бо то лиш від нього залежить, а не від неї, чи він схоче з нею видітися чи ні. Треба дуже великої сили волі, щоби спокійно переносити на собі ту зневагу, яку він тепер може їй заподіяти. Але ні, Славко йде. Йдуть усі троє – він, Шарлота і Мундзьо. Вже на хіднику, що провадить на веранду. Неначе би її хтось силоміць стягнув, так не самохідь і хутко вибігла Кранцьовська на веранду, де й поділась її постанова, щоби його стріти байдужо. Розійшлася, наче мряка від полуднішнього сонця. Кранцьовська почувала великий жаль до Славка і не могла здержатися, щоби йому не докорити. Гратулюю вам, пане Славку. Я й не надіялася, що ви так борзо змужнієте. Як же почуваєте себе після знакомства з Варваркою?» Славко, не надумуючись ані хвильки, відперся всякого знакомства з якою-небудь Варваркою. Ані одним моргненням брови, ані кліпненням повіки не дав по собі пізнати, що говорить неправду. Умів на славу скривати свої таємниці перед людьми. Унаслідив цю прикмету по своїй матері. Кранцьовська доразу повірила йому. Її жаль перекинувся в один миг у велику радість. Неначе перейшла за одним поступком із колючих будяків між запашні квітки. «Я сподівалася, що це сплетні». Була переконана, що правду говорить, а тим часом вірила непорушно в ті сплетні аж до цієї пори. Потім зарум'янилася тим гарячим жаром, що уймав трохи з її красоти, і спустила очі в долину. Але лише й на хвилинку, бо зараз гляділа знов на обличчя Славка миленько. Простягла до нього руку з ледве помітно дрижачими пальчиками, схопила ними злегенька космик волосся на Славковій голові і промовила: «Ви, бачу, запускаєте артистичне волосся». Він, очевидячки, з тим довгим волоссям не приставав докладно до того образу, що вона створила в своїй уяві. На все те гляділа Шарлота і заховувала дуже поважну міну. Ніби вона з цього нічого не розуміє, а зрештою все це для неї байдуже. Кранцьовська запросила Славка до маленької світлички, найближчої до веранди. Сіли побіч себе і розпочали розмову про те, де Славко пропадав ті 3 дні. Він стався розмовний і розповідав їй широко про закладене і будову читальні. Тепер мав віру у свої сили, привичну йому журба і несміливість щезли безслідно. Розповідаючи, мав почування, що все те було його ділом. Вона ж більше дивилася на нього, аніж слухала його слів. «Я й не знала, що з вас такий гайдамака», – обізвалася, всміхаючись, як він уже скінчив. Він протестував, що ця справа культурна, а не політична, та завзята борня потопаючого народу порушила і Славкову дрімучу душу. «А ви не гарячіться», – сміялася вона, – «адже знаєте мої переконання». Потім нагадала собі за Бонну. «Де ж щезла наша панна Шарлота? Адже була з нами. Мушу її відпитати, бо боюся лишатися з вами сама без опіки». Встала і дрижучим пальчиком діткнула його носа, як тоді, на повозці. Потім відходила, а з дверей сказала ще на причинок: «Можуть нас люди про щось підозрівати, коби хоч було за що».
Як лишився Славко сам у світлиці, то зважився на думку, що Кранцьовська його навидить. Тепер уже не мав погорди для своєї особи, почувався гідним хоч би і Кранцьовської. Розважав собі за неї як за проститутку, бо в ніякій жінці нічого іншого не бачив. Отже, з другого боку, непокоїло його те, що вона дає йому за слабі натяки. А ну ж це все лиш пуста балаканина. Прицінь Варвара говорила зовсім ясно. Розуміється, він знає, що Кранцьовська не говоритиме простацькими словами, але все ж можна їй висловитись трохи ясніше. Вона ж говорить свої натяки при таких обставинах, що вони відбирають її словам бажане ним значення. Шарлота жалувалась перед Кранцьовською на Мундзя, що він був нечемний. Пан отець щось до неї говорив, а Мундзьо перекручував ту мову і впевняв її, що пан отець хоче її бити за зірвані квітки. Мундзьо був би допевне відібрав від Кранцьовської довгу науку доброго поведення, якби так не Славко. Вони змовилися йти до лісу на прогулку, через те не було коли Кранцьовський заходити в суперечку із сином. Шарлота і Кранцьовська вибралися в білих рижових капелюхах. Зараз із самого краю лісу треба було дряпатися на стрімку гору. Не був би це великий труд, якби цей бік гори був порослий хоч одною травичкою. Коли ж бо тут виростали сосни, як у тій байці з Діамантової гори. Пісок білий-білий, кришталічний, як узяти його на руку, то прозорий чистісіньке скло. Лиш десь-не-десь відніється чатиня із сосон, що задержалося якимось чудом у піску, бо вода геть змиває. Ступити на цю землю то ковсько, як на льоду. Навіть не можна вдержатись на вистаючім корінні сосновім, бо і воно через чатиння і навіяний пісок також ковське. Одинока рада помагати собі руками, хапаючись за кожним ступнем дерева. Славко йшов наперед і брався помагати Кранцьовській, подаючи їй одну руку, а другою держачись дерева. Вона хапалась його руки, а як тільки поступила ногою, ковзалась і приклякала. Коли ж добралася трохи ближче до Славка, то обнімала його руками, щоби буцім удержатись на ногах. А попри це сміялася і реготалася, як дитина. Шарлотта вважала цю пору за догідну, щоби лишити їх самих. Обіцянками спонукала Мундзя до вороття домів. Кранцьовська це не завважила, а Славко припадком побачив, як ті двоє вернулися. На самім вершку гори спочивали від утоми. Тут уже росла трава, а надто була широка межа, що відділювала старий ліс від молодника. Стояли обоє в тіні і віддихувалися. Славко питався за Кранцьовського, поважився вважати його за свого суперника. Не знати, чи задумував над ним наглумитись, чи боявся стрічі з ним. «Ах, не згадуйте мені за того драба», – відповіла Кранцьовська. «Кілька разів згадаю про нього, то роблюся люта, мов змія. Можете собі поміркувати, як мені мило жити на світі. Подумайте собі. Вам можу все сказати, адже ви мужчина, вже розумієтеся на таких речах та й знаєте мої відносини дуже добре. Подумайте лиш. Кілька разів погляну на свої діти, стільки разів пригадую собі, що вони діти алкоголіка. Не знаю, чи здужаєте ви порозуміти, як ця думка точить мою душу». Зітхнула і нагадала собі, що Мундзьо десь облишився. Славко сказав їй, що видів, як Мундзьо із Шарлотою вернулися. Вона всміхнулася якось нещиро. «Ви не завважили, як вона дискретно лишає завсіди нас обох самих? Видко, що вже добру школу перейшла. Та мені це байдуже. Нехай собі думає, що хоче. Вже яку славу мені муж приспособив,
то я не в силі гіршої собі напитати, а зрештою... Подумала хвильку, вагувалась. А зрештою, говорила далі, чи найдеться хоч одна розумна людина, яка би повірила, що жінка з таким мужем, як мій, та жиє самотою, без приятеля? Адже жінка також не скотина, чай потребує з кимось розмовитися, порадитися, хоч трохи розвести душу. Не пропадати ж мені в такім багні без ніякої відради. Послідні слова докинула, ніби про себе. Хоч не любила нагадувати про мужа, отже, раз нагадавши, не переставала про нього говорити. Розповідала Славкові, що муж далі бавиться і нема надії, аби вернув і через тиждень. Сьогодні приходив до неї економ із звісткою, що відпитав місце пробування Кранцьовського. Певне, хотів, щоб Кранцьовська звеліла йому їхати по мужа, бо та служба все лиш за тим пазить, аби при нагоді вандрівки Кранцьовського щось облизати. Але вона відрядила економа з нічим. «Я вже не така дурна, як була давніше. Чи повірите, пане Славку, що я вже вдавалася до ворожок? І ще й тепер мені соромно, як собі нагадаю». Пішли далі дорогою попри молодник на зруб. Там устигли вже чорниці обрости цілі стаї зрубу, неначе якісь мишачі гаї. Стелилися вони попри зрубані пні. Чорними кругленькими головками заманювали прохожих і собі. Але прохожі на це не зважали. Вони лиш слухали одне одного, тільки ожини їм заважали. Ця ростина брала прохожих підступом, стелила крадьки проміж траву землею своє довге пруття і показувала ягоди ще не достиглі, бо червоні. Але приступу до ягід боронила завзято, з оскаженою люттю, гострими колючками. Особливо чіплялася до спідниці Кранцьовської. Вона мусила приоставати і видирати колючкам свою одіж. Нараз над заходом виринула чорна хмара і з поспіхом висувалася споза обрію на синє широке небо. Куди простягалася, лишала по собі чорну заслону. Вітер звіявся сильний. Кранцьовська вхопилася обома руками криси свого капелюха і бігла в напрямі лісу, що його ще не зачали рубати. «Біжім до будки!» – крикнула до Славка. «Бо змочить нас дощ до нитки!» Ще встигли забігти перед дощем. Це був ліс старий, з грубими соснами, призначений також на вируб. Недалеко і будка стояла, захист лісних робітників, просто і догідно виставлена. До двох дерев, що росли близько себе, одно від полудня, друге від півночі, прибита поперечка невисоті росту чоловіка. На тій поперечці з косом до землі сперті широкі тріски із соснового дерева. Це була західна стіна. Від полудня і півночі дві простовисні трикутні стінки. На схід сонця відчинено зовсім. Сподом прибиті тріски, мов до підвалини, до трьох дощин, що стояли лігма, кантом догори. Як посідали Славко з Кранцьовською в тій будці, то на дворі потемніло. Буря знялася страшенна, нагло, доразу і з цілою силою. Настала дивна сутолока гуку і реву. Проміж гони чатиння шуміло і свистало. Грубі сосни, неначе гнучкі лози, нагиналися верхами до себе і стукали одна об одну. Дудніли й гуділи, неначе дзвонили глухо великі дзвони, що в них обвито серце грубим оксамитом. Скрипіла і пищала якась надломана суха гіляка, а посеред того лускав інколи грім і гоготав по дебрах і верхах. Краплистий дощ товкся, немов горох до долівки. Ішла лісом музика на величезних інструментах, музика велична,
могутня та дужа. Супроти неї людська музика на звичайних інструментах подобала би на ляск батога супроти гуку гармати. Найгірше незгідні голоси зливаються вдалечині в гармонійні тони. Якою ж чудовою здавалась би ця лісова музика для того, хто прислухався б їй відтіля, аж із-поза тих чорних хмар. Варт великі гроші таке послухати. Ця музика продиралась аж до серця, аж до душі тих обох, що захистилися в лісовій будці. Говорила вона не лише до їх вуха, але до кожного нерву на цілім тілі. Що ж вона могла говорити? Що кому треба? Наказувало, певно, Кранцьовський, щоби шукала собі дитини. Не з алкоголіком, що плодить хору зденервовану дитину відміну, але із здоровим мужем, що плодить здорову, збиточну, але любу дитину. Кранцьовська не розуміла докладно слів тої музики, вона тільки почула бажання шукати захисту в того мужчини, що сидів біля неї. Обняла його своїми руками і притискалася, тулилася до нього сильно-сильно. «Ох, любий мій пане Славку, я так боюся!» Отже, це не було в неї почування страху. Це було бажання того незвісного, що його вливала їй у душу ця могутня музика. Він боявся, тремтів на цілім тілі. У часі бурі і грому не був свідомий ні обіймів Кранцьовської, ні її мови. Ще змалечку боявся блискавок і громів. Буря внималася. Небо знов прочистилось, а крізь китиці чатиня зазирало сонце на траву, що піднімала з проквола свої вершки вгору. Чисте повітря аж пахло. Як настала тишина, Славко спам'ятався. Поглянув на Кранцьовську, що ще заєдно держала його в обіймах. Прийшли йому на згадку ті малесенькі губки, зложені в кружечок. Нараз обхопила його непереможна жадоба самця кинутись на ті губки, цілувати їх, кусати, гризти, уживати цього добра аж до гидоти, а потім плюнути і піти собі. Зовсім так, як наїдався обідом, аж до обмерзіння. Почування набуте недавно, що він не найгірший, і поводження у Варвари додали йому відваги. Нахилився до неї під її рижовий капелюх, махнув лицем під її ніс і притис міцно свої губи до того кружечка. Але не почув смаку в тім поцілунку. Це був тільки сильний натиск до чужого тіла. Вона ж почула біль у спідній губі, притисненій до зубів. Налякана, зірвалася на ноги і відскочила на один крок від Славка. Потім поправила на собі капелюх, що трохи пересунувся на один бік, і обізвалася. «Не забувайтеся, пане Славку!» Подумала хвильку і прикинула ще одно слово. «Адже це міг би тут хтось зустріти!» Не хотіла відбирати недотепні надії, хоч такий нападистий поцілунок, та відібрав їй наразі всю приману любові. А він гадкував у своїй голові. «Не хоче мене!» Обнімала лишень зо страху перед бурею. Сидів у будці і боявся на Кранцьовську поглянути. Утік би дуже радо, та не було куди. Вона розсміялась. «Чого ж ви сидите? Наважилися тут ночувати?» Зводився ліниво на ноги і став перед нею, захмурений, дивлячись десь убік. Вона знов сміялася, веселила її на то його дитяча непорадність. «Може, гніваєтеся?» – запиталася. «Намість я на вас, то ви на мене». Дивилася на його захмурене лице і поволі набирала знов приязні до нього. Гаряча кров, що час від часу рум'янила їй обличчя, тепер заливала їй очі. Через те Кранцьовська гляділа, неначе крізь якісь дивні скла.
Вона бачила Славка таким, яким хотіла його мати. Ненавиділа у нім усяку схожість із своїм мужем. Для того казала: «От ліпше би ви зробили, якби обстригли те артистичне волосся і дали собі вуса підстригти». Її чоловік носив довге волосся, розчесане посередині, і замашистий вус. Любувався в тих вусах і підкручував їх завсіди старанно. Розлучаючись біля двірських будинків, наказувала ще Кранцьовська Славкові, щоби не засиджувався коло читальні, але приходив до неї. «Бо я вже за вами не буду посилати панну Шарлоту, тільки піду сама, а тоді…» покивала на нього пальцем. Славкові здавалося, що Кранцьовська помогла йому доконати великого відкриття. Нехай він тільки приведе до порядку своє волосся і підстриже вуса, то буде мати щастя до жінок, як і кожний інший. Те щастя він уявляв собі так, що кожна жінка намагатиметься дати почин до любовних з ним зносин. Був певний того, що як стане перед Кранцьовською з підстриженими вусами, то вона заговорить до нього більш-менш той самий спосіб, як говорила Варвара. Нічого й казати, що таке відкриття наповняло його серце радощами через край. Тільки однісінька думка не давала йому спокою. А саме, думка про той його забобон. Неприємності ніякої не було, а тут нараз така втіха. Щоби припадком не спіткала його доля Гринька у Варвари. Цей також мав великі радощі зо сватів. Вечором намовив Славко їмость, щоби їхала з ним завтра до міста. Вона згодилася радо зробити це для сина. Казала, що має важні орудки в місті. На ділі ж ті орудки міг би хто-небудь полагодити, але їмость тішилася тим, що син набрав послідними днями якогось життя і веселості. Тільки своїм звичаєм не хотіла до цього ні перед ким признатися, тому і звалила причину своєї їзди виключно на самі орудки. Скоро по півночі пробудився Славко із тяжкого сну. Взяв передовсім розмірковувати над своїм забобоном. Як воно могло статися, що цей раз забобон не справдився? Допевне, аж після цього жде його якесь велике горе. Це його дуже лякало. Бо він був певний, що забобон мусить на безпечне справдитися як не передом, то опісля. Він би хотів найрадше, щоби та неприємність уже проминула, а щоби теперішні поводження були вже наслідками тої неприємності. Отож, передумував кожну дрібницю із послідніх подій свого життя. Всі вони не давали ще причини до такого постійного щастя, яке його тепер дожидало. Тоді передумував він події з цілого року, потім з попереднього року і… найшов! Дивувався, як це йому зараз не прийшло на думку. Адже всі роки, починаючи від того вигаданого першого іспиту, були для нього нічим іншим, як тільки рядом часу безнастанної журби, гризоти і розпуки. Чи ж після цього дивниця, що по безперестаннім горю та жде його постійне щастя? Таким вислідом передумування вигнав Славко зовсім із свого серця страх перед забобоном. Тепер міг спокійно віддатися мріям про недалеке щастя. Ось Кранцьовська, багата жінка, залюблюється в його підстрижених вусах донестями. Очевидно, саджає собі його, як проститутка свого гостя, на коліна, гладить його попід бороду, а може навіть удасть ліпше проститутки примилюватись, адже вона його любить. Схоче вона щоднини такої забави без перестанку. Нічого легше, як узяти собі Славка на вдержання. Нехай буде за чоловіка. Зробить його господарем тих 200 моргів, що купила за своє віно. А тоді нехай журяться іспитами собаки.
Вона ще й гніватиметься на нього, якби він зважився хоч словом згадати за якусь науку. Лишень часом, може, буде поезії писати до Кранцьовської. Він же пробував цієї штуки ще в гімназії, а потім зовсім закинув. Невелика ця штука. Треба тільки так писати, аби і самому нічого з того не розуміти, бо ж він не розумів і чужих поезій. Був певний, що автори також не розуміли. Тільки з правописом і інтерпункцією біда. Але такі справи належать до того, що друкує. Йому ж за те платять. Мусив вивчити. Зрештою, цією штукою займатися буде віднехотя, принагідно, аби здивувати Кранцьовську. Головним же його спортом буде господарка. Візьме собі такого Івана, як батько має, та й господаритиме так, як батько. Лиш коней держатиме більше, молодих лошаків, бо він любить придивлятися, як вони брикають. Правда, на перешкоді стоїть Кранцьовський, але з ним коротка справа. Славко ж вичитав у записках церковного права поради про вбивство мужа. Розуміється, за такий учинок Славко би не брався. Він м'якого серця, не вбив би і горобця. Найдеться якийсь інший, що стане Славкові в пригоді. Справиться так спритно з Кранцьовським, що Славко навіть не буде знати, як і коли. А зрештою, чорт бери Кранцьовську і її чоловіка. Злакомиться на Славка якась інша, ще багатша. Вона не буде мати чоловіка. Удова чи панна, все йому одно, лиш аби мала такі маленькі губки, як Кранцьовська. Навіть може бути старша, худше її чорти вхоплять. Найде собі тоді іншу. Господарка приноситиме йому незміренні прибутки, бо він патріот, упишеться до читальні. Мужики аж битимуться, щоби дірватися до роботи на його землях. Бігтимуть вдосвіта на випередки, бо котрий спізниться, то вже не найде роботи в патріота. Уже в крайнім випадку відрікається Славко і господарки. Пристане і на жінку заміжню, нехай буде заміжня і безземельна, лиш би грошовита. Побудує йому вигідний домок і буде доїздити. Найме йому кухаря, що годуватиме Славка, як на заріз. Ще й заборонить йому під великою карою будити Славка до підвечірку. Нехай Славко висипляється від обіду аж до півночі. Намість вечері і підвечірку подаватиме цей кухар другий обід опівночі. Тоді і з'являтиметься то та багата дама. В неї зовсім такі губки і таке личко, як у Кранцьовської. Лиш то біда, де до лихої матері шукати за тими жінками? Славко не любить ніде рушатися з дому. Певне, в місті стріне його якась, там же їх багато волочиться. Зачепить його так, як зачіпали проститутки у Львові. «Може, підемо?» Славко глипне з-під лоба, чи вона схожа на Кранцьовську. «Ні». «Уступися», – скаже їй і піде далі. Аж ось йому настрічу інша. «Може, підемо?» Це вже викопана Кранцьовська. І такі губки, і таке личко, і така на зріст, і ще й така утленька. «Ходім!» Буцім від нехотя бовкне Славко. Вона ж на радощах скакатиме біля нього, мов той горобчик. Отак роздумував собі Славко. Правда, не цими саме словами, бо він і не роздумував словами. Він бачив усі ті події, неначе в театрі на сцені. Навіть себе самого там бачив із підстриженими вусами, як відвертається від таких жінок, що не схожі на Кранцьовську. Ще актори не зійшли зо сцени, ще акція була в самім розгарі, як Славко заснув наново. Спав, як звичайно, доки їмось не збудила його до кави. У місті, їдучи до фрезієра, побачив Славко Потурайчина і доктора Фалькенбаума.
Оба йшли назустріч Славкові. Доктор Фалькенбаум пхався на Потурайчина, підставляв своє вухо під його рот і в той спосіб тручав його з хідника в рів. Порівнялися з Славком, привітались, і Фалькенбаум зачав говорити. «Я бороню їх цілком безінтересовно. Можете це кожному сказати». Потурайчин йому перебив. «Та чекайте, пан Матчук іще не знає, що сталося». Фалькенбаум приклав праву руку до свого вуха і ткнув його Потурайчинові під ніс. «Що? Що ви кажете? Може, ви дали мені хоч крейцар? Ані мені, ані мому шефові». І з гіркою бідою вдалося Фалькенбаума втихомирити. Потурайчин розповів Славкові, що має візвання до карного суду за проступок проти 2-го параграфа закону про збори. Щоби заложити у Вороничах читальню, був у селі в Неважука і закликав до нього кількох господарів на нараду. Потурайчин знав, що польські власті карають русинів за всяку культурну роботу поміж народом, як тільки хоч трішечки є за що-небудь зачепити. Для того, навчений досвідом своїм і своїх товаришів, виставив кожному запрошеному письменні запросини, бо хоч 2-й параграф таких запросин не вимагає, але практика виробилася противна. Мабуть, котресь із домашніх дітей, що сиділо на печі, не мало запросин на письмі. Чи, мабуть, якась сусіда, що приходила зичити горшка, постояла трохи в хаті. Досить того, староство донесло до суду, що Потурайчин і Неважук скликали в Вороничах збори без повідомлення староства, бо закон вимагає, щоби про всякі публічні збори повідомити староство 3 дні передом. За недодержання цього законного вимогу судитимуть Потурайчина і Неважука. Потурайчин жартував і буцім сміявся із цієї справи, бо не чув за собою ніякої провини. Все зробив, чого закон вимагає. Отже, таки видко було по нім, що сміх його силуваний. Не так, мабуть, боявся засуду, як того, що стратить через те лекцію. Тож корився перед Фалькенбаумом очевидячки. Фалькенбаум, ідучи, тручав його в рів, а Потурайчин лиш незамітно, потрошки вступався. Фалькенбаум, бесідуючи з ним, пускав із нервозності просто йому в лице дрібненькі, як мак, крапельки слини, а Потурайчин навіть не обтирався із чемності. У фрезієра Славко не тільки привів своє волосся до порядку і підстриг вуса, але навіть на втіху своєї матері купив собі плящину з водою для волосся. Сам на таку річ Славко був би не здобувся, бо не мав сміливості, але фрезієр йому поміг. Намовляв Славка, аби собі купив таки плящину. Захвалював ту воду, що вона і голову чистить, і засіває на ній волосся. Як приклад чудодійства цієї води показував фрезієр на свою голову. Цей фрезієр, його звали Ютка, мав дивно лису голову. Ціла голова гола від потилиці аж до носа, бо й над очима, там, де мають бути брови, не було нічого. Ця голова вилискувалась, як макогін облизаний. Але приглянутись їй уважно зблизька, то бігме, на ній був волос. І то геть від чола аж до потилиці. Довгий сивий волос. Тільки рідонько. Ой, як же рідонько! Нацаль волосинка від волосинки. Відступитися ж від Ютки на крок, то кожний би присяг, що голова оскальпована. Але Ютка був переконаний, що на його голові буяє волос, мов троща краєм ставу. Бо він водно гладив себе по голові, а все злегенька. Любувався, що волос скобоче йому долоню, до черепа ж не доторкався. А як дивився коли на себе в дзеркало, то зблизенька, та й пантрував лиш за тим, аби вздріти волос.
Так привик до цих обзорин, що очей своїх у дзеркалі не видів, а волос видів. Тому ж то й хвалився перед Славком, що вода йому помогла. Отже, цею хвальбою не відстрашив Славка. Він уже хотів ту плящину купити, тільки ще вагувався з тої причини, що не знатиме, як цю воду вживати. Але Ютка обібрався вивчити, і то зараз. Насамперед натирається цею водою голову. Отако, говорив Ютка і натирав Славкові голову. Будете зараз видіти, що стане піна, як із мила, приповідав Ютка далі і показував Славкові долоню. Намість піни був там чорний бруд, бо Ютка ще сьогодні не мив рук. Але Ютку це і трохи не збентежило. Видите, який бруд з голови? Потім учив Славка далі. А тепер треба обмити голову теплою водою. При цім слові обернувся Ютка до другої стіни та й крикнув. Суре, гіб вармес васер. Примітка. Дай сюди теплої води. Гопніщт. Примітка. Не маю. Обізвався сердитий голос за стіни. А ще ліпше студеною водою, то здоровіше, поправився Ютка і обмив Славкові голову студеною водою. А тепер треба добре витерти чистим рушником, учив Ютка далі і крикнув до другої стіни. Суре, гіб райнес гантух. Примітка. Дай сюди чистий рушник. Гопніщт, відповів той самий сердитий голос. Але ліпше брудним, поправився Ютка. Бо як зовсім свіжий рушник, то ще твердий, рапавий. А як уже вживаний, то м'який, податливий. У такий спосіб прийшов Славко до плящини з водою на волосся. Їмось радувалася з того. Натомість не злюбила, що Славко підстриг собі вуса. Аж засумувалася, як побачила його. Розділ 6. Як їмость із Славком вернула, то не застала пазі дома. Відносячи сама справунки до спіжарні, переконалася, що бракує муки і сиру. Ніхто інший не міг узяти, тільки пазя. Ключі від спіжарні лишила їмось у панноця в канцелярії, та й ще йому наказувала, аби їх пантрував. А він забув про це. Мав багато важнішу роботу. Лазив сьогодні на стриг та й позносив відти до хати всі старі рами з побитими шибами. Насмітив повну хату. Поскладав ті запорошені рами у великій кімнаті під стіну та хвалився перед їмостю, яке він діло доконав. Це ж вікна зовсім добрі, лиш повставляти декілька нових шиб. Їмось не говорила ані слова. Пішла до Славкової кімнатки і зі злості плакала. Ті рами і шибами були призначені на інспекти. Тепер їх висаджував знов на піт. Кілька разів виїздила їмость із дому, завсіди заставала якусь позму. Треба вважати на панноця, як на малу дитину. Треба ховати перед ним усе, як перед дитиною, сірники і ніж. Намість пантрувати ключів, то його висадило на стриг, аби пазі лишити час нишпорити по спіжарні. Навіть не знає, коли пазя вийшла. Та ще й тішиться, як та малесенька дитина,
що вдалося їй розпороти пішевку і пустити пір'я на хату. Пазя вернулася задихана. Вибріхувалася перед їмостю, що лиш тепер вийшла. Ходила буцім до Іванихи передати їй гроші на шнурки до черевиків, бо пірвалися, та в неділю не матиме в що взутися. Клялася в душу і тіло, що правду говорить. На доказ того розповідала їмості, що до Іванихи принесла сьогодні акушерка свіжу дитину. Як їмості її запиталася, чого в спіжарні бракує муки і сиру, то вона обрушилася. Її ще ніхто на крадежі не спіймав, та й дасть Господь милосердний, що ніхто цього не діжде. Вона не боїться і зараз присягнути, що нічого ніколи не порушила. Не було що їмості далі і допитуватися. Зрештою, не хотіла щиняти великого крику, аби пан отець не довідався, бо він би зараз розвів таку сварку, що ще до тої шкоди сміх би із себе зробив. Пазя правду казала, що ходила до Іванихи, що передала на шнурки та що до Іванихи принесла акушерка свіжу дитину. Але також правда, що Пазя вкрала муку і сиру та й віднесла до Іванихи. Як тільки в панноця полягали спати, відчинила Пазя тихесенько в кухні вікно, вискочила на двір і пішла бігцем до Івана. Там сьогодні з нагоди гостювання акушерки був Могорич. Іван мешкав недалечко від церкви. Там стояло рядом, може, яких 10 хат, межи ними і Іванова. Бо на цих пісках не держиться село та купи, як на чорній землі. Село Вороничі порозкидане на великім просторі, хоч невеличке, а ділиться на 3 присілки. Скоро кілька хаток при купі, то вже й присілок. Майже кожне господарство має весь ґрунт у купі. Там і будинки стоять. Такі будинки не чіпляються сусідських, як на Поділі, але стоять одинцем. Котрий господар багатший, то має до обійстя свою дорогу, а котрий бідніший, то обходиться стежкою. Такою стежкою зайшла Пазя до Іванової хати. Хоч мала, отже мусила Пазя схилитись, як уходила до середини, такі двері низькі. Хатчина тісненька, перейтися по ній не було місця, можна лиш сидіти або стояти. Зараз біля дверей направо стояла велика піч із припічком, що займала собою майже третину хати. Насупроти дверей стояв стіл під стіною на перехресних ногах, нині застелений скатертю. Попід обі стіни, одна наліво від дверей, а друга напроти них, простягалася широка лава на ковпках, закопаних у землю. Біля печі – прилавок, а на нім спиралось одним кінцем кілька дощин. Другий їх кінець спирався на лаві, що йшла попід стіну. Ці дощини буцім ліжко. От і вся обстановка в хаті. Не було тут ані килимів, ані вишиваних подушок, ані мисника, ані мальованого комина, ані навіть таркатої верені, як по інших українських селах. Голісінько. Не знати, чи через бідну землю затеряли тутешні люди почуття потреби прикрашувати свою домівку, чи через недалеке вже сусідство мазурів. Бо мазур не любується в прикрасах. Він старається за те, що йому потрібне, а не за те, що красне. У хаті душно і воняло, бо під припічком мало своє леговище порося, що Іван його приніс собі від панотця. Ця духота і цей сопух запаморочували доразу кожного свіжого, що входив до хати. Але зате був добродійством для тих дітей, що жили на вдержанні в Івана. Ці діти, заголомшені вбийчими газами, западали в глибокий сон або куняли на печі, затуманені, тратили апетит і не потребували кричати з голоду. Опріч акушерки застала Пазя з чужих
удову Варвару. Сиділи за столом і балакали. Акушерка невеличка, але груба, вже старша жінка. Таке мала лице, що якби їй приправив вуса, то ніхто би не пізнав, що це жінка. Іваниха була ростом більша від Івана. З виду на свій вік застара, хоч на ділі молодша за Івана. Лице в неї червоне і напухле від горілки. Заєдно лучалась їй нагода впиватися, бо бувала щаста в місті та діставала від акушерки напитки. Так привикла до цього, що й за свої гроші купувала. Іван про це не знав та й не міг знати, бо він приходив лиш на ніч додому. Він був скупий, не позволив би їй видавати гроші на горілку. Одначе вона мала такі гроші, про які він не знав. А як їй цих грошей забракло, то відносила до корчми муку і збіжжя. Ждали на пазю з вечерею. А як вона надійшла, кинула Іваниха на окріп пироги. Але горілку вже пили, бо на столі стояла надпита до половини пляшка, а побіч неї кусень хліба. Ще пироги не зварились, як увійшов до хати Гринько. Приніс із собою кошіль і зараз таки зачав відти виймати горілку, пиво і ковбасу. Боявся, щоби Іван не вигнав його зараз із хати, для того показував на самім вступі, що не прийшов у порожні, але в повні. Добре зробив, бо Іван таки налагодився був викидати. Та як побачив стільки добра, то лиш усміхався тим своїм придуркуватим сміхом. Іван був наче та бджола-сторож, що чатує у вічку улія цілий день і цілу ніч. Скоро занюхає чужу бджолу порожньо, так зараз викидає, а як сама не здужає, то кличе других на підмогу. Тоді її, голодну гостю, жальцем у спину. «Не лізь, вража дочко, до чужого улія!» Коли ж гостя повна, що не лишень має для себе досить, але мусить і другому вділити, бо як ні, то мед боки порозпирає. Тоді сторожиха низький поклін перед гостею. «Просимо, сестричко, ближче, то все одно чий, аби улій!» Зачалася вечеря таки від Гринькового приносу. Пили горілку і їли ковбасу. Іваниха напувала горілкою і свої рідні, малі діти, 2 хлопчики і донечку, що ще не спали, але сиділи рядком на тих дошках, що становили ліжко. Була такого переконання, що горілка додає дітям здоров'я. Як же їм дала покусникові ковбаси, то котре перше вхопило, зараз тікало на піч на самий зад. Там оберталося до стіни і, держачи ковбасу цупко в руках, рвало її зубами стільки, кілько влазило в рот. Але, однако, лупало очима на боки, чи не закрадається хто видерти. Достоту, як та собака, що вхопить кістку і ховається з нею на недоступне місце. Нехай тільки що ворухнеться поблизу, зараз собака гарчить. По вечері пили пиво, а акушерка, не так п'яна, як запаморочена духотою і сопухами, наказувала Іванисі. «А пам'ятаєте, Іванихо, що на похорон цієї дитини призначено 100 корон? Скоро лиш умре, то я вам сама своїми руками принесу гроші. Отут перед вас поставлю на стіл, аби мені так матінка Христова допомогла зайти додому». А Іваниха була водно п'яна. Вона зачинала вже пити від досвідку, сперлася ліктем на стіл і кивала побожно головою за кожним словом акушерки. Потім промовляла до неї ласкаво. «Ей, не кланіться, пані, бо я вам і так вірю. Очі видять, що цій дитині не може бути довгого життя. Таке воно марненьке, таке делікатне, як пушок. Не знати, чим би його й прокормити. Але чим Бог дає, тим християнин годується. Самі не їмо ніщо інше, тільки бульбу та й капустку,
та й воно мусить до цього привикати. Скоро непривичне, то зразу дістане такий животик, як бубен. Але що діяти? То все дар Божий. Дякуймо йому небесному, що родить бульбу та капустку. А Гринько провадив розмову з Пазею. За кожним словом рухав шкірою на голові та й вухами. Просив Пазю, щоби вставилася за ним у Варвари. Нехай Варвара вийде за нього заміж. Пазя вставлялася, а Варвара не хотіла й слухати. Тоді Пазя сказала до неї: «Та він каже, що давав тобі якісь гроші». Варвара влютилася: «Задурно мені грошей не давав. Що собі такий каліка гадає? Та мені в місті пани, такі біленькі, із золотом на зубах, не дають по 2 корони. А якийсь панич та дав мені такий маленький вишиваний черевичок. Висів у нього на стіні над ліжком». Вийняла за пазухи червону платинку, розв'язала і витягла підставку на годинник у формі маленького вишиваного тихолазика. Певне, вкрала з надліжка, бо ця річ їй ні до чого не придатна, то й нікому би до голови не прийшло робити їй такий дарунок. Показала Пазі, і обі оглядали те диво. А тим часом Гринько говорив: «Будеш видіти, Варваро, що візьмеш гріх на душу, бо я, бігме, повішуся». «Таки це найліпше зробиш», – відповіла Варвара спокійно. «Бо ти в криміналі мусиш сконати. Такий каліка, як ти, не витримає кримінальським мурам». Потім обернулася знов до Пазі і оглядала черевичок. Були вже обі п'яненькі і задурманені сопухами, тим-то і не довиджали добре, особливо, що маленька лампа на стіні задля браку чистого повітря майже погасла. Іван сидів мовчки на лаві під вікном, сперся ліктями на свої коліна, а пальці запустив у розкуйовджений волос. Дрімав. Варвара завила старанно тихолазик у платинку, сховала за пазуху та й обізвалася до Пазі: «Я це хочу подарувати вашому паничеві». Пазя розсердилася. Її маленькі очка займилися вогнем, а лице почервоніло, як на морозі. «А тобі зась до панича!» – крикнула на Варвару і додала зневажливе простацьке слово. Варвара також розлютилась. «То я сяка така, а ти ліпша!» Устала з лави і справила до Пазі кулак. Кивала ним над її чолом і приповідала: «Коли хочеш знати, то я вже була з паничем». Пазя також устала і кричала їй у відповідь: «Брешеш!» Потім відбила її кулак своїм і сказала: «Ти накивай матері своїй над гробом, не мені над головою». Тепер обидві разом прозивали себе послідніми словами і тягалися за волосся. Ані Іваниха, ані акушерка жодна не обзивалася. Вони тільки витріщили здивовано очі і приглядалися. Ні одна з них не була певна, чи це зіправди діється, чи лиш їм привиджається. Такі були п'яні і запаморочені. Зате Іван умішався поміж роз'юшені жінки. Устав поволі з лави, позіхнув і, зовсім не кваплячись, приступив до них. Одною рукою вхопив Варвару за коси, а другою Пазю. Потім розвів руки широко, розділив жінки і крикнув на них: «А тепер мовч одна з другою!» Але вони не мовчали. Поплюжились далі і рвалися одна до одної з кулаками. Іван над ними гукав: «О, небого! Як я держу, то руки мають бути у вас закороткі!» Потім нараз сіпнув їх обі докупи та й товк чолом об чоло. Від цього йшов такий голос, наче би хто стукав чиколонком до стола. «А тепер буде тихо чи ні?»
промовляв за кожним стуком. Помогло. Жінки втихли. Іван випустив їх із своїх рук і сказав: «Махайте спати!» Варвара вийшла без «бувайте здорові». За нею потягся Гринько. Пазя лишилася. «Та й ти вже йди!» – обізвався до неї Іван. «Завтра рано вставати би до роботи!» Пазя вийшла, а за нею Іван. Завів її до стайні. Це була прибудова до його хати під одною стріхою, якраз місце для одної корови. Він тут спав у жолобі. «А вважай, не впадь на корову!» – говорив Іван до Пазі. Але вона не могла ще забути своєї суперечки з Варварою. Взяла Іванові докоряти, що він не обстав за нею, та й зачала йому доказувати, що її була правда, а не Варварина. Та Іван не хотів цього слухати, чия правда, а хто провинився. Він так привик уже до бабських сварок і бійок, що зовсім не кортіло його довідатися, за чого посварилися Варвара з Пазею. Гринько проводжав Варвару і без перестанку намовляв її, аби йшла за нього заміж. Варвара навіть не чула, що він говорить. Зовсім так, якби його біля неї не було. Ішла, трохи потикаючись, і говорила сама до себе. Відказувала на Пазю, називала її всяко. Всі зневаги, які знала змалечку і яких вивчилася в місті, сипалися тепер із її рота, як із рукава. Викрикала голосно про всі крадіжки Пазів панотця та про своє знакомство з паничем. Належала до тих жінок, що не вміють потиху думати. Тож виповідала навіть такі справи, що їх знаття людьми могло їй пошкодити. Розмовляючи з криком сама з собою, вимахувала ломакою, ніби когось б'ючи. Уявляла собі свою ворожицю зараз тут, перед очима. А без ломаки ніччю не випускалася, хоч це не є звичаєм молодиць ходити з палицею. Помітила Гринька аж коло своєї хати перед дверми. Зразу приглядалась йому, дивуючись, відки він тут узявся. Нараз присіла і загримала хутко ломакою об землю. Так вигонять курей або свиней із грядок. «Марш! А підеш ти!» – кричала на нього, як на пса. Пішла до сіней і замкнула за собою двері. Гринько стояв, мов не при собі. Тій Варвариній присюди і той гриміт ломакою об землю налякав Гринька. Зовсім забув, яку мав постанову, йдучи сюди. Він думав зайти силоміць до хати, бо тепер Варвара п'яна, то легше здасться на підмову, та й не матиме сили вибити його. Отже, цілу цю постанову викинув йому той переляк чи зачудування, яке нагнало йому Варвара своїм поведенням. Почувався так, як той зайчик, що наскочить у лісі на сидючого чоловіка. Намість тікати, то зайчик із дива стає на задні лапки, нащурює вуха і приглядається тій чудосії. Коли ж отямився Гринько, то вже не мав охоти добуватися до дверей. Обернувся та й пішов. Розумів тепер дуже добре, що Варвару вже стратив навіки. Лиш одним один мав жаль до свого каліцтва, а саме, що не має спромогти вбити Варвару. Коли б так руки йому служили, то зараз украв би десь сокиру, розбив би двері і морснув би Варвару сокирою в чоло. Нехай би ані дригнула. Любив Варвару так, як любить зайчик своє життя, коли за ним лис гонить. Тепер бачив, що те життя втікає від нього. Знав добре, що жодна дівчина за нього не піде. Лиш одна Варвара була йому під пару. Він злодій, а вона сільська повія. Він злодій п'ятнований, бо він сам вірив у те непохитно, що, покрививши йому пальці, назначила його природа на злодія.
Ніхто з кревних не хотів держати його в хаті, бо він до тяжкої роботи не здатний. Батька ні матері не мав уже. Відумерли його перед 5 літами, лишаючи йому чверть моргу ґрунту. Хату дістав старший його брат, що вмер перед 2 роками, лишаючи вдову з 3 дітьми. Удова вийшла заміж удруге, і обоє гонили Гринька від хати, як скажену собаку. Ще часом його стрик, Павло Гаєвий, передержав його якийсь час у себе, але недовго. Тепер мешкав Гринько на оборозі в Павла Гаєвого. Одначе крадьки, так, щоб ніхто не знав, навіть Павло ні. Закрадався на той оборіг уночі, як уже всі спали в хаті. Гринько ходив також до Прус. Казав, що був там за мірошника в якимось млині. Чи воно правда, ніхто цього не доходив. Знали тільки, що торік приніс гроші із Прус. Цього ж року пішов також, але вернув за 2 тижні. Роботи не знайшов, гроші ж приніс. Роздумував собі так, що ожениться з Варварою, бо вона має хатчину і городець. Рахував, що на бульбу і капусту вистане їм ґрунту, а на решту старатимуться кожде по-своєму. Вона в молодих панів зароблятиме, доки ще сама молода, а він також буде промишляти так, як досі. Він ходив щодня рано до міста та старався щось украсти. Горнець, склянку, батіг, фарбу, цвяхи, що-небудь. Розуміється, це не завсіди йому вдавалось, але все приносило йому деякий крейцер. Мав знакомості із львівськими злодіями, виїздив навіть до Львова помагати їм. Головна його поміч була переховувати крадені речі. Як заходила небезпека, що поліція попадала на слід злодіїв, то вони передавали йому речі на сховок, і він їх ховав добре, що ніхто інший не вдав би так. Розносив ті речі по селу і ховав їх людям в острішки або закопував десь у дебрі. За якийсь час віддавав злодіям ті речі, а вони за переховок йому платили. Але він без тої платні небагато зискав, якби не взявся на спосіб затаювати з тих речей дещо для себе. Продавав потім знакомому жидові. Отак упрятав собі більше як 200 корон, а опріч того держав у сіні в Гаєвого 5 маленьких ложечок. За всі 5 давав йому жид 3 крейцарі, для того він їх задержав собі. Не знав, чи жид його ошукує, чи ті ложечки зіправди нічого не варті. Ще від весни не зголошувалися злодії до Гринька. Або їх полапано, або вони вже покинули Гринька. Оце заставило його призадуматися над тим, що з ним далі буде. Він думав, і з цих думок виринула любов до Варвари. Це була любов пристрасна, ідеальна, звіряча, чи як її хто хоче назвати. Досить того Гринько почував, що без Варвари не маємо життя. Тільки про неї одну думав, тільки про неї одну любив розмовляти, тільки при ній одній повчувався веселим. Зовсім не зміняє стану речі, що коли б інша була тою вдовою, що тепер Варвара, не схожа навіть на неї з лиця, то він би цю іншу так само полюбив. Так само бажав би знищити її, забити, щоби вона до другого не належала, якби допевнився, що вона не хоче належати до нього. Гринько прийшов на обістя Гаєвого, видряпався на оборіг і ліг. Думав заєдно про Варвару. Навчений твердим життям розуму, не дурився надією, що ще якось воно все обернеться на добре. Видів докладно, що Варвара його ненавидить і навидіти вже не буде. Розумів також, що при своїм каліцтві не здужує її вбити. Розпука обгорнула його душу, і йому здавалося, що потопає, зараз близько берега на глибокій воді.
Ціла гурма людей стоїть на березі, та дістатися до нього не можуть. Він видить їх, чує їх голоси, розуміє їх мову, а промовити до них не здужає. Отакий безпомічний. А Варвара? Вона побоювалася, що Гринько влізе якось до хати. Тому вилізла на стриг і потягла за собою драбину. Ненавиділа того каліцуна. Та й взагалі не хотіла і думати про віддавання. Теперішнім своїм станом була зовсім довольна. Любила молодих паничів. Як їх бачила, то трохи не іржала до них. Але ніколи не бажала собі, щоб який хлопець держався її вірно. Пішов один, то лучиться другий. Через те не завидувала пазі панича. Була тільки люта на неї, що пазя її зневажила перед людьми. Коли ж тепер забула про зневагу, то заснула на подій таким твердим сном, що хоч гармати коти, то не добудешся. Пазя ж не те. Вона з природи була заздрісна, не могла стерпіти жодної дівчини побіч себе. Навіть надсаджувалася роботою, лиш аби не допустити до того, щоби взяла яку наймичку їй до помочі. З кожним із найсердитішим чоловіком згодилася би, а з найліпшою жінкою ні. З Ославком хотіла лиш часом пожартувати, а як довідалася, що і Варвара кинула оком на нього, то була б їй очі видерла, якби так сила. Для того не могла забути своєї суперечки з Варварою. Уже як вернула на плебанію і лягла на кухні, то сон її не брався. Така була люта, що трохи своїх рук не кусала. Здавалося їй, що сюди до Славка не має приступу жодна дівчина, жодна молодиця. Аж ось та повія Варвара наважилася заманити його до себе. Хто знає, чи й не вдасться їй це? Адже Славко ходить десь водно перед полуднем у поле. Варвара може його перейти та й закличе до себе. Якби пазя знала, коли він там зайде, то би побігла і повибивала тій повійниці вікна. Наробила би такого вереску, що люди би позбігалися. Але ні. Пазя не може до того допустити, аби Славко запізнався з Варварою. Ніяким світом. Щось треба конечне придумати, аби загодя розбити всякі сходини між ними. Постановила сповістити їмость, що Варвара задумала. Але це, мабуть, нічого не поможе. І пазя в безсильній люті трохи не плакала. Передумувала всі можливі способи, як би з одного боку відстрашити Славка від сходин із Варварою, а з другого боку помститися на ній. Та й таки придумала. Аж тоді вспокоїлась і заснула. На другий день пантрувала пазя, щоби стрітися десь із Славком на самоті. Удалося їй зловити його, як ішов із саду від своїх ямок на другий сніданок. Обіздрівшись навкруги, чи то хто не підслухує, приступила до Славка і обізвалася. А панич не заходить собі з Варварою, бо вона заражена. Учора була в Іванихи акушерка та й оглядала Варвару. Казала, що незабаром їй ніс відлетить. Піде, мабуть, до шпиталю. Побігла назад до кухні, лишаючи Славка переляканого, трохи не в обмороці. Всі його надії розвіялись один миг. Ось де він, той забобон. Якою невмолимою правдою переслідує він кожну людину. Покаже один нужденний промінчик утіхи і зараз дає за те ціле море гризоти. Що ж тепер Славкові по його підстрижених вусах? Що йому з того, що жінки липнутимуть до нього? Ось нині він був певний, що як тільки покажеться Кранцьовський на очі, так вона зараз із ним замкнеться, посадить собі його на коліна або йому сяде, а то ні відси, ні відти маєш. Зараза. І що ж йому тепер діяти? Хіба зовсім не йти до Кранцьовської? Але чи можлива це річ? Він же для неї привів волосся до порядку,
підстриг вуса, а навіть зважився купити воду на волосся і після того всього мав би сидіти дома? Найгірше лякало його те, що треба буде йти до лікаря. Але, може, ця біда ще не причепилася до нього? Промінь надії блимав йому перед очима. Адже не може бути, аби той забобон жартував так погано. Дав йому стільки літ гризоти і розпуки, то за те належиться Славкові якісь тривалі радощі. По другім сніданку, як вийшов Славко на двір, то ще вагався, чи йти йому до Кранцьовської. Може б ліпше заждати до тої пори, коли допевниться, що здоровий. Але його так тягло до Кранцьовської, що доти думав, доки не придумав собі такі причини, котрі не тільки не забороняли, але просто наказували йому йти туди. Вигадав собі, що це доля навмисне піддала йому гризоту про заразу, аби зменшити трохи його радощі. Бо якби його втіха не була нічим затемнена, то зараз по ній мусив би наступити смуток. А так при тих великих радощах усе буде потрохи журитися хворобою, тож вони стануться до нього зовсім будніми, а через те тривалими. І ти ж мусив докончи сьогодні ще й для того, що завтра підросли би трохи вуса, а через те зробив би на Кранцьовській слабше враження собою. По такій розвазі пішов ні надто радіючи, ні надто сумуючи. Якраз у такім настрої, якого вимагав його забобон, щоби все було гаразд. Кранцьовська ждала на нього і сьогодні. Отже, не з нетерплячкою, але з несупокоєм. Коли роздумала собі на самоті, що з цього всього може скоїтися, то трохи перелякалася. Вчора навіть була рада, що Славко не прийшов. Мала час розважити собі докладну постанову, як має заховуватися супроти нього. Тепер тільки була неспокійна тому, бо боялася, чи вдасться їй виконати цю постанову. Вона пізнала вже себе, що як тільки побачить Славка, то забуває зовсім на те, що передом собі постановила. Коли дивиться на нього, то набирається якогось дивного почування, а те почування заставляє її язик говорити таку мову, яку вона зовсім не наміряла. Учора роздумувала цілий день над цією справою. Погодилася вже з тою думкою, що їй вільно мати свого приятеля, уже хоч би з тої одинокої причини, аби помститися на своїм нелюбі. Одначе були до цього ще три важні причини. Що перша? Загальне переконання, що вона має такого приятеля. Бо, поминувши навіть сплетні її мужа, ніхто розумний не повірить, що вона вдовольняється таким п'яницею, як її подруг. То друга причина, що вона почуває таки потребу полюбити якогось мужчину і забавитися з ним. А третя, що тій любові ніщо не стоїть на перешкоді. Бо одно, що її подруг на цілі тижні пропадає з дому, а друге, він їй не важився би нічого сказати, хоч би навіть довідався про це. Удавав би, що не догадується нічого. А хто знає, чи й не був би з того радий, що і вона має якийсь гріх в душі, бо тоді не боявся б її так дуже за своє п'янство, як тепер боїться, та й мав би причину до нових вандрівок, а від них він уже не відвикне. Славка ж вона дуже полюбила, бо здавалося їй, неначе він подобає зовсім на той образ, який вона в серці своїм носить. Змалювала собі цей образ у хвилях горя і зневіри, тоді, як сиділа самотою і роздумувала, що сини її – це діти алкоголіка. Старший син не проявляє ніяких здібностей, мабуть, учитися не зможе. Молодший, хоч уже йому 2 роки, не вміє ще говорити, а надто мав уже істеричні напади. Змалювала собі цей образ тоді, як роздумувала над тим, що загирила свій вік молодий. Ані одна мрія молодості не справдилася, все сталося якраз на виворіт.
Соромиться навіть показатися між люди. Здавалось їй, що ніщо інше не може її ждати, лиш усілякі сподівання і несподівані нещастя. Цей вимріяний образ був противенством до її подруга з виду і з удачі. Але вона не знала, чи цей образ виринув передом, заки пізнала Славка, чи, може, саме Славкова поява змалювала їй той образ. Досить того, що Славко подобав на нього, особливо своєю вдачею. Кранцьовська хотіла мати мужчину тихого, смирненького, що сидів би завсіди біля неї та й був їй слухняний. Через свою мовчазність і сум подобав Славко на такого. Любила також Кранцьовська його невинність, бо вона думала, що він зовсім невинний. Остогидла їй фізична любов. Вона ж зазнавала цю любов від чоловіка, що не вдовольнявся своєю жінкою, але приставав також із усілякими повіями. Тож Славкова несміливість чарувала її серце, хотіла б його видіти таким завсіди. Та попри це ні за що в світі не здогадалася б, щоби Славко задля своїх мужицьких забаганок шукав собі іншої жінки. Він би цим опоганив себе в її очах так, як її подруг. І з другого ж боку виділа, що Славко не є зовсім вільний від таких забаганок. Той нападистий поцілунок у лісі, що відібрав їй на хвилю всю приману любові, та був ніщо інше, як саме така забаганка. А навіть вона сама почувала часом до нього несвідомо фізичну любов. Вона, старша жінка, та розумілася вже на таких почуваннях. Не раз тягло її щось силоміць, щоби його обіймати або хоч доторкнутися злегенька кінчика його носа. Або ті обійми в лісовій будці, коли кругом гуділа буря. Вона зробила це з переляку, а отже дрижала на цілім тілі з любові. Тепер здавалося їй, що зловилася в якусь пастку, бо коли відкажеться, то стратить Славка. Він тоді шукатиме таких жінок, як її подруг. А тоді він для неї пропащий, хоч би навіть пересиджував з нею всі дні і усі ночі. Також поцілунків відмовити йому не може. Вона ж хоче відкрити перед ним усі тайни свого серця, мусить його до себе зосміливити, бо нічого їй так у житті не бракує, як людини, що перед нею могла б відчинити свою душу. Цього ж їй досі не судилося зазнати. А попри те, все обіймав її серце страх перед скандалом. Вона знала, що належати до іншого серцем і душею – то це більша зрада подружньої вірності, аніж належати тілом. Отже, загальне переконання про жіночу неславу лякало її дуже. Хоч розуміла, що це забобон, защеплений їй змалечку. То все-таки не могла розлучитися з тою думкою, що доки лиш любить другого, то це їй вільно. Коли ж віддасться йому тілом, то вже станеться просто повією. Тоді і сама затратить пошану для своєї особи. Отакі ж гадки зродили в ній почування, що вона сама зловилася неначе в пастку, бо відмовити Славкові не сміє, пристати ж на його забаганки не може. Вона вірила непохитно, що приязнь із Славком вижене з її серця дотеперішню гризоту. З другого ж боку боялася, що ця приязнь та нажене на її душу непереможний несупокій душевний. Такими думками мучилася Кранцьовська цілий вчорашній день. Аж у кінці додумалася до постанови, котра навела на її серце розвагу. Постановила собі залишити супроти Славка всякі натяки любовні. Коли ж він цього бажає, нехай сам допоминається. Тоді вона йому не відмовить. У любовних обіймах скаже йому, що він своїми забаганками намагається їх любов споганити. Коли ж це не поможе, то нехай робить, як знає. Але почин і заохота від неї самої не сміє вийти. Тоді в неї буде совість чиста.
Неслава на неї в її очах не може спасти, бо все сталося насупереч її волі. Коли б тільки вдалося їй заховати при Славкові цю задуману здержливість, бо досі, як тільки його побачить, то теряє зовсім свою постанову. Якась дитиняча веселість охоплює її серце, стається тоді такою безсідливою, що не може вдержати свого язика. Завсіди вихопиться з такими словами, які зовсім не намірялась казати. От і тоді, коли посилала за ним Шарлоту. Адже хотіла його лиш натимати при собі, щоби показати йому свою байдужість, а тим часом зачала йому докоряти Варварою, хоч не мала до цього ніякого права, бо їх із собою досі ще ніщо не лучить. Але тепер постановила бути панею свого язика. В жаден спосіб не скаже ані одного необдуманого наперед слова. Можна ж ті натяки залишити, я й без того об чим розмовляти. Вже бачила Славка крізь вікно, вже лиш із трудом відгонила сердечний сміх із своїх маленьких губок, уже аж тягнуло її щось вибігти насупроти нього, а все-таки не забувала про свою постанову. Ждала на нього в малій світличці, що біля веранди. Не рушиться відсіля, нехай її шукає. Але він не шукав, бо це ж була найближча світличка. Увійшов до неї з підстриженими вусами. Трохи не кинулась і не вицілувала його за те. Зовсім не з тої причини, що це його занадто прикрасило, але для того, що він її послухав та що задля неї ж їхав до міста навмисне до фризьєра. Подумала собі на свого нелюба з тими великими вусищами. Ах, які ж вони гидкі! Він же мочає їх завсіди в пиві, в страві, розчісує щіточкою до свинської шерсті. Здалося би Славка похвалити за його слухняність, за те, що хотів зробити їй приємність, що такий добрий для неї. Але ні, це ж були би знов натяки. Не питатиметься навіть, де він був учора, бо з такого питання та зійшла би таки розмова на вуса. Попросила його сісти і розпитувала за читальню. А в серці тішилася, що таки перемогла свій непосидючий язик. Наказала йому говорити те, що вона хоче, а не те, що язикові було би мило. Славко відповідав від нехоття. Він надіявся інакшого привіту від Кранцьовської. Та вона помагала йому у відповіді. Розпитувала про кожну частину будови окремо. Чи вже стіни виліплені, чи дах покритий, чи вже є якийсь стіл, лави, тощо. Рада би сама побачити те диво вороницьких гайдамаків. Може, підуть там. А ви чого так нахмурилися? Гніваєтеся, чи що? Він сидів туманом. Той сум, що нападав його в часи пристрасті, переміг його тепер зовсім. Його очі, що в них малювалася похідь, соромилися самі за себе і утікали лячно від її погляду. «Вам, бачу, знов щось сіло на ніс. Мушу я вам те щось зігнати». Усміхнулася і злегенька доторкнулася своїм пальчиком до кінчика його носа. Була свідома цього діла, навіть намірила його. Отже, мала совість спокійну, бо не вважала це за ніякі натяки, тільки була переконана, що мусить його якось розрухати. Але він сидів мовчки. Його несміливість смішила і бавила її. Уважала за свій обов'язок додати йому трохи відваги. Зачала йому допікати Шарлотою. Певне, він почуває щось до Шарлоти, бо видко тужить за її товариством. «Я не дбаю за ніяку Шарлоту», – відповів він сердито. Був у такім настрої, як той мужчина, що сидить на самоті з Любкою, а то хтось навмисне приходить і заважає. Та й ця сердитість бавила її. «Ну,
Не сердьтеся, я жартую, адже немає найменших причин уважати вас за такого, що одну жінку цілує, а за другу думає. Та й це вона не мала за ніякий натяк. Навпаки, була переконана, що говорить йому моралі. Адже молодий чоловік повинен знати, що жінок негарно зраджувати. Але попри те, можна йому ще трохи Шарлотою допекти, бо інакшим способом годі з нього слова добути. Кажіть же, куди волите піти? До лісу чи до читальні? Як хочете до лісу, то я можу вам зробити ту вигоду, що лишу вас у лісі самих із Шарлотою. Він відповів на те знов сердито, що йому все одно куди, лиш аби без Шарлоти. В такім разі не забудьтеся знову. Таких нападистих поцілунків я не приймаю. Ви взагалі не вмієте цілувати, пане Славку. Натиснули сте мені губу до зубів, що аж боліла. Ось вам за те. При цім слові вдарила його по руці. Це також, на її думку, не був ніякий натяк. Совість у неї чиста. Вона тільки хоче йому пояснити, що і поцілунком можна зробити жінці прикрість. Уважала навіть за вказане навчити його, як має цілувати, щоби з цього був всякий такий смак. Для того говорила далі. Ви, пане Славочку, мусите собі затямити, що люди цілуються на те, щоби собі і другому зробити приємність, а не на те, щоби комусь заподіяти біль. Цілувати треба легенько, та й ждати на відповідь, бо поцілунок без відповіді не має і половини того смаку. Невже ж аж я мушу вас учити, ви самі не знаєте? Дивилася на його захмурене обличчя і не могла здержатися від веселої усмішки. А він подумав, уже зачинається. Зараз викинуло йому на губі гарячковий міхурець. Цей міхурець його свербів, а він його легенько гриз зубами. З таким сильним биттям серця, що аж дух йому запирало, ждав у гарячковій нетерплячці на дальші слова і учинки Кранцьовської. Слів посипалося ще багато, але вчинок не наступив жоден. Славко почувався сердитий і здивований. Кранцьовська говорила без перестанку, але Славко її вже не чув і не розумів. Пересидів так майже безпритомно аж доти, коли вже було час іти на обід. Кранцьовська бавилася за той час дуже добре. Вона любила дивитися на цього несміливого мужчину, що з такою увагою мовчки слухає її мови. Який же він невинний! Вона бачить, що він має мужицькі забаганки, але, мабуть, сам навіть не свідомий того. Якраз противенство до її мужа, що не хоче із жінкою і посидіти дома та не видить у ній ніщо інше, як тільки самицю. А ще на додаток навіть неперебірливий, якої раси ті самиці. Просила Славка, щоби лишався з ними на обід, але він відмовився. Казав, що дома ждатимуть на нього. Про себе ж подумав, що нема ніякого рахунку лишатися, бо видів, що з його думок сьогодні вже жодна не сповниться, а зрештою втратив би пообіднє спання. «Коли не можете лишитись у нас, то ми вас проведемо», – сказала Кранцьовська. Почувала в своїм серці вдяку для нього, та й хотіла йому показати її своїм супроводом. «Ви заслужили собі нині на те. Проведемо вас аж до читальні». Вийшли всі четверо. Шарлота з Мундзем ішли напереді. Кранцьовська не вгавала балакати. Говорила, що їй імпонують гайдамаки. Вона любила їх за те, що мають якусь ідею, та й так безоглядно йдуть до неї. Вірила польським газетам, тому говорила про безоглядність. Славко трохи оживився. Йому все здавалося, що читальняний будинок – це почасти його діло. Розповідав їй про крамницю і просив її, щоби брала в ній товари.
з охотою на те пристала. Для служби буде брати допевне, а для себе, коли товари відповідатимуть добротою. На читальнянім будинку вже повзався бляхар. Побивав дах. Стіни вже були вставлені, тільки вікон іще не було. Кранцьовська не могла з Ославком розлучитись. Не подобало їй проводжати його далі, для того прийшло їй на думку, що тепер він повинен їх привести назад. Сміялася з такої видумки, але не попускалась її. Славко, хоч не радо, мусив іти назад. Мовчав уперто, не намагався навіть бути супроти неї чемний. Його надії не сповнились, і він сердився. Думав про свій забобон. Чому він не справдився? Адже, мабуть, усе заповідалося добре. Для чого нараз усе попсувалося? Лютився на Кранцьовську. Вона зачинає і не кінчить, тільки дратує його. Послідніми днями набрав довір'я в своє поводження. Це довір'я відібрало йому пошану для Кранцьовської. Як перед тим не важився навіть подумати про якісь ближчі стрітини з нею, так тепер мав те переконання, що вона має обов'язки супроти нього і не хоче тих обов'язків виконати. Тільки дратує його. Злість розбирала його, і він був готовий цю злість їй показати. Вона помітила його невдоволення. Зразу її це бавило, але коли він уперто мовчав, стала непокоїтися. Врешті сказала йому це. «І чого ж ви знов надулися, стара дитино?» Не обзивався. «Та скажіть же!» – напирала вона. «Мені здається, що коли ви на мене гніваєтесь, то повинні сказати мені за що. Може, хоч стільки я варта в вас?» Схопила його за руку і потиснула. Він кивнув сердито головою на Шарлоту, що йшла з Мунзем перед ними. Кранцьовська засміялася. Догадалася причини його невдоволення. Він сердитий, що Шарлота їм заважає. Тішилася тим дуже, що він волить бути з нею на самоті. «Ах, Боже мій, що ж я тому винна?» «Якби ви, пані, не хотіли, то її б тут не було», – відповів Славко сердито. Вона знов узяла його за руку. «Не будьте ж дитина, адже вона не розуміє і півслова з того, що ми говоримо». «Ат!» – сказав Славко. Вона сміялася. Вимагала від нього, щоби говорив виразно, бо вона такої мови не розуміє. «Чи то люди лишень говорять із собою?» – запитався Славко глибокодумно. Її на радощах аж під серцем скоботало, що він та здобувся на натяки. «Ну, не гнівайтеся, завтра вже будемо самі двоє!» Знов доторкнулася його руки. «Ат!» Вона сміялася. «Чесне слово вам даю, що не розумію цієї мови. Це, може, з литовська?» Він думав над тим, як би свою думку сказати. Врешті придумав. «А завтра скажете знов, що завтра. Ви все, пані, відкладаєте на потім. Зачнете і не кінчите». Вона дивувалася. Не пригадує собі ніщо таке, щоби могло дати йому привід до такого переконання про неї. Він лютився, що вона така недогадлива, а не мав відваги сказати, чого від неї хоче. «Скажіть же, пане Славочку», – просила вже його направду, – «з таких недомовок та родяться потім непорозуміння і кваси». Славко соромився і лютився. Соромився виповісти свою думку, а сердився на Кранцьовську, що вона не догадується. Аж у кінці лють перемогла сором, і Славко обізвався. «А ви, пані, зачали говорити за поцілунок». Вона щервоніла на лиці тим вогнем, що долоні на нім не вдержати, так пече. Потім ухопила Славка за руку.
Кінчіть же ви, говорила з нетерплячкою. Мені докоряєте, що я не кінчу, а самі цілий час розмовляєте недомовками. Його голос дрижав, бо стукіт серця трусив йому горло. Ви, пані, обіцяли навчити мене, який смак у поцілунку. Неначе зняв величезний тягар із свого серця. Отже, воно таки стукало далі. Кранцьовська не випускала його руки зі своєї, тиснула її, але говорила зовсім спокійно. Одно, що я вам це не приобіцяла. Я казала тільки, що ви не вмієте, а друге... Вона стала, придержала Славка, гляділа вслід за Шарлотою, чи далеко відійшла. Потім говорила пошепки. А друге, ви цього від мене не домагалися. Дивилася йому в очі і усміхалась. А він думав, то ти, небогос, хочеш, щоб я від тебе домагався всього? Почув у собі якесь невдоволення, наче якийсь несмак. Вона випустила його руку зі своєї, і обоє пішли далі. По хвилі мовчанки, буцім зовсім не нав'язуючись до своїх попередніх слів, сказала Кранцьовська. «Прийдіть із полудня, чи ви не можете ніколи покинути свого заняття?» Він надумувався, постановив прийти. «Отже, видите, вже все в порядку. А тепер мене гарно перепросите за то, що гнівалися без причини». Були вже біля дому Кранцьовської і мали розходитись. Він брав її руку, щоби поцілувати, а вона розкладала пальці, підносила їх угору так, що він не міг їх уловити. Її це тішило, а його дратувало. Розійшлися. Вона була дуже рада за себе. Таки вдержала свій язик, про вуса не згадала й словом. Совість мала чисту. Тепер, що після цього станеться, то станеться не з її причини. Була рада і зо Славка. А Славко не був радий нітрохи. Ані одна справа не зложилася так, як він про це мріяв. Давно йому знакома зневіра закралася наново до його серця. Цей з полудня не варт іти. На що? На пусту балаканину? Але що сталося з його забобоном? І з тим забобоном, що завсіди справджувався? Хіба би він тепер Славка здурив? Це не може бути. Ніяким світом. І ніщо, але до слова. В ніщо так Славко не вірив, як у той забобон. Тільки тепер якось вони оба не порозумілися. І Славко задумався глибоко. Всі сили умислові зібрав докупи, напружив їх і радився з ними, в чим він схибив своєму забобонові. Ага, найшов. Ой, який же він дурень. Сама доля дала йому притоку журитися, а він не журився. Адже зараза. Тільки було нею перелякатися, загристися, а зате в Кранцьовської збирав би самі тріумфи. Так же ні. Він собі байдуже про заразу. Зараз таки потішився, що вона його не вчепиться. Та хто знає, чи Славко здужає журитися, коли тою заразою так, як того треба на те, щоби його мрії здійснилися. Але ще попробує навіть піти до Кранцьовської, бо почуває по собі, що щось його до неї дуже таки тягне. Не вірить навіть, чи вдалося б йому лишитися дома, хоч би і завзявся. Обідом наївся до цілковитої втоми. Щезла сердитість, щезла зневіра, щезла пристрасть. Ці всі почування зійшлися в одно і перекинулися в одну велику дрімоту. Очі дивилися, але виділи не все. Вони так привикли за такий довгий час заплющуватися по обіді, що тепер у них затемнювалося, хоч були отворені. Ноги, руки і інші частини тіла по черзі завмирали, хоч Славко ще жив і думав.
Піду по підвечірку, потішився Славко і ліг. Але по підвечірку заворот голови, кислота в роті, зденервування і сердитість, скаженна сердитість. Ніяким чином не спромога прочунятись. Чи хотілося б Славкові в такім стані десь іти на любовні сходини? Нехай чорт ухопить і Кранцьовську, і усі жінки, і його з ними.